Так, ўсё, я тутака. Дарог Ялсавіч. Я выбачаюся, просто ўсё ж таки, калі ідзе адлік, я там бегаю ў платочках, кавы заварваю, усялякае такое, то бок... Ой, щось я піўся гэтай кавы. Ой, штруху. Млосна. Так, каркал сорвала, ну, родичи, сваякі, але ўсё ж таки далёка ад іх, мы кацячыя дупа. Разбор айсбергов Форчан. За умовой, що він ведеться по-белоруску. Можем глянуть, ну, троху. Так, а шо, як у тебе справы? Так, что там у меня? Контрструки. Так, что там Ксюня отказала? Ну, это все, да. Ксю з'явилася некалькі дзён, яшчэ щось писала. Ну, некалькі хвілін мы можем паглядзець, троху уяўленне замець. Ну, зноў ж таки, пытанне-то стае. Разбор-то по-беларуску ты праводзіў? Бо калі на балацянай, не. Так, дзе там контрструк? Минуточку, у меня тихая. Позднее будешь писать ему уровень. Ну так, але адказу я так и не пачуў. А колькі ты ўсяго плануеш узроўню напісаць бок выпускаў? О! Правда, перабраў троху з кавай. Так, что у нас сегодня? Будет тягнуться больше гадзіны. Больше гадзін, 9. Ну, наконт мовы я ставіў пытанне. На якой мове разбор праводзіць? Ой, я-мая, а гучныя? Reddit? Вось зараз нібы Reddit больш актыўны, ну, мне так увогуле падаецца. Форчан ужо памёр, нібы такое ўражанне. Дзесь там існуе, но там уже, напэўна, такая невялікая супольнасць. Але для гісторыі гэта, конечно, цікава. Для тых, хто не ведае, што такое іміджборды. Было б і адкрыццём, што большасць мемаў то ўсё ж такі адтуль пайшло. Ну, калішніх мемаў, бо ужо генерацыя контенту адтуль таксама відавочна ўжо не будзе. Можа, хіба што трошку. Ух, да што ж такое-то? Так, сёння, то бок, у нас Counter-Strike. Побегаем. Ось, а пазней, напэўна, працягне з Фоксі нашу гэтую капную галоламку. Натхняўся. Ой, знайшоў, конечно, у каго натхняцца. Але, ну, прыпусцім. Больш не робіць. Ой, больш можу. Троху украінская там у галаве. Какой більш. Так. Дык я пачую адказ на пытанне, на якой мове разбор-то? Я ўжо трэці ці чацвёрты раз ставлю. Не, ну не хочаш адказваць, ну ладно, ну тады, напэўна, высновак я зраблю, што, на жаль, не па-беларуску. Так, Open Party, я пакуль прыстрэлу, што зраблю. Па-беларуску, о, дык цудоўна, тады глянем тады хоць троху. Адказаў? А я не бачу, я запытаў і... Ось у чаце. Пурбай, дарокі. Разбор Форчан на стриме нормалёва, я пазней буду пісаць 7 узровень, но может быть, что размор будзе больш цягнуцца больш гадзіны. 9, я ў Reddit знайшоў айсберг. Ну, натхняўся вось у гэтага. І ўсё,
Не было паведамлення чы па-беларуску. Я не бачу яго, як яно... Можа, не прайшло не там. Калі з тэлефону бывае такая халера, што некаторыя паведамленні проста не даходзяць. Там трэба звяртаць увагу, што там з'яўляецца паведамленне your message failed to send. Ці щось падобнае. Ну так, будзе цікава. Пробуваю дароўкі. Так, а можа сюды спасылачку? Просто я зараз па спасылках шукаю, замахаюсь. Ой, па падпісках ютубаўскіх. Хоць я ютуб ты гляджу... Я на ютубе гляджу у асноўным рэакты на якія-небудзь песні, якія мне там падабаюцца. Падпіскі кідаю, але каму трэба, але ў выніку уключаю які-нибудь разбор і займаюся сваімі... Ой, які-нибудь рэакты і займаюся сваімі справамі. Чакай, а я, можа, увогуле здраднік, ты не падпісаўся на цябе на ютубе? Ці што? Дзе? Я не магу знайсці. Так, скінь, будь ласачка, бо я щось не магу знайсці сярод падпісак. О, я уже забыўся, што і злунарыча я ютуб канал. Вось зараз, здаецца, гляджу, просто знаёмлюся, што каго я там панадпісваўся калісь. Так, зараз адну ваўну трэба выдаліць. Так, як гэта робіцца? Так, есть. Там, конечно, было больш парагатаць над балотамі, але ўсё адно. Так, дзякую. Just cut things. Зараз заходжу. Так, ну, атрымліваецца, я дура не падпісаўся. Так, Айсберг Портал па-беларуску. Так, пік, тут топ-5 гульняў з афіцыйным беларускім перакладам. Беларусізатор Бесіч. А дзе гэты? Форчан. Разбор айсбергаў. Так, сам Форчан я не бачу. Так, Portal, Half-Life. 11. Просто ў мяне інтэрфейс падагнаны пад 10, бо мне не падабаецца вось гэта срань, тое, што пуск вы пасярэдзіне. А так, вот тут уже можна пабачыць, што гэта 11, просто троху мадыфікаваная праз утиліту. Там адна зараз, і дзе там яна. Вось праз такую можна трошечку падналадзіць, вярнуць меню пуск на левы бок, дзе яны павінна быць, і ўсё жыццё там было, і ўсе звыкліся. Дызайнераў я ў адно месца пхаў. Просто вось іншых словаў няма. І тое, што выпрамляе куты, што таксама мяне бесіць, я не люблю скруглёныя куты. Вось адзінае, чаго мне не хапляе, гэта раскладкі на другім маніторы. Там, дзе гадзіннік, ну, у мяне ж 2 маніторы. Вось тут гадзіннік з раскладкай, як заўсёды ў правым куце, а на другім маніторы толькі гадзіннік. Вось гэтага мне не хапляе. Я памятаю калісьці, калі бы сядзеў на дзесятцы з 2 маніторамі, была асобная аплікацыя, якая запускалася са стартам Windows. Як там, Actual Multiply Monitors, щось такое. Ось. Ну, там яна працавала, ну, трошечку былі нейкія хібы, там щось такое, ну... Тым не больш, яна дазваляла якраз таки перакінуць на другі манітор вось тую шлыханую раскладку.
Бо ўсё ж такі у мяне асноўны манітор, калі там гульня нейкая, я проста не бачу, якая ў мяне зараз раскладка ўключаная. А на другім маніторы я бы падглядзеў і ўсё, я адразу пераключу на патрэбную. Дык няма гэтага гаўна. Так, зараз будзе кантра. Ну толькі мы паглядзім, Алсевіч скінуў спасылку на свой разбор, цікавенька паглядзець іміджбордаў, якія калісьці былі папулярныя, ну зараз іміджборды амаль што памерлі. Ну, прынамсі, я так лічу. Могу памыляцца. Міхась, дарэчы, ты не хочаш да кантры даяднацца, далучыцца? Бо зноў буду адну пысу бегаць. Ну, канешне, у мяне крабавыя лапкі, кацячыя лапкі. Ну, я адразу буду выбачацца. Ён яшчэ не гатоў. Дык а што? А ты ж проста запрапанаваў паглядзець, я думаю, мы зараз паглянем хоць некалькі хвілін. Ну, прыпусцім, айсберг тады Half-Life-у. Дарэчы, табе б можа адсартаваць плейліст на гэтае самае па ранішнім гэтым самым, бо атрымліваецца, ты запускаеш і запускаеш апошні выпуск. Вось тебе змяніць месцамі. Що ў працэсе? Ну, добра, я зразумеў. Я хачу, яна ў мяне не ідзе. Трошку можа неяк папрацаваць над вымаўленнем. Ну, напэўна, гэта з досведам прыйдзе, бо так адчуваецца троху сціснуты нейкі. Закаваны неяк. Можа, хвалюешся. Ну, гэта проста з маім невялічкім досведам загучкай пайшоў дакалупвацца каточак. Душніла каточак, душніла. Я выбачаюся адразу за нейкую крытыку. Стары відэа. Ну-ка, давай тады апошнюю. Ці давай... Ужо лепей. Ну і таксама яшчэ за ўвагі, зноў каточак душніла, чэ ў нас заўсёды вось такое цвёрдае, шчэ, ну, трошечку яшчэ над беларускім вымаўленнем. Ну, усё добра, то що займайся. Так, ладно, ой, божух, ну што я націснуў? Так, давайте паглядзім усё ж таки, я не буду дамахвацца. Все роўна цудоўна тое, што ты працуеш вось на тым, як все ж таки над беларускімі відэа, якія штось разбіраюць, якраз таки вабіць аўдыторыю да беларускай. Ну, амаль што. Ну, у мяне добра чутно. У нас троху розная гучнасць. Я магу дакінуць на OBS, калі трэба. Ой, колькі тэорый на ту наконт таго джамену. Гульнявым. Чаго яшчэ раз? Просто прабачыць? Не? Ладно, я, можа, не зразумеў. Squeal. Чакай, Squeal гэта ж па-ангельску нібы... Не, Squeal... Як там вавёрка? Squirrel. А што тады значыць гэты файл?
Навошта ён па сваіх б'е? Else and the coast. Ну, вот так, ладно. Вось тут моя ангельская ідзе кудись у дупу. А, ў сэнсе, чакай, гэта ж мапа ёй у афіцыйнай гульні. Калі катаешся на гэтым самым... На багі, калі катаешся. Ты даязджаеш да гэтых ангараў і кудысь туды дастаешся. Яна можа быць вельмі падобная. Што я памятаю, вельмі падобная мапа. Крыкі цитаделя. А, фото не знайшоў. Ага. Кого? Чекай. Танкер? Кентуин? Тенсер? Там у них так у файлах было написано, напевно. Модификованных. Who players the piano? Piano? Piano. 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 А, пиано все-таки. Угу. Луговые. А что там, аудиофайл, типа что? Ладно. Заинтриговал. Ну, цікаво. Ты бок такие пасхалочки, вось на это поглядеть, что там то, что распрацоўшки сховали. Ну, стуну. Дякую, что робишь подобные відео. Ну, а далей там з досвідом вось тое, што я там дамахваюся, ну, каточак душніла, я казаў. З досвідам прыйдзе. Сам троху папрактыкуеш беларускую, вось мне самому яшчэ куды развівацца і так далей. Вось, што неяк часцей размаўляць, і яно там ужо ўсё будзе добра. Так, Міхась казаў, што кантраў яго не ідзе, шкада. З іншых мы ж гулялі разам у гэтую штуку, як я назвалася, Deceive. Мне падаецца, Deceive цяжэй за тую кантру, але з іншага, калі, канешне, 30 FPS у кантры, гэта дупа, гэта не пагуляеш. Ну, хавай, на самы мінімум скруціць. І щось мне пісалі, вось Міхась у чатик, што сапраўдныя кіберкатлеты там яшчэ змяншаюць раздзяляльнасць. Наўмысна да раздзяляльнасці нейкіх манітораў. А, не, да нават суадношання бакоў змяншалі і расцягвалі. Каб кіберкатлеціць, там і FPS адпаведна будуць. Так, браузер можна і зачыніць. Што мяне там захапляецца? У меня захапляецца. У нас подписчиков меньше. Шо? Это судон. Так. А я тем часом пока включу дезматч. Просто буду лапки разминать. Ой, и можем размаўлять, пока там буду бегать. А и з іншага ўсё роўна. З мяне такі гулец у гэтую кантру. Так, ну то бок фурчан ты будешь выкладаць адразу ўсё, калі дапішаш. І там таксама то бок будуць такія нейкія невядомыя факты ў тым фурчане. О,
За контрол. Да ну, яка ты гаўніна. Да говно! Кабеды! Ну, чи 1 студеня. Ага, добре, добре. Ё-мо. Так, добре. Треба розгулюватися. А можна ВП пхати замість гэтага гаўна ў такім-то випадку? Ёма. Я яшчэ пакуль зразумею, які то шротнік. Ці то ён гэтае самае з затворам, ці то не. Ой, божухна. Так, рэакцыя ў мяне пакуль запавольненая. Ой-ой-ой. Ай, блядь, з двух бакоў. Ну, добра, добра. Ну, а з апошняга тады што? Ну, і ўжо тады пасля гэтых самых трэба будзе. Пасля размінкі пагляну. Добра, што ты падобным займаешся. Вельмі паважана. Да ё-моё. Доўга думаў. Не туды. Да ну як ты так хутка-то? Ну. А що там знову у тебе? Да ну ёперная ж мать. Дайте хоть отразиться-то. Бим, салабим. Туди. Говно, ну а подзаду отрадился, ну як так? Я тут уже был готов забить там говнюка. Скам. А, чергу включить, до речі. Боже, я ж забывся. Да ёперная мать, не там тая кнопка. О. Все, чатик включил чергу, блядь. Дякую, Spotify, что переключил мне эту самую фокус. Забрал мой картей. Да ну. Говно. Да ну вы издекаетесь-то, ну. Да ну дайте вот туда, ну что скажи такие? Ох ты ж говно. Нормально добил его. Куда все поделись? Заподсучил. Як тут принято.
Та, бляха, ти так і не визначився, у яким бок ти стріляєш. Не-не-не-не-не-не. Не-не-не. Боже, ну я стріляв аби куди, просто не в його. Ай, боже. Котячая дупа. Не, ну ты говнюк просто. Шишани, что в этом году на моем канале будет 100 подписчиков. Ну так, и шаницы. Шаницы я меркую. И что я? Блять. Ось так яны позаду і адраджаюцца, які я зараз запацучу. Да ну адкуль? Толькі сваю пэсу высунуў. Гэта ты зрабіў? Гэта ён зрабіў. Гаўна шматок. На табе. Ну капец, у яго там шчыт, толькі шчыт скончыўся і ўсё, я адразу ваншот. Ну не паскуда, не. Да идите в педру! Я сочу за тобой! Чуешь ты? Груд! Бля! Ты что? 26, ну, сподеемся. Я тебе чуў! Але нічога з гэтым не зрабіў. Что стоишь? Да, блядь! Да ну ё-моё! Курва! ТВП говнины 20 мяу. Сука. Перестрелял, отрымливается. Там АВПшник, хотел ему сказать. Зачымся. Да ты, ну что это такое? Якого говна у меня він мені ваншотнув? Что это? Что? Як він помер? Треба розслідування робити. Забойці не бачу. Забойці дворецькі. Я тебе шо? Йо. Думаю, зробити другий канал по гульням, а проходили гульні до сезону, але передумав, тому що буде складано. Ну... Можливо. Можливо складано, а можливо... Ну хер я вже ведаю, ці то бустить праз один канал, ці то праз інший. Ну, просто калі набраў бы подписчиков на одним, можна было б неяк бустить. Напрыканцы відэа там казаць аб наяўнасці іншага каналу. Ну хаўно, ну ё-маё, вось гэты шчыт, ён просто скаціна. Ён там стаіць сабе чыліць, чакае, пакуль ты паглядзіш у іншы бок, і ўсё. Думаў. Да ёперная ж гаўніна. А што ў мяне ў руцэ было? Я нават не зразумеў. Ці то муха, ці то слон. Ну і куди збіг? Бля, ён уже здох. А праблема в тым, што...
Куды? Что? Вот. И хутко пролетел. Чего ты 20 килов треба это самое, расстреливаться далее. На колледжі час хапае толькі на асноўны і на дамашку. Не разумеў. Дык а што там з апошніх відэо можна паглянуць? Не. Так. Ну так, конечно, калі навучаешся... Да, руки, еще снайпер. Так, усталёўка беларусізатара... Топ-5 гульняў з афіцыйным беларускім перакладам. А ну-кась. З афіцыйным. Так. Ведаем, это афіцыйная. Ну, припустим. Да, руки, ўсё снайпер. А што гэта? Выглядае троху як Half-Life, ці на Source Engine. Афіцыйным. Після 22-е. Добра. Так, это атрымліваецца у нас 11-е. Ну, такое. Я непогано, дзякую. Ну, конечно, сон зусім уже збіўся, графік снова. Зараз побегаем троху ў кантро, калі Фоксі дадзе святло, пойдзем у гэтае самае галаваломкі вырашаць. Ось. А ты ж як? На гэтым тыдні хочу зрабіць відэо, як паставіць барысізатор у гульні Life is Strange. Яно ж... ідзе... Жопа графік. Яны не працуюць, я так і зразумела, збольшага у вас зараз. Ты божух, ты кажаш, за мой графік снова. Ну так. Ну, ён сам у дупу у тое месца пайшоў. 11. Присвячена, ну... Казалі о пауэрбанках. Угу. Выпущенная. Не, ну значно лепей адчуваецца, что уже досвід набраў. Это и так, як заўсёды. Ой, ты что? Угу. Наша яшчэ не выйшла. Угу. Ўсё ж такі сапраўды сорс-рухавік адразу бачны, гэта нейкі пакой у гэтым самым быў. У портале... Так, ладно, зараз я хацеў одну рэч паглянуць. Ну, лепей стало. World of Tanks нема беларускай мовы. Дык тады трэба тады выпраўляць відэо. Не адчуваеш крынж? Не хутка выйдзе. Но мяне сумневы наконт гэтай гульні, хоць, конечно, распрацоўшчык беларускі, але арыентаваліся яны адразу на балацяну, беларускую хутчэй як дадатак хацелі ляпіць. Щось я не ўпэўнены іх. Так, комьюнити, Roles Manager. Так. Не додали супермодератора.
Что за Махалова? Там просто Фокси скидал новину, что Twitch там обвясціў, што некага галоўнага мадэратара дадалі. І потым яшчэ дададуцца, ну, спачатку не ва ўсіх, а лайкі на кліпы дададуцца. Падабайкі, выбачаюсь. Не. Я ўжо хацеў Фоксі выдасць таго супермадэратара. Ой, не супермадэратар, ўсё ж такі асобны супермадэратар, гэта на Stream Elements ідзе. Stream Elements, ну, нібы так. Казалі на зарядную станцію. У нас тут зображення, хтось казав, що таке саме у Фоксі. Ну, ось тут я не упевнений на самой справі. Інакш би Фоксі все ж таки могла б нейкі час карыстацца камп'ютарам пасля адключэння, але яна ж хутка знікае. Хутчэй за ўсё за пауэрбанкі. Фоксі так падстрымлівае троху. Не так давно ось два стрымы было праглядных. Што я, напэўна, час падзабіла, а так стрыміць. Так, яшчэ адзін дызматчык, напэўна, пойдзем уже у кампетытив. Ну, трошечку пристраляюсь. Угу. Но мне ўсё абавязкова трэба некалькі дызматчаў адгульваць, какое-то самае лапки размінаць. Трэніравацца ўсё гэтых. Да, блях, да што са скам? Ты на пару гадзін... Ну, на пару гадзін то гадзін-то непагана на самой этой справе. Не, но... Фоксі нема. Наколькі, да. Амаль 100 праглядаў. Ну, цудоўна, цудоўна. Ладно, давайте законченных. Угу. А вот залік ідзе размінка, я зрос. Лягічна. Говно. Бля, знайшоў я час переключацца-то. Зброю змяняць. Ах ты, падла. Іншага слова я просто не маю. Блять! Психанул. Ну так, шкода, конечно. А як ён пад шытом бегаў? Что за скам? Блять. Так, щось я зноў запавольніўся. По реакции. Тут повинен уже был сдохнуть. Хер его проснул, гад. Ну куда оно полетело-то? Блять, ВП говна, я не разумею его. Здоров. Скам. Шину стену побег. Что, бот некий, что? Да курва! О курва. Бля. О, я на дороге. Рано бачить. Калі што, актыўная чэрга. Хто хоча музыку замовіць, клічнік СР, спасылачка на спотик, або выканавец і назва песні. Спасылачка на спотик. Яна гэтая самая... Лепей
шукає. Та руки, а? Як дочка Боже, я слово забывся. Ну, усприйняла, ну так і буде. Новий год. Ой, лельку, мя! Так що? Так, сучко. Боже! О, нарешті. Трапний каток, божухна. Да заскокивай ты! Ё-моё, 99 я ему нанес. Тю, муха. Волнистая. Сьогодні весь день гралися. О! Чмуренно, чмуренно. «12! Ну капець, ну як? Так, треба коллаж знову обновлять. Крыша, та не дай! Ты сдохни ты! 96! Ну что такое? Я не добиваю просто! Да идите в Педро! Мeh. Мя-мя-мя. Мя! Ой, боже. Жах, а шо не жах? Мя! Я просто побираю. Да иди ты нахер, я только тебе побачу. Сидіть там пацук. Чуєш ти? Пойшов отсюль. Срака, мотыка. Я соусов позбегаю, это ж микс соусов. Да, блядь. То есть на кшталт их. Я по теню його зауважив. Ух ты ж, ё-моё, як тут лятає, то усю дайте сховаться-то. Я не ведаю, куди стрелять. Ему не гулял. Говнюк. Что это там на раздашь? Мэкси. Говнина некая. Мя. А я добил его, блядь. Ты зараз меня добить. Ой. Не зовсім розумно було. Зараз проходиш? Угу, добре, добре. Цікаво, на другі вже будуть робити там? Чи... І що він присів? Що він робив? Сразу... хотел. Ну ладно, я сразу хотел. Угольня. Алло, мазафака. Кот! Ну тільки туди глядів, нікого не було. 26-му. Ага, зрозумів. Добре. Да ну ты жартуешь. Боже, на меня Dungeon Masters. Капец.
Скам-машина. Ты, ну, хоч штось, я ну кудись ляціць гэтага калаша абоссанага. Абассанага, выбачце. Мужик, мне же я хейчу той калаш! Радянская говнованка, бляха. Я паниковал. Ладно. Бля. Куди ти кур розстрілюєш? Курок. Усім здурел. Ааа! Университет он стал популярный. Ну, это что? Боже, мне еще и затвором эта хуйня. Не, ну капец, еще горше, чем было. Суки. Боже, их там 3 уже было на той момент. Я передобиваюсь, ну пошакай. Козел. Ну як, блядь, з гэтым говном працаваць-то, ну? Не, я не готова еще кейт брать. Next match. Ну ладно. На тренировку, потом дойду на латушки. И несколько компетитиваў загуляем. Во. Ладно, давайте снова за гэтых гаўнюкоў. Да помры ты, ёпта. Бля. Ты не я. Не-не-не-не. Ю, Педро. Спаўніць на міс шротнікам, гэта, канешне, ачмурэнная ідэя. Вон тут Обида, блядь, была. Ну, оглядзеўся, нікога не было, ну літаральна нікога, ну як гэта поўна працуе мимо. Капец. Мяне зноў Dungeon Master забіў. Dungeon. Слейв! Ой. Блять. Туди? Кто? Где? Кто их забил? Ты? Так, втекаю. А шо 300 долларов? Боже, я здесь тьма здоровья, я его забил. Боже, на шпините этого каточку 5 фрагов. Я живу с 5 фрагами. Ну ладно, я зараз не выживу. Это уже... До прозорца не ходи. Не роби гэтага! Козел. А шо 300 долларов? Это за... Это... Не, яна не, напэўна, даражэй каштуюць. Станцыя зарядкі. Лепшымова. Да, куды?
куль. О, 20-й стрик, дякую, вийшов снайпер. Гандон. Я тебе бачу, можеш не маскироваться. Мей! Ой, боже. Ну говно, шурбованка у меня, ну не здекайся ты, ну ёма. Ладно. А, 300 бакс, боже, я... Да. Як я мог легенду-то забыть-то, ёма. Мне тут такие фистинг робят. Ай, блядь. Подуреть можно. Фистинг 300 бакс. Мяй! О, боже. Страшно. Я тебе бачу, я за тобой сачу. Ой, блядь. Ладно, не варто было подсушить. Не стреляй! Не стреляй! Не стреляй, кажу! Вы ж не послухал и помер. Мя-мя-мя-мя-мя. День здоровья. Просто тренда. Я тебе бачу. Ой-ой. Мені так само бачить. Та-та-та. Мя! Говнюк ти, Еван. Ось що я тобі можу сказати. Ось так взяв, підійшов ззаду. І ось... І когось забив. Як так можна жити? Як не соромно? Зовсім нешутливий чоловік. Дороги, фейк Дрейк. Вчора глянув динаміку цін. Ай-яй, блядь. Зараз. Це на зарядку, может 5 кіл потужності, 12 кіл ємності, значить 140 тисяч. 39. О! Божухна. Так что, 5 киловатт, 12 киловатт, 140 тысяч, 39. Ты что, 100 тысяч мальчик скинул, серьезно? Ой, Xblon, вітанки. Ай-яй-яй. Вже нема. Халло. Мяй. Боже, я не умею з ГТВП працювати-то. Мяй. Тут я. Тут еще різниця. Ну, так я ж кажу, скинули, отрымливается. Не стреляй! Блять. Я ГТВП працюю. Ой, матка мозка. Так, муху мне докладнее потрібно. Да просто... Это... От, типу, вітаюся. Ну, халло, ось это... Міксу... Больше придуманное слово. Боже, Я ж вот так вот стрелял. Упадется. Пистолетик мне больше подобается. Курс напада. Ростики росла. Щось у Чаліка є скінчик, але скільчику не вірь мне. Трошечку навіть горше каточка, але куди ж горше? Тут ще різниця.
Не. Не. О, з затвором дякую вялікі. Гэтыя слупы, яны прастрэльваюцца ці не? Мне цікава. О, Фоксі, дарокі. Зноў змяніла, і што цяпер? Дарэчы, я не магу выдасці табе гэтага мадэратара, яшчэ не дадалі. Я паглядзеў. Скам, а ты що? До 9? Бля. Ну ладно, я ўсё роўна пакуль яшчэ запусціўся. Пакуль... Ты самае, зараз пакуль прыстрэлачны дэзматчы. Я ж яшчэ ў кампетытив нават не пайшоў. Ксю маўчыць. Ігнаруе точку ўжо другую ці трэцюю сераду. Продолжаюсь, короче. Ну, добра. Да помри ты там уже. Ну шо ты ж... Бессмертный таки. Ты игру ты обожаешь, как ты игру... Да плюс... Минус 10 гривен. Какую игру ты побожаешь? А! Боже, я подумал об груте, об гэтым из гэтых марвеловских ці яких там... Не подумаю, что это просто друмылка нейкая. А я хв. Так, 200 гривен. Так, это прикладно 5 долярчиков. Колькі я разумею, я вибачаюсь, потому что мне... Як жыхару Беларусі у нас доляр ближчий. До разумення. У нас в Steam кошти у долярах ідуть. 4,5. А, ну, дякую. Верхір. Так мы уже амаль скончили тую серию. Ты побажаешь. А. Мя. Ну, Верхір, это ж все ж таки капне. Я б хотел погулять ось у Mortuary Assistant, але, ну, там теоретично можно и со 100% знижкой ее запустить. Это все, такое мы засочиваем, ну, нам все хоть гроши можно не марновать и оплачивать рахунки. Замест этого. Куды? Акробат ти что? Ой, говно. Это не поняв? Я не поняв. Так, я вибачаюсь, у меня тут экшон, каточек, блять. Ну, то бок, порекомендовать питання, чи не? Ну шо, на ВПшуся? Куди він зник? Ну как тут скотство, это щит не зникає. Ай, бля. Тобі подарить. Що ж таки подарить? А, ну так я ж кажу, я туди ось не это. Дороги, як у нас, до речі. Що, я ще одну розміночну, і тоді лоточок, тоді. Так, ты кажешь до 9, то бок о 10 мы только пойдем в это у Верхир. А я не ведаю, что яка. Я щось. Ну, по-українську так, оплата. Тільки я веду. Ну, по-беларуску у нас трошечку мацней працуе правіла, як чуеш, так і піш, таму там, калі чуецца, яно і пішецца. Я ведаю, що у вас таксама тут падобныя правілы. Ось так атрымліваецца, таму у нас аплата ідзе. Так, толькі калі пад націскам. О! Ух ты ж, божух, ну я за ВП когось забил. Не, я ей не забил. То есть это за меня не забил. Блять. А что один даст и Мираж? И Мираж, что такое? А, божух, ну это снова затвор гэты говнисты.
Ах, жах. Боже, мяне нават той забівае ўжо. Хлопша. Так як ты... О, уга, бам-бам. Бам-бам. Мяй! Там же что-то шалик лежал. Был, те лежал. Бам-бам. Да откуль ты тут? Не было тебе. Да я балова. Да что за жарсть? Жорсть. Фазма? У меня ее фазма. Мы гуляли... А, и с Фокси нават набыла. Я... Заказчиками добре соотношуся. Ой, той самый. Золнарыч там подаровал якраз таки спочатку яшчэ один Ghost Hunting. Last Labalis, там проходим потрошку, он таки нават трошечку сюжетный. И... Боже, ну я забылся, там Буриол, я не ведаю, як яно читаецца. Ну так само Ghost Hunting. Точок десь. Ой, да я щось сьогодні подуревши, я сьогодні так тут лаюся. Повно кліпов було до дупи. Та йоперне, ладно, треба було цельку включити. Тачка йо фазма. Ну фазма яна просто, ну не страшна увогуле, тому зрідку я її гуляю. Тільки для компанії. Я люблю жахайсики, але такі, то що... Справді з високим узроўнем таким скрымакоў, атмасферы напружанай такого. Бо збольшага, що мы там праходзілі, ну страшнага чагось асабліва не было. Але вось апошнія дзве гульні з жаховых, гэта што ў нас было? Мэдисон, мне блага зайшло, і віда, што вельмі добра зайшоў. Я вось хачу чагось падобнага. Бо на відач я нават у разы 2-3 здрыгнуўся так. Ну, за ўвесь час стрымінгу самыя моцныя разы, калі злякаўся, гэта было, калі щось я там наладжваў у фазме, яшчэ толькі першы запуск, і Алекс там быў праціснуў гэты самы скрымак, які на экран у мяне ляцеў за біцікі. Вось, ён вельмі ўдала быў праціснуў. І курвасмок у сталкеры другім, ой, не другім, а ў гэтым чыстым небе, які з хаціным карауліў. Да ну як гэта АВП страляе-то? Демоналогіст або панікор? Ну, панікор, на жаль, мы ўжо прайшлі ўвесь уже колькі разоў. Там хіба що апдейтаў чакаць. Демоналогіст таксама, там, конечно, мапы. Да капец, я просто помираю, все, я на самом днище. Зараз. Да ёперная ж мать. Ой, это тільки... Не, я не казав, Гоголь. Не казав. Фокси, твое. А что я там такое мог сказать, что могло податься подобным? Гулень можно? Не рекомендую. А, ну-ка. Ёперная ж мать. Бля. А, что? Да все, я стихаю, я не разумею, что отбывается. У меня больше уваги зараз все ж таки намаганнях не... Померьте! Я, напевно, все ж таки згубив нейкую ніч розмови. Сказав, що на казахській мові небо... А, ну, конечно. Не, я не казав небо. А, чистое небо. У вас чистое... чистое небо. Небесы. Ну, чистые небесы.
Нават не падумаў гэты бок. Да курва! Я ж чуў яго за рогам, ён пазаду быў. Як так? Эй! Ой, боже. Цяжка ідзе. А, дарэчы, так, там же ж Twitch не любіць гэтае слово. Божухна, тут яшчэ і нік забаронены. Да, ну засуджваю ўсю хурму. Забаронены на Twitch, ну, по типу. Но, на жаль, все ж таки, ось тое, що тычыцца балота, неяк не пропусціш на Twitch, але я пагадзіўся. Ай, бля. Да засуджваю твой нік, паскуда. Гандон. Ай-яй-яй-яй. Там шалік сярод гульцоў з вельмі непрыемным нікам. Да куды яно ляціць-то? Ну што такое? Ужо нават эмкай не вывожу. Ой, божухна. Цяжка щось. Капец. Просто ва ўсе бакі пастраляў. Але не ў яго. Там справа ў тым, што Twitch не любіць там слова, якое на К пачынаецца. Гэта, конечно, я лічу несправядліва, но гэта просто вось Twitch такі вось. Я ніяк нават увагі не звярнуў, дзякуй, Фоксішу. Не забылася. Блять! На жаль, вось тых оркаў, балацянікаў, которыми словом не поназываешь. Але хотелось бы. Кого тут стрелы летели? А помощное благо працуешь? Мяй. Твич, я не люблю слова, які можна універсальні прикметі. Ну, вот не Twitch. Мне треба може додати до гэтых самых бота. Лянива. Бля, да дайте вы хоть зброю змянить. Ну и какие уже казали. Це не я? А, ні, це я. Ну, я ж бачу, вот это я. Ну, тут без вариантов было на конт померти. Это я ведаю. Я маю на увазі до фильтра додать. Може. Я зараз засяродженість на гульні так некі частки слова лунають, що? Там якось GTA 5 RP. Ой, я не то, як фанат серії GTA на самой справе. Там, щиро кажучи, жадання нема. Але ж нібы ж на Сан-Андреас ёў гэты пераклад на беларускую нібы. Калі я не памыляюсь, паніж Богема нібы праходзіла. Так, што я тут за гаўно атрымаў? $2 центы. Так, пайшоў глядзець. Так, где там той? Инвентуры. А, маркет.
Так, MP5, SD, Lime, Hex. Ну, давай, показывай. Ну, конечно, 1 цент. Тады просто... Ну, толькі кейс атрымліваецца. Revolution кейс. Колькі? 30 цента? Да покажи ты кошт, ты бесишь меня. А, 0,38, 0,39. Может быть, подавила не той, що вообще будет. А, так, як майже рік намагається затягнути Гостранера. Не, ну до Гостранера я скажу, першого ми проходили, а знову якщо раз його проходить, я вже не впевнений, не хочу этой покути. Просто там такий фінал болючий, это капець, там просто на нейкім суди проскочив. То, що у мене увага тягнулася на шат, я таки там уже на автоматі щось, потім так я гляжу, а да як я проскочив? Другого. Ага, ну... Так, ну, чармы, вось гэта ўсё чарм, detachment pack. Ну, хутчэй за ўсё, яно просто нічога не каштуе. Detachment... А, гэта адлучаць гэтыя прыкрасы ўсё да мяне дайшло. Detachment pack. Ён нават, падаецца, не прадаецца. Detachment. Ну, все слушно написал. Зараз. Не падобаецца. Да я, напэўна, просто начаплю яго. Ён адзін, ну, ён 3 центы каштуе, у выніку яго прыдасіць просто за 1 цент. Lime Hex. Мой альбом приехал на адресу. О, иншо. Revolution Case. Все на уроку поедуть? А, еще так долго чекать. Replace, move to storage, attach charm. Где поглядеть-то, яма? Оглядеть еще раз. Use with straight up contact. Sell community market. У мяне ўвогуле ніякіх скінаў няма, я ж толькі пачаў гуляць. У мяне вось адзіны скін начэплены, гэта вось гэта. А чакай, адкуль у мяне тык 9? Роу керамік. А чаму ён... Як гэта гаўно працуе, божух, ну як іх начапіць, як іх аглядзець? Універсітэт і мытніца працуе не найкращим чынам. Ну, логічна, на самой справе. Я, напэўна, все ж таки буду выкарыстоўваць яго. Ці настолькі патрэбны боекс? Пакуль гэта пратрымаю. А дзе так 9 я кідаю? У мяне свяціўся. Ці трэба сюды? Трэба сюды переключыць. Не хочу просраць альбом. Ну, вядома. Да ё-моё, ну не трэба мне гэтай падказкай, я не бачу, куды яго скласці. Капец. Жах. А што, не жах? Ну МП5 шо абодвух я. Жыў же как гэтых. $2.49. Ну ладно, уже казалі, не варта. А яно можа выкарыстоўваць гаманіць сістем? Призав на цій донатній платформі РНКПП ІПН? На якой? На донатику? Написався йому зрівняють Бергершчан. О, добре, ну що.
Іншу. Ніяк. Я при скрипту. На Game Rewards об Divinity кажеш, ну там уже ж спростували тієї чутки. Ну, може, знову там яшчэ Реквієм покажуць. Ну, давядзецца глядзець, божух, на гэта праз 2 дні, уначы, якая ж срака. Так, що, продаваць кейс, ці то што, ці збіраць і потым набыць. Ой, ключ. Не, ну, ключ, напэўна, ўсё ж таки бескарысная херня. Список выкатала. Ну-кась. Злучэнне з проксі, як ты мяне бесіш. О, так, ёсць. Так, расклад, Game Awards, Red Dead Redemption, Movie Review. Такі, колькі разоў слова бачыў, так і не запамятаў, що яно значыць. Так, Starring Jack Black, Minecraft 2 Review. Grand Theft Auto 6 трейлер. Ой, вибачаюсь, мені ключ струх. Batman, Beyond Arkham Review, Bloodborne другие и порт на компьютер. Ось ведаю, што Bloodborne вельмі ўсе чакаюць шанавальнікі соусаў, а тут яшчэ ўсё ж такі мары, атрымліваецца, збываюцца, бо ўсе чакалі гэты порт, на гэты порт. Геній прыпрэцца, Хідео Каджима. New Quake Game Review. Ага. Штосьці, божух, вырашылі пыл прыбраць нарэшце з серыі Quake, та ты шо. Master Chief is execute live on stage. Ну, ці будзе там нейкая новая Halo, ці то не будзе, ці то просто хайпляць. Ці яны выпускалі нейкае новае Halo. Там же іх ХВ. Так, Devil May Cry 6 Reveal. Titanfall 3 Reveal. Transformers Hero Shooter Reveal. Katana Zero DLC Release Data Reveal. Gonner Bait Gacha Game Reveal. TS6 трейлер. Та ты шо? Та ты шо? Дочакались. Ёбнешся. Бля, ну калі гэта скам, я буду вельмі злы. New Final Zero Reveal. Roblox Shutdown Announcement. Shutdown? Roblox зачиняется? Серьезно? Fortnite X Big Rigs Crossover. Так. G-Off gets gored by a wild boar, then run onto the stage and begin the show. Ну, херня картині. На 14-18 годин світла на добу нема. Капець. Там, коли я пробував завести свій донат, ну, сторінку, там просили вказати і пенсію, тільки я... Ну так. Ну, гэта, каб прымаць донаты, менавіта ў грыўнях. А майстар-карт віза яно патрабуе. Нюанс. Ну і выводзяць, адпаведна, на карткі ў грыўнях. Ось, украінскія карткі. А так, у сутнасці, у мяне ўвесь час працавала на донаты з Еўропы. Ну, вывод, я кажу, у мяне праскрыпту. Яно нават і менш ліміт выводу праскрыпту на самой справе. Ну, нават зручней. Як выявілася. Толькі, канешне, трэба разбірацца з той криптой. Ну, з іншага, що там разбірацца? Гаманец завёў і рабі сабе. На біржі, якая табе падабаецца. Ась. А потым канвертуй і выводзь.
І падатак там не такі вялікія. А зараз жа ж яшчэ дадалі такі універсальны донейшн, які ўжо нібы будзе адкуль працуе. Там праз Google Pay, Apple Pay, і просто MasterCard, і вось гэта ўсё. Пуф. Так. Ну ладно, тады выставляю, напэўна, кейс. Тест 6, божахна. Колькі гадоў? Дарэчы, трэба паглядзець. Ёсць EPM. А адкуль? Вау. А гэта што зараз грае такое цікавае? А, we butter the bread with butter. Там, конечно, дзіўны такі гурт, там яны ў асноўным сапраўды такія шматкі хлеба з маслам, щось там, або просто тосты нейкія. Але такі даволі жорсткі. Што я там хацеў? А. Так, тест 6... Ой. Teaser date. 18-й год. Мінула 7 год. 10 чэрвеня. Быў першы цізер шостых скруткаў. Адурэць. Просто здурэць. Так, ладно, выстаўлю кейс. Гэта... Где там ён? 0.39. Sell. То бок мне 0.37 трэба выставляць. А, 0.34 атрымаю. Ну, ням. Ну, патрошечку, можа, і назбірае на якую-небудзь гульню. Патрошечку, так месяцаў да гэтак праз 5, 6, 10, 30. Щось і будзе. Так, що я хацеў? А, трэба ж пацвердзіць. Confirm action on 7. Так, о, ўсё. Бачылі, кейсік знік. Так, ну што, я тады зараз схожу на латочак, абнаўлю сабе каву і пойдзем пагуляем трошечку у кампетыців ужо, у нармальныя матчы, не гэтыя дызнякі, так званыя. Тому перапыначак. Слухайце, замаўляйце музыку, хутка вярнуся. Фуксик КС, не хочу. Я тебе одразу скажу. Так, что там еще пропустила? Так. Дороги, золоно речь. Бачить. Так, ну я покуль доходжу, но я хутка там вернусь.
Так, все, я на месте. Каву пополнял. Нехта вітаночки. Халю. Відок, вітаночки. Дякую велике. Дякую за приємне пожадання. Ну, взаєм. Угу. Так, добренько. Ну, хоч ще. Добре, погулять потишу. Так, а ми тим часом пішли вже компетитив ганять. Так, нехай там пошук іде. Буду псовать усім рейтинг. Хе-хе-хе. Котячий коварний план. Бачив, як щойно смачненьке їла. Яке? Золнарич, до речі, на конту гэтага самага нового модератора яшчэ недоступно, я не могу, я поглядел, я хотел выдать Фокси, але не могу. Халё. Оф, так. Мирадж. Кремове, смакота. Ой, 1.6, хоч принаймні ва всіх були трошечку різні скіни, ну... Та я нічого не беру. Поекономлю. З курочкою? Що? Кремові з курочкою? Чого? Кого? Куди? Що? Що за шаренство? Ви шаренство. Аврал? Та ё-моё. Зараз розбереш, куди істі. Розбереш. Та-да-та-да-та-та-та. Ну, що ви я на намет попертися? Ага, наявся. Inside. Говно. Похули они побирали усі это, ну. Золнарыч, ты не глядел себе? У тебя, может, уже доступны вось гэтыя супермодераторы, бо у мяне нема. Глядел праз менеджер роляў. Да ёперна.
Ох ти ж, ні, нас знову не натягнуть. Нема, ну ось те ж саме. Боже, на жах яке. Хорош. Это болотяник некий. Он мені по цьому дурку з молотком, щоб Фоксі не лякала баном. Тебе репка, да. Модер все ж таки модер. Да коли хочешь, можем и до модеров дадим. Да ты гандон просто! Ходи так роздавать. Та що і робить? Боже, ну як так з ігла стрілять? Навчіться. Дасть мені такого головного утра, буду кошмарити Аніка Мела. Не, ну Майклс трошечки заходить, ну, бля, зникла увогуле. Люсі, ну, він частей у люрку просто. Так, треба... Ну, я забываюся об гэтым обнаже. Ага, весь вирушняк знову там. На підвакіння. А у нас ні у кого дефьюза нема. Ну, судовно. Да ну... Хуєвши, я просто нікого... Я навіть пошкодження не нанес. Не, комусь все ж таки накинув. Боже, ну так я будь, аж дим стоїть. На підвіконня. Підвіконня, вибачаюсь. О, хоть на броню тепер хапіла. Тайм-аут? Що? Next freeze time. А навошта їм тайм-аут? Да як я знову обираю той шлях, де нікого нема? Сто разу. Ох ти ж, та ти що? Але зараз будемо чилить. Так, дефьюз можна набити. Ой, гранатами трошки учись. Смоки я не хочу докладно. Або... Не, ладно, нехай буде. Навіщо я на тайм-аут взяла? Не розумію. Team wanted a timeout. Yeah. Discuss tactics. Catching air breeze. Прохопить, что их не так. Yes.
Прихоплять. Уразить нас, короче. Oh shit, we're fucking zen. Please don't stand. Start. Wellhack. Я не думаю, що wellhack запускаю. Не, засуджую. Читаю. Буду people? Ага. А лінійки ремікс знову, що за херня. О, Майкл, здоровки. Якраз вигадували трохи. О, як у тебе справи? Як все маєш? А де у Терри? Так, ні, треба там уже сачити, напевно. Що відбувається? Я думаю, після математики все тіло болить, голова трещить, зараз поки додому прийду, то світло не буде. Сум, журба, сум. Не. Довго не буде. А щось, до речі, ти може прихворіла? Що ти погано почуваєш? Боже, коточек, научися уже этим самым. С ножом бегай. Капец. Бляха, та як я знову йду не на ворушняк? Я кожний раз собираю на керунок, де нічого не відбувається. 4 години не буде. Через... Сука. А челы туди чого? Та як зигло так ось? У голову одразу. Ігл стріляє, просто хуйня повна. Іншого слова я не маю. Ну, погляди температуру все ж таки. Не хапляла, конечно, еще захвореть, але ну... Просто тело, голова, ну... Худше подається все ж таки. Просто температура такое може бути. Немає? Ну, добре. Добре, коли так. Говно? Что там теры лолкають, бляха? Козли. Так що за дабстеп прийшов? Are we rushing in? Or are we doing sneaky beaky like? Throwing a grenade. Incendiary out. Flashbang.
Ой, боже. Ты капец. Коточек без лапы просто. Лапки совсем такие. Мeh. Ух ты ж. 2-3 стріли. Ай, жахіки. Да, взяв нож у руки, а? Але ні, тільки не. Так, взяв нож. Гэтым разом не забыўся. Come on, chop, chop. Smoke. Throwing fire. Бля, зноў, эй, а гэтых тады хуль сюды прыходзіў? О боже, што мяне так падлагнула. Ты... А я смог не взял. Defusing. I'm defusing the bomb. А, ворогу ти знижку гляну. Counter-terrorists win. That's a piece of cake, so is. Так, броню не треба обновлять. Ну ладно, этим разом можно и смог взять. Та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Remember, this isn't the Боже, ну я знову давно забився, ладно? It's real life. Throwing smoke. Мяй. Та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та-та. Воно! Блять. Другого я не чекав. Grenade. Bomb has been planted. Throwing flashbang. Не, все кепського в этом раунді. Боже, мені ще за ВПХ. А ти що? Та ти що, ладно. Не, ну вже дефюзить треба. У його, конечно, є кіт. Не, все, ГГ. Не поспею ніяк. А у тебе ж смок є, чи не? Чи нема його? Ну все, бабух. Laying down smoke. Ну, смок! Кинув би смок на вибуховку і дефюзив би. Remove any doubts in your head. It's us or them. Smoke. Grenade out. Throwing smoke.
Шины на миду. На миду. А хто його забив? А, блять, бачу. Мне подалось эти тут что? Сука. Так, мы трекаем. Віншо. Сюди. Ось, давно треба було так зробити, що набити, просто забитися за ті батарейки. Чого, конечно, тут певнем нічого не вирішив би. Такой-то отлеглости. Ой, не змена. Говно. Ну, я кажу, давно треба було це зробити. І що? Так можу взяти. А навошься? Ну що не той бухок скидать, я не розумію. Петсины там разглядели, конечно. Воно. Завтра еще игра. Мы будем переключить аккаунт туда. Эпико. Тут ее бурст в этого глоку. Патрульным стрелом не пострелял. Как было в этом самом оригинале. Так, ладно, давай в эту сторону возьму. Все, потроху привучаюсь брать ножа на самом початку. Все с горы. Як начнется, это гранатный раскид. Ёперная ж мать. Так як ти так хутко-то? Козёл. О, хоть ты когось моей зброї. Да, ты хлопец, не. Калаш, говна, божухняки, я его не люблю. Але лепить нема. Таємнича гра. Добренько. Так, що я? Куди я, хлопці? Туди. Ой, только не мид, иди сюда. Блять! На полову здоровья пролетело. Сука! Да ты жартуешь-то что? Скрой смог. И в голову. Ай. А там треба указать, я на кольки ставишь на ту рулетку. Бджоли так само працюємо. Это то же самое, что рулетка. Там 50 минимальная ставка. Ох ты ж, ё-мо, 10 тысяч.
Ай, кажется. О, самовар до руки. Боже, не сказали, рулетка самовар з'явився. Як викликати самовар? До руки. Що ти як? Давно не бачили. Guys, I tell you, we kill them all. Да, щось я сумніваюсь, що ми всіх їх заб'ємо. Да ти ж згориш зараз! Геній. Тарон. Ой, божухна. Гранатный набор полетел. Что там за козы на этом самом у музыке? Что за херня? Да блядский курвин карасик. Ух ты ж, не холеры, тут раскоки. А, это еще не некие это самые. С Рамштексом и это. Тренда просто. Ой, террористы волна с своими калашами тхнючими. Ну, ось, познаем самовара одразу. Let's call my brother. Усё традиційно, усё без змін у этом сенсі. А що агулом як справа-то? І знік кудись. Давно пчол не жорли. Не жерли. Ёперная этих гранат ваших. Зробили б некий режим без гранат. Хуйня полная. Да иди ты в Педро. А. Доглядел видос, тебя некий хлопец в лазе, до диких пчел в лазе скрадал их мед. Но у нас цукерки скрадают. Ты пчелы, у нас іншие трохи пчелы. Натхнился и все проиграл. Лисик. А, может не недалеко от лягушки, да? ПКМ, напомню. Там гранаты и пошли в пекло. Но! Дефіт. А чекай, у нас же ж 5 было. Что, у нас еще минуснули одну перемогу, то что? Мне подалось, что 5 было. Капзда просто. Ой, ганьба, ой, ганьба. Качиная, не саром. Не умею каточку в этой контрструке гулять. З Біошоку хіба? Ніка Вега, Біст. Не пам'ятаю. А, може, хіба що з Infinity наприкінці на титрах. А, ті на початку. Ну, напевно ж, за пошні частки Infinity. Я же вот не... Я бы не прогадал, как ты не сказала. Let's roll. Инферно. А, все, нашло, что это. Колбочки, Чорнобиль собі кіпанг до 77. О! То бок ты не проходил в угле киберпунк? Да ты шо? Ну, это... Зайздроство. Ну, з іншого боку, ти мог, напевно, все ж таки бачити на стримах зашмат.
Навошта я броню набыў? Так дзе трэба было браць? Все адкладваў. Ну, сабе не заспойлерыў цераз стрымы, ці заспойлерыў. Якузом твоїм нервам. Не, ну, Фоксі, ну все ж таки... Тут уже густавщина. Саме справі. Капець! Боже, ну я мог усіх тут того... Земля пузом. Не, Фоксі просто не спадабаўся канчатак вельмі. Ну, вядома, не ўсім заходзяць там некаторыя такая канчатка, тому густавшына. А, боже, ножа у лапы-то, но... Ай, блядь, отойди! Отойди! Дякуй! Да ну что такое, не умирученики? Кольки ему там накидал? Бескорыстный каток. Только руинится все. Руйнуя. Приконтролить на прируху навод з контролем. Боже, ну гэта шторазу трэба ставаць, атрымліваецца. А яны хіба стаюць мне пры стральбе? Мне падаецца, што не. Нібы яны неяк падчас руху робяць. А уж як з тым АВП карыстацца, я махаў. Ух, гэта кіберкатлетінг. Гэта на светлы на дзень. Ну, каб яшчэ менавіта ў час актыўнасці ён быў той час. Яно ж раскідана там і ўжо раскідваюць абы як. Сягодня, ага. Да ёма, ну куды ты свою дупу подкрыцал? Дыдзе. Божух, на зброя чалавецкая. Я эмку забраў, падла ты! Не, маю надзею, што калі рахуеш там траекторыю раскіду складана, лепш на стрейфах спрабаваць. Ну яшчэ калаж гэты гаўністы, з гэтай аддачай кончанай. Я махаў. Калаж гэта вынахад гаўна. Ну недарэмна ж ён у Радзянскім Саюзе быў вынайдзены. Нібы ён там простую канструкцыю, вось гэта ўсё, да гаўна зброя. Не, я не пойду туды, сам ідзі. Блять, ладно, дарэмна ён пайшоў. Та-та-та, сука. Ну, у Фоксі, на жаль, нема. Зато і павербанк я. Хоч телефон-то.
У мяне пасля фортнайту паскудная звычка просто скочыць, каб доджыць стрэлы ў сябе. Яно там не так станець, калі ў цябе трапляе, і якраз таки можна раскокамі трошечку выцягнуць. Ай! Гандон! Я ж табе нічога не... П. Пацук. Бля. Да що ти робиш? Бетрахта. Блять. Разумею тебе, я коли після коїк на КС переходив, постійно скакав під час стрільби. А, ну... Я так і кажу. А, ну ти вже таки досвідчений атрымліваецца каэшер. Ну, калі не боишься за рейтинг, можу як-небудзь в наступны раз разом поісці на гэту халеру, може чамусь навучыш гэтага бескарыснага точка. Ладно, хоть звычайную броню нам буду. А, все штуки туди. Ладно. Да идите вы у Педру! Обмажу своими калашами и чтирает там просто. Не бачуши просто... А, так это навод не с калашу менять, с калашу. Просто хедшоты выдают. Что за херня? Не, ну я тут просто максим... Что? Я на третьем месте? Не, ну у нас усім все кепсько. У меня 0 фрагов. Просто 270 пошкодження. Жах. А нас я будь так, що дим стоїть просто. То каточок так руйнує. Просто мне вельми шансує на тімы. Да не треба мне твои гранаты, берите сами. Мне надто лапки на ваши гранаты. Ух ты ж, ё-моё. Профессионалы. Раскидки родять. Блять! Гору, палаю. О, я забил когось з калаша, та ти шо? Диди. Боже, на зброя человецкая. Мені щось сьогодні є стрим з ніяких криків не дурних. Подурив каток. Ну, навіть хедшот дав. Ну, і він так само. А, ні, він навіть. Я на 100% впевнений, він ноускоп робив. Мяне ноускоп не атрымліваецца ніяк. Мне падаецца, калі просто стану ў сантыметры з гэтай ВП-хай у чаліка пачну страляць ноускоп, і ён все равно паляціць кудысь позаду. То есть стрэл. Да иди ты нахер! Ну як тут з барунками не кидаться-то, ну? О, дякую за рубишланди. Сюди гэтага шановного гаспадара бородатого. І з дредами. Дредастага. Там я нейкі новый клипчик там выпускал, я гляжу, нібы і не змяняет зрост, там просто так зарос, конечно.
кто? Кто? Ну зачем мы прихуели? Что за friendly fire? Что за руины у нас? Это нават не я руина, уявляете? Да иди ты нахер! Не казаць, каб эмоцыі, я ўжо 2 гады не граў. Калі будзе рынка, раю ўзяць зброю, якая больш за ўсё падабаецца, проста падысці да сценкі і садзіць усё абойму без затрымак, каб глянуць, як спрэй выглядае. Нешта накшталт літары Т. Пастая спрабаваць і кантралюваць, каб ляцела ўсё на кропку. Ёма. Ну, не тое, каб мне ў тэрарыстаў якая-небудзь зброя падабалася. Мне ўвогуле ў тэрарыстаў нічога не падабаецца. Яны гандоны на самой справе. Закладаць выбухоўкі, вось гэта ўсё засуджваю тэрарыстаў. Вось мне вельмі падабаецца эмка ўсё ж такі ў кантрол. Я тут з выбухоўкай пайшоў, хлопчукам пафігу. Яны пайшлі біцца. Няхай б'юцца. Ладно, это закладаю. Блять, я апошні. Ну идите вы нахер. Боже, а мы жоднага раунду не выиграли нават. Это кабзда. А у меня и смоку нема, я не набыл. Ладно. Добро, добро. Козёл! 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 Блять. Не, ну логично было. Ай, поспели яны. Змена зараз... Не? Ты ёмай, мы нават да змены не дацягнем бакоў. Навошта я зноў гэты калаш набыў, калі трэба было браць гэты Гейл, Галі... Што гэта такое? Дэфолтная пазіцыя, больш манеру было ў цуркай схавацца. Ну, дарэчы, так. А што вы... Што ён робіць? Да иди! Дзярак заблытаўся. Правда. Бегает там перед прицелом, я уже стрелять уже перестал. Я погушней зараз зраблю сабе. Вот что, я думаю, дастаткова. Спалёно пайшоў. Да ты шо? Мы перамаглі раунд, я нават кагосьці забіў. Я толькі думаў эмку скрасіць, там на падлозе ляжала, але ўжо ўсё, эмка прыйшла сама. Але 2 раунды. Хутка перамовы. Come back. Baby, do it, baby. Do it, baby, do it, baby. Together.
Что, здесь ФАМАС? Так и не буду. Який нахер мікс яно мені додало? Що за херня? Банана божухна. Deploying flashbang. Він банана духаст. Да откуль? Да иди ты нахер. А, ну так, самовар, ми ж уже перейшли на систему замови трекаў праз цукеркі. Я там доўга маяўся. Ну, цяпер ужо цукеркі, яны не такія бескарысныя. Highest headshot percentage 100%. Банана. А у мяне ў сутнасці ўсяго просто 2 фрагі, таму і больш колькасць хедшотаў. Давай я просто зараз табе цукерачак подкину самовар. Банана. Банана. Коціны крэдыт адчыняю. Падаруначак адправіць. Добра, добра. Так, competitive. Італія не выпадае, я хацеў на Італію згуляць. А щось там час чакання 3 хвіліны. Я мощно буду прайграваць чесна per чесна. Верым. Что ты верзешь? Что ты брешешь мне в вочы-то, а? Бананагу. Бананагу. Божах, ну як же гэты Butcher Sisters фігачыся якія такія хітовыя песні. Аб бананах, аб чым там уга-уга-бам-бам. Капец. Так, зрос, не собраліся. Мне трэба нейкай, каб падабрала ціму, каб усе хлапкі былі. Та-да-да-там. Банана. Тю. Трэба скіпаць, я зараз. Ах. Да иди ты нахер со своим миксом. Я не хочу зараз паусти шукать по спотику ту спасылку. Говно. Так, living. Dead. Ну, что не может знайти? Так, share. О, пачаўся матч нарэшце. У першую чергу дадае проста хуйню, вось калі ёсць арыгінальны трэк. Ай! Да шо вы зусім прыхуелі? Куль ты ў мяне страляеш? Waiting for players. Чакай, тут... Это катка, где не закинула гульцов, ці что? А, где еще избирать.
Бля, ти зброю штурхнув. Вибухом. Да иди ты у Педру, божухна. Они как пистолетик у меня запивают уже. Супротямки. Улюблений. Так, усё, проспят нас. Чекай. А, во, бачу, все доєдналися, так. Тра-та-та-та-та! Тра-та-та-та-та-та! Пів-пів. Let's have at it, mates. Так. Молочайников накидала. Ладно. Мароньку возьму. Move it, son. Ще посилки. О, судово, ну. Цукерочки, цукерочки. Ого. Throwing flashbang. Кайфово. Ах ты ж курва, блядь. Да иди ты нахер! Дівчата на Новий рік. Угу. Добре, добре. Да, на Седлеру. Ага. Ну там, напевно, шмат тих цукерочок. Не такі кошт. Хорош. Але уже треба дефьюзить. О, хорош, ё-моё. Не! У его нема дефьюза. Ну это ГГ. То він сам здох. Ой, божухна. Що, ФАМАС? Ладно, давай ФАМАС. Let's make this right as rain. Devil. О, на вот курки там танчили под трек. Grenade out. А, туда не достаться. О, но. Army, believing in that girl. Grenade. Phenomenal news. Что это что? Не scary. Found. Given to me. That for me. And that girl dance on me. Taken to Counter-terrorist win. that girl. Блять, на броню не хапила. Ладно. На шалом. Аунина. Let's go. Incendiary. Які ж хуйовий гатеміт, просто жах. Grenade out. Не ляці туди, не ляці туди! From me, taken to me, dance on me, living in that girl, tell from me, taken to me.
А, курка, курка, курка! Бежить! Говно! Минало відключення. Що, знову перенеслись? Це що? Бля, мені нема чого набити. Я не був броню і все, я зостався з бібою в руці. Remember, this isn't the killing house anymore. А, на завтра. Говно. До речі, треба діду Максима зловити, або усі на місце і зрозуміти, чи буде завтра у нас те саме. Ти кайфовий species unknown. Кайфовий виглядає. Да иди ты у Петру-то, ну! Читай. Ну ладно, не читай. Ну, там стали мега зручно, конечно. Как двух напердолить одразу. И шо... А, Тита там скинула. И шо там завтра по отключениях? Ніби позаду хтось стріляв, мені подалося. О, банана, банана, бачили, там шильди висела, ті намальовано було. Я не слухали мої плейліст зараз, який зараз грав. Про створені мапи. Банана. Так. Бе, а де той бе? Туди. Ладно. Ось воно б'є. Хас. Макс, хас. Містер Сінкер, дороги. О, як справи. Ужух, я шалею, з їх розкидав. Даремно ти тут стріляєшся так. Забив же зараз. Deploying flashbang. Да иди ты, Педру! Вылетел такие! Ну ладно, я на зажиме просто вылетел и все. На затискание докладно. Козли. Знов на смок твоє. Він закладає тут. Як я не так один одного не побачили, заклав він. Давай дефьюз худше, я не ж не тут. Бляха, у його дефьюза нема. Поспейте, не поспея. Да на что ты скинул порох-то? Блять, 4 смок-то. Не, ну это ГГ. Ну давай, трошечку смотать! Хорош, як же я на другу не побачили. Ой. Ой, там душки уже у чат хтось пише. Рогоче. Move it. Хорош. Incendiary out. Буде тут чекать. Козел? Пиздоволны. Ну весело было. Иди Педро со своими сытыми флешками. Да заебали, кольки их у вас там.
Ну, принаймні, я йому насунув трохи. Облегчив задачу, ага. Зачистив, так кажучи. Але я не зараз сам на сам. Сам на сам. А він може зараз буде на A закладати. Може він просто пішов. Зрозумів, що тут дупа мотика. А ні. Бля. Кривно. Чу, а у меня ни хера нема. МП5 взять, броня. Ладно, броню возьмем. Буду як лошара с пистолетиком. Boys. Deploying flashbang. Да ёпта! Сука, палевно было. Что, сошли они отсюда, то что? А где-то... Бля, я сам застался, идите нахер. А як мой этот другий тут помер? Я тут ни хера не зароблю. Хлопцы, вибачте. Я лошара. Вам не пошаншовало с тиммейтом. Блять. Пушни месяц. Жанк. Throwing fire. Grenade out. Навошта ти туди йдеш? Давай приймати їх, ну. Подалося. Нет, все на Б. А где все? Бывает. Да ёпту! Прилетел таки каточек на уре. Лошара котячий. Котина. Ой, боже. Ну ладно, давай ФАМАС возьмем. Все кепск. Боже, потім є ще зміну на этих терористів обоссаних. Жах. Уи! Смакши. Голос як у фронтмена Металліки. Блять. Пішов я отсюда.
Що, ні сюди я не поїдуть? Все ж таки сюди йдуть. Блять, не сюда. Да ну что я снова поршни? Да идите нахер. Ну что я тут могу зробить? Я уже всех боков. Come on, jump, jump. Боже, ну я щось, щоб... Увогулі за чим я не хожу. В іншій баке, ага. Сука. Ось як там розкид. Працювала моя хованка. Да ёб твою! Гуанапіс? Але у Гуанапіс ж співачка була. Не зрос. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't... Бля, ти куди ви там? Хер вас розбереш. Ви туди імкніть. Приймати їх тут треба. Безпечні за все. Не, ну сам был. Блять, с двух боков, ну куда не видишь навод, куда стрелять? Ми. Наступний раунд зміна. О, ну, а не хочу за басаних терористів. Фу. Фу, такими быть. Flashbang. Smoke. И на что тут смог? Блять, я ж злякався больше.
Сука. Кажеш, що без цукру? Ще пам'ятаю, по-німецьку цукор такий, ну, цукер. Цукер. Ти цукор. Якби. Бля, сам носом. А я дефьюз не брав. А ось перда. Я здесь гранату здобыл. Говно. Блять, а где здесь выйти-то? Я лох. Так, ага. Не, цукор. Цікаво. А, ти або потребуєш блоки в этом питанні. Там просто unload пишется, подається. Той цукор. Цукор. Щось цукор. Боже, ну капець, я вже навіть по-німецьку і вимовляти не можу. Уплив ангельський. Блять. А, боже, я шукаю на якої кнопки пістолет. Ай! Гранати льотають, зовсім здурели. Ме. Я просто беру, стріляю. Нікого нема. Да иди ты у Педру, я просто хотел пистолет с глушником скрасти. О, він що, з вертанням. Що, одразу по войні всі, ще я один компетитив визгуляю, ти як, що? Короче, у Unload, это У там с 2 кропками, я больше як Ю, там щось такое уже. Ледь пам'ятаю на самой справе. Боже, пистолет с глушником. Люблю я глушники. Бля. Не дерчика. А я навіть не пам'ятаю, які там артикль-то, йома. Ну навряд чи середня особа. Без гімлайт? А! Ой, як я помилюсь, що ли? Через 20. Ну тут тубок я гуляю, тоді я ще один копиточок. Да. Може, зараз тут гранатні розкиди говна. Боже, я навіть не ведаю, куди податися. Нефтонс. А що ж ти так нахабно не нашел себя жишь-то? Ну, хлопец. Ну, спалишь же ж нас. Ладно, все, закладаю, зрозумів. Давай ховаться. Так. Блять, где тут посесть-то? Говно. Иди нахер. Просто иди нахер. Ефіс камер, чого? Вибухай! Вибухай! Иди нахуй. Треба перезапускати, ну ти ж пишеш і зараз, я не видно, не? Боже, я навіть на 3 місці. Що відбувається-то? Все кепсько у нас.
робить. Хтось і за шротником навіть пайшов. Боже, ну що здурели. Та йди ти. Ось туди. Ну що, допомог твій кулемет? На кой хер? Я навіть ж нікого не забив тим кулеметом. Галил АР. Что такое Галил АР? Я его впершиню такую зброю не то, что бачу, но вот чую впершиню. Let's go! А, пужах, ну фуга, это ж террористы тхнувшие. Magic by Ada. Ага. Ага, хто б сумнявався? Да выкинь ты это кулемет, придурочный. Наркоман. Ты японская. Ну ты дурак! Ну чего ты гэтым добился? Вон яны вышли. Зараз всем насують. Ну, допомог твой кулемет. Да ёпта. Ну и песня. А, ну можем. Я просто по назве не пригадаю это. Ну, так, да, послухаем там, да. Ну, хто б сумнівався. Сам насом я не знав. Ти кулеметник придурочний. Не, ну насамрэч зараз я, може, ён до нагоди тут буде. Він просто може затиснуть і боронить тим самим. Ага. Ну ладно. Даремно. Кавунчик перемог. Watermelon. Поїхали! Ти отлік довгі. Flashbang! Бень! А! Ух ти ж жах який! Flashbang! Дай! Козёл. Хорош. Stop your little scout! Так. Ой, ще б треба, звісно, зайнятися все ж таки гучністю до модератора, то я ж тільки зараз щось пригадав. Це треба буде діпсіку казати, як він там переробляв скрипт, який знайшов. Експериментом. Цікаво. Не, ну іншого він добре, що тримає їх на отлеглості тим кулеметом. Ну, звісно, трошки дивна роля. Дай піти, дай погляжу. Понакидываю говна на пропеллер. Дай, блядь, дай ты залезь до бочки-то! Ёб твою! Давай, душе. Блять, ладно. Не зривав. Да и не чую этого мяу. У меня тут одно это та-та-та-та-та-та. Фієсь. Добро. Ой, чуєш, що тут відбувається? Одно бум-бум! Бада-бум. Ладно, спробую гэты ваш ігл. Ну, будзе хуйня повная.
Я вам кажу, хлопці. Туди гити стіни ябани. Так, так, хуяри. А, чекай, це болотянин який пішов нахуй. Гру? Тихо, ну. Бля, я кулемет отримав. Ну ладно. Да ёб твою! Ти у сенсі? У яго так само кулемет був. Я ще подозрив, що я випадково закранув коло і почав переключати зброю. Десь ФАМАС стягнув. Ой, йоме, жах яке. Хорош. Ну, все равно нам до перемоги. Зараз одна пораза, і ми все усрали все равно. Еще одно. Да иди ты! Гандон. КВПшники прочнулись. Яй-яй-яй-яй. Хочешь пожертвовать на конту ХВПшников или не понял на конту, что ну ладно. Дефит, но... У меня все равно самый высокий отсоток на хедшот чомусь. 62. Далее ніби я такого не адчуваю на самой справе. Або мне больше за ўсё ў галаву прилетае. На самой справе гэта больш падобна на праўду будзе. Так, ну тады яшчэ один компетитив. Давайте уже не инферно ябаная. Ой, не-не-не, стой, не дезматч. Да я не замахала, что дезматч перший обираю. Бесит меня. Competitive on Anubis. А, это такая мапа, ёперная. Ебипет. Отрымливается штом. Угу. Иду сюда. Let's roll. Даст. Ну, сюда его. Даст, это можно. Блядь. Террористы, гаунины, короче, его. Гаунюни. Waiting for players.
Божух, на якої там АВП перестрелка. 820. Ага. Але я уже на секунду подумал, что я здесь там промахался, у меня нема 1080, але потом дошло. Да замахали ты, болотяны, коли их по бане с гульни, бесить меня не могу. 160 уик опять жар. Ну, вообще, это добро. Сто 60. Ну, конечно, хер что разглядишь. Я просто стал с дожа прямать. Можно и поспел бы пернабиться, а лишуся. Ладно. Ну шо, хлопцы, як бороніться, Б? Activating the bomb. Bomb has been planted. Хорош. Дедлайн. Оу. Да, в голову пригожа. Terrorists win. We cannot be killed. Я візьму гэты Галю. Галю возьму. Атрымліваць што? Галя, адмена. No more talking. Now we fight. Bomb. Let's throw the flashback. А я думал, не ведаеце, що ви там будете. Ой, не ведаў, що ви там будете. Я хоч увагу на себе тягнул. Затанчу. Я просто хотел вышнику. Не гэтых вось подкрадуль тыповых. Ты вось гэта ўсё. Ну-ка, що і на клапом назвала. Шо? Сбоку, ага. Не подалось, не подалось. Я сам застался. 16 здоровья, ладно. Гамбитка точка сгулял говняную службу. Холера, 40 секунд осталось. Бля, а шо? Ты не... Я побачуєш... А, ну ладно, там 16 здоровья не в голову был. Ай, похуй. Туди пойду. This is what we have been working for. Сенсь ви туди. Ну ладно. Мячик. Уи! А хули он пистолетик? Блять, ну куда? Planted. Bomb has been planted. Блять, сзаду идущий. Дупа. Да иди ты нахер, дай пронабиться, гандон. Ну, ГГ. Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Що на Ей може? Пінгували б яны кудысьці ўсё ж таки на кропку. Что, вы серьезно хочете на Б? Да, блядь! Хер вас разберешь, куда вы там хочете. Рош. Да ёпта, где он был? Иди ты. Ну, гэта зараз не троху дзіўна было. Смоук яшчэ толькі пачаў скончвацца, і ён ужо там стрэліць. Толькі пачаў развеивацца. А хули там захрасли? Ладно. Нема. Ну, мид отрымляется, то что? Чё ты, ё-моё? Же поволенная реакция качатшая. Другие. Блять, я его не побачил сярод цела, ну ё-моё. Божух на. Я на вот MVP в этом раунде. А шо смог я не могу взять? А, у меня... А, я у кого-то забрал. Я тоже. Вот ты на разбеглись, блядь. Да бля, трошечку не довел ниже. Я упевнений, что у него там здоровье дроби заставился. Так, кто там у нас цукерки забирал? Это человек, ничего. Ничего, с цукерочками. Холера. Нас... Не, снова просрали. А у кого буховка, до речі, была? 40 секунд. Дупа. Так. Я ж так разлічував. Себе я ще запитав. Ти сказав, що секунд про... Ой, секунд. Хвилин про 20. Боже, на що я так важно набив? Тьфу ти, блядь. Кинг Наггет. Гэнг.
Той за рыбчина, боже, як я не люблю ось гэты змей. Фу. Ладно, пакуль дам шанец. Давайте, выходите. Выходь, падла. Блять, у меня выбуховка ж. Простреливай тым калашом дзверы ты, что не... Да, блять, яшчэ адзін быў. Козлы. Боже, на щось я зусім уже став лаяться, як дурне. Каточек, як так можна? Так, буду брать карте. Будем с Галей в основном бегать. Давайте первого. Галя. Галя. О, хоть пинганули. Ну погнали ты, ё-моё. Пинганули, так погнали. We killed them all. Ой. Ой, боже. Ты идите вы педр с своими гранатами. Да ёб твою. Сука, я нават со смоку не поспеў выбегчы, иди ты нахер. Я хотел, пакуль яны там увагу подтягивали, забег так само накидал бы. Гандон. Мяу. Бля. О, так, хорош. С жиглом у меня зусім сяброўства не ладзіць. Ю, ну тут. Что прицемок тяжковато. Эй. Кому ты пишешь? Ён агульны чат написал. Приходьте на Эй. Цікаве. Эй. Не, ну он может, конечно. Даже на первое место. Мишки, да. Ну, конечно. Уф. Не, я пока экономлю. Гранаты идут нахер. Ну куди ти подва... Бля... Зараз на тут усіх тут покладуть. Хорош. Чекай, ее тут это самое. Блять. Набрали. Да кто? Где? Что? Ну, напевно, не поспею задефюзить. Перемога. Хлопці молодці. І то я там безкорисний. Ніхуя нічого не зробив. Ну, first лучше нам... Еще экономлю. Окей. Так динамит пошел сюда.
Ну, а як же ж. Ёб твою, блядь! Хорошо, пригожие ножки. Мальчина. Что показал? А, боже, это болотяный нахер пошел. Ну, ага. Бляха, а можно было ранее метку кинуть? Я просто слепый. Мячик! Угу. Не знаю, на Б. Хотель Аурора. Мячик. Да, бляха, я так не звернул уваги на скрине. Заповоленный каток, ладно. Просто побег помирать. Ты контролюй скрині, зараз прийде, насує тобі. А, ладно, можеш не контролювати. Вибач. Дарив напевніку. Хорош. Але у нас вибуховки є ще досі нема. А, там... І він сам застався. Щоб роздіває їх. Ага, где? Ух ты ж, я. Ай-яй-яй-яй-яй. Бомбола. А что я написал? Я не... Алипние Курмуан. Что? Come on, you'll jump. Deploying flashbang. Ну куда ты, блядь? Я просто боялся стрелять за то, что он передо мной там, блядь, подяется. Ай, волна. Своему не стрелять. Хорош.
А, это ж получение херня. Ну ладно, ФАМАС так ФАМАС. Let's make this right as rain. І що я міг глядеть? Блять, наших уже полову вынесли. Ну як так-то? Ну ще на Б? Ну-ка. Ну куди ну летіть? Ну ніби ж норм той ФАМАС то був, ну. Боже, ну і розкид говна би. Єбане. Просто затиснув і все, і проєбав, промахав увесь боєзапас. Вибач. Лучше. Да хуй ты не заскокиваешь? Где? А. Ой-ой, я не перенабился. Боже, як мы одного ніяк не можем добить. И чё он добил? Ой, жах. А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Let's go. Ай, мяй. Да ёб твою, ты заскокивай-то, ну. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Laying down smoke. Ай, блять, я так и думал. Хуйлись. Якраз таки туди дінівся. А, ні, вибуховку тут скинули. Ладно, я не бронять, добре. Grenade out. Throwing flashbang. Counter-terrorists win. There you go. Хорошо, хорошо. Але нам 3 раунди просрать і все скінчиться, все те добре. Let's move out. Deploying flashbang. Flashbang. Grenade out. Deploying
Так ти думав, що зараз... Що прийде? О, де? Хорош. Блять, ну конечно. Ну, наебане. Шкода, шкода тімейта. Відповідно, шкода нашу поразу. Да ёб твою! Шо МГ? У меня не лапки. Мі. Каваніна. Бля, я на уще у трох тут. Хлопцы! Эй! Хорош. Бля. Ага, добре, добре. Ну, ми хутко просрем праз один раунд. Зараз присираємо гэты, наступний і все. Хорош. Ну ладно, може не просрем. Дефіза ні у кого нема. Ну ладно, пойдем паси. Да блядь, тут позаду, ты шо, слепые такие? На броню не хапело. Говно. Рука на обіду разностайность. Ага. Мою улюбленную тактику вирішив використати. Ладно. Ага, так, наших там забили, короче, примач тут. Иди. Сука, я спалился на гранату. О, божухна. Я у смаку забил. Ладно, знову на Е. Або на мід може.
Ей. Ні. Все ж таки усі луки, весь вирушняк на Б. Throwing smoke. Ага, і вони навіть не зайшли на Б. Чекай. І там вирушняк. Та сука, кулі будуть істі. Throwing a grenade. Flashbang. Ну і поїдеш, напевно. Counter-terrorists win. All right. All right. Go, go, go. Grenade out. Подалося. Throwing smoke. Smoke. Ну що у мене? Не смог. Flashbang. Да ёб твою. Давай. О, добила. You're right on. You're right on. Пише Граэль, та ти що? Що, я не палиться, каже на Ей? Sneaky beaky like. Терористи? Цікаве. Ну ладно, приймаю тебе. Бір. Лошари. Навіщо ви казали, куди ви йдете? Deploying flashbang. Та що ти робиш, блядь, зі своєю флешкою? Давай, ну. Бля. А, ну їх один застався. Чекай, там хтось вже кладає. Ага. Давайте, хлопці. Бляха, а що хули ви без дефюзов? Ну серйозно? Там болотяна горить, напевно, зараз. Ти що стріляєш, блядь? Давай дефьюз, нікого не засталося, ворогу. Куди ти там стріляєш, шиз? Молодці. Да. Let's go, fellas. Бір. Throwing a grenade. Throwing flashbang.
Кого там стреляли? Когось почув. Ой, ёпта! А, вунь що крила означає, це коли у повітря забиваєш, до мене дійшло. Я подскокнув і голову дав. Ха-ха. Давайте, хлопці! Нехай там болотяна горить, але у нас так само болотяна. Бля, ну ГГ. А може і не. Та я хоч щось здоров'я, ну, это дупа, а є ще вибуховка вже. Так, ну я на її заклав. Ну куди ти йдеш? Хлопче, ну ёпта. А, в його є дефьюз, ну мало шансів, не поспею просто. Да не! Это было так побач! Та перемога. Ну все, ГГ, уже не поспеешь нихуя. Хіба що смог треба загоді кидати. Угу. Бля, Амаль перемогли, сука! А, еще не все. Охуенно, блядь. За шоку себе запхай. Увесь вирушняк з іншого боку. Чи то ні? Ще? Блять, один здоров'я, да що ж ти робиш, падла? Ничья! Да ничья! Да иди ты, перду, мы Амаль перемогли! Курва! Ага. Я так хотел, каб того этого болотяного дупер порвалося. У меня даже 14 фрагов, непогано, але все равно я на апошнім месте по демеджу. Так, добре. Все, з контроль пакуль скончуємо. І йдемо зараз те саме Віверхіра. Музику пакуль... Не, напевно, чергу я вже відключаю, каб його те саме не накаплялося нічого. Так, ну, я калі на лоточок пайду, вже не зараз, бо я хутко усуся. Зараз мені треба змяніць... Я назву не буду змяняць. Так, Віверхір. Як там ти завівся? Expeditions. Так. Expeditions. Тебе треба на стриму глянути. Ой, боже, тут. Все. Що там червоне? Бляха, яны змянілі інтэрфейс? Ці што? Малады плын. Знайшлі, курва, час змяняць інтэрфейс гэтай ютубаўскай хуйні. Ай, боже. Так, Віверхір. Expeditions. The Friendship, ці просто Friendship. Ладно, будь я нехай. Ой, Friendship написал. Friendship. Категория, ёпта. Все ж таки The Friendship. Сколько так. Захавать.
Friendship. Ну, там все ж таки про Зейда. Ох ты ж, ёма. Так. Категорию изменил. Теперь фон. Ой, матка боска. Вака-вака. Гэта нейкі гэты самы? Божух на Пакман. Вака-вака-вака-вака. Блях, это те той аватар в зимовом капелюше. Так. Усё, я хутка буду. Мяу.
А я щось навіть того алерту не почув. Євнає, світаночки. Дякую, Вічик, дякую за підтримку, рада бачить. Мяу-мяу. Мы тут гэта потусили у контру, тут сёння нейкі упораты, щось крычаў зашмат. Актыўны быў. Так, ну нічого, я сабе зараз гарбаткі заварыў, буду супакойвацца патроху. Так, Фоксі, зараз залятаю у Discord. Так, все, у Discord. Так, все, запускаю гульню. Зипская. Так, браузер можно зачинить, не самой справе. Бо неяк щось волка ў дупе была. Але скілу гэта не дадало. Все равно. Терпеў як мог. Под конец на щось і рабіў, нібыта хер яго ведае. Ну, даст мне больш звычная мапа, мне тут прасцей троху. Боже, на що я так лагаю? Ну. Так, гульня, захопіся, будь ласка, дякую. Так. Що ти там у Discord заходиш? Чи ти запускаєш, може, стрим? Так, запросити. Invite a friend to play we were here, the friendship. Ачивка навіть є. Так, спотик я не бовну. Вот что. А, это стример бот, як завсёди каже. Херню всілякую. Так. Ніби відключили замовлення. Туди. Просто офу, то есть ботик. Я боюся, що нам там засталося усього трошку там не пройсти. Вона ж там казала, гэта апошняе выпрабаванне. А, боже, ну гэта ж нам трэба зараз сляпу ісці. Камусьці з нас, камусьці весці. Пригнаў. Talks of escape. Что это было? Где там Фокси? Ну так, escape. Shop our new collection now. От же ж нетерпляча дупа. Ты у мяне сёння голка ў дупе. А що ти там скидала? Гэта по типу на таємного Санту, ці то що? Ні, це ти робиш вішліст, щоб тебе не зайобувало, що тобі купити, що тобі подарувати, там на день народження, на Новий рік і всяка така херня. Я тобі просто опис вирішила показати. Ти поняв, заради чого я тобі той опис показувала? Не зовсім. Той самий кіт, який робить ги. Той самий ги-кіт. Ну той, що стікер я постійно скидаю. Блять, там вставити нічого не можна, я така, ну, хоч так напишу. Той самий ги-кіт. Все. Тепер зрозуміло, Там уже ж потрошку збирає на 12 Я тобі постійно всюди пишу той самий гікіт. Не можу зав'язати цю емотку. Да. А по графікам я тобі, бля, щас розкажу, і ти уїдеш. Ну, як завсёди говно. Бля, треба м'ютиться, я бачу тут. Ті що? Не люблю. Не люблю. А, нормально. Сейчас я тобі графік зачитаю. Ахудеєш. Блять! Сука. Не туди. Пу-пу-пу. Так, по-перше, анонс. Друге. Ти запустила?
Уже, да. Угу. Так, добре, тоді. Тоді треба туго зернуладити. Ладь. Ого. Так, де там де графік? Мені ж цікаво, що там за футболочку мені подарують. З 2 до пів 6, з пів Мгм. 1 до пів 8, Угу. і з 11 як мінімум до 12. Херня. Не. І це ще нам рази 2 точно змінять графік. Я сижу в ахуї, бо по факту у нас світло буде за день 4 години. По цьому графіку. І я така, приємно. Що? Алло? Що? А, просто зникли раптовно. Тікос, привіт! Да, банворди, ну я поки що нічого не бачу від тебе ніяких банвордів, тільки матюки. А матюки у нас не банворди. Так, кинул запрошення. Зараз глянемо. О, нарешті слово доєднатися. Да. Мені не треба стукати. Коротше, я сьогодні в хорошому настрої, не дивлячись на те, що світла майже не було. Я щось, сука, замерзла. Уф. Мгм. Так, щось воно мені показує білий екран, але поки що не загрузило. Ну, я ще чинил у тебя, Кенс. А кінце чиніло. А, Але ну, білий екран. Я нічого не можу зробити. Да, могу Сейчас посылку спробую. просто скинуть. Не надо мені ж посилку. Душимся с котом. Ага. О, щось со 2-го разу пішло, щось грузить. О, есть. Все, ставь шерим в чат. А в мене ще Що? грузить. А ну ладно, похеру. Я ще й знижки на сапки включила. Пштет, руки. Боже, а я забывся, треба їх включати вже. Використати. А хіба До ти кінця зараз не года. можеш увімкнути? Не, ви ж стриму не. Это уже будет светлее. Не. Просто вмикай там на години 4-5. Но. Пішов двіж. Простіть, привіт. Боже, як я люблю паштетика, ви б знали. Степан у Степан у чаті. А, Путила. Нехта Путила, Степан Путила, один со стваральников нехта белорусского канала і новинами будь готові усім, які вельми актуальні були з 20-го года. Нічого не зрозумів. Ну, Так. А мы хіба не прошли эту штуку? не, нам тут... Точно. Ага. Oh. Oh, man. Oh no. Oh, no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Хто пойде? Я. Треба тобі. В кокі робіть, а там же ще якраз таки одне з випробування, коли ми будемо брати золото, як один із маяков тримати, треба буде пройти по скокових. Ну ладно. Ну я пам'ятаю, ми на них взагалі ти застрягли. Ти забув? Ну, щось по типу того. Боже, а куди я прийшов? А де той бок? Боже, я щось... Кудись мені не туди понесло. Во. Я Держи. по колу прийшов. Зараз, дай я хоч вийду на пляцовку, бо я по колу відбіг. Я ще трохи наперед, потім направо. Давай направо. Ну, щось на кшталт. Стоп. Ага, так. А у мене все орієнтир є. Угу. Вперед? Так, трохи правее возьми. Угу, можеш йти. Гэта щось парку розваг іде. Так, чекай, переходжу. Специфічний Угу. розваг. Випробування менавіта для двох особ. А скок!
Ух ты ж, хорош. Давай, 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 бежи. Фу, блядь. О, ледь не всралась. Сюди ж? Так, маяк. Но у некоторым 6 так. Клоуна. Так, ровно. Стоп, право. Ага, давай. Кіт, я ще щось пам'ятаю, понімаєш? Ну, в мене... Ну, все ровно. Тю-тю. Стоп, стоп. Ага, ось сюди. А, ну ладно. У меня чомусь закрасла твоя анимация. Так, стоп. Давай у Паши Семенова. Только не спешайся. Та чекай, мені треба чашки зі столу прибрати. На. У любым випадку наперед зараз не йди. Треба буде проскочити, каб поскокати на місці, каб змінилися Я пляцовки. бачу. Я бачу, що пляцовки нема. Ти не повинна їх бачити вогуле. Я їх бачу. Де вона? А, ти не бачиш, коли я не буду, куди я не буду тісти. Добре, вставай. Чекай, 180 зараз буде на перескокувати. Ну туди. 180, кажу. Ага, Туди? ось у той бок буде так. Ось скотч туди. Заскаміш, а тримаєш по дупі. Ну, я кажу, як йо. Во, бачиш? А як уже тут перескокнеш, тут уже твоя справа. А зараз назад доведеться. Чекай, як скочила, я ще раз туди ж. Опять? Ну так. Інших шляху нема. Бо як руки. Давай наперед. І ось так. Тепер скоч Бояга, туди. привіт. Ні, ось ти слушай на керунку взял. Ага, так, туди. Так, налево. Угу. Униз. Ну, короче, угу. Во-во. Блять, я ну просто здекується. Да по 6 минут зараз. Секунду. У бок Я по собі 6 тебе минут. вимкну. Та прибуде з вами Світлана Іванівна. Вона буде аж 2 Боя, години. привіт. Мама, конечно. Ну так. Ну, Олег, мені нещодавно дали і скоро знов заберуть. Дороги, бояга. У бок по 6 минут, кажу ж. Та почекай, кажу, мені треба телеграм вимкнути, всю цю хуйбябіну. Oh, you touch my la-la-la. My ring-ding-dong. Блядь, нахуй ти це згадала? Боже, я хочу зброю переключити, дайте мені мою М-ку. Да по 6 минут, это... Ось, так. Так, тепер... бляха. Не, у супротивний бок. Угу. Блять, это здек, знову до по 6 минут. Чекай. Не, все, я зрозумів. Это я лашпеду включаю. 90 в левый бок. Я ж кажу, орієнтуй. Ось туди скоч, давай. Ага. Так. Не, ровно. Угу. Так, вправо 90. Куди? Угу. Да ні, туди, ну просто скотч треба. Ну. А в мене кнопка чомусь не протиснулась. Зараз. Я натиснула, а воно не протиснулось. А ще я дуже хочу вибачитись наперед, якщо що. Типу, я п'ю газіровку, а я не завжди її добре переношу. Тому якщо почуєте дивні звуки, ну, excuse me, блядь. Excuse блядь. Very excuse me. Але, ну, блін, газіровочку я дуже люблю. Хоча я її не дуже часто п'ю. У сенсі. You touch my la-la-la. Блядь, почти, это шо? Ну на вождь. Уга-уга-бамба. Уга-бам-бам. Уга-уга-бамба. Так, що таке? Я знову не в той бок, напевно. Во. Здорово треба. Давай. Угу. Все добре. Сором? Все добре, іди. Трошки ага. Давай. Стоп. Ага, давай. Угу.
Добре, так, переходжу. Та йди вже, ну, калека. Ой, боже, почекаєш. Покулі тут это. Я знаю, кіт. Ой, я знаю. Мама. Кок? Блять, нормально. Это мне Ну, побегать, да. ну... Ну ладно. Ну, бачите, жахіти. Блять, я наче з дитиною граю. Ну що таке? Ну, самому хочеш, зайняла. Іди. Ну, дякую. Ви можете квиточок спочатку пройти? Так. Ми, до речі, ні разу навіть до срібла ще не дійшли. Так ми і шлях-то не пройшли. Треба шлях пройти. А. Боже, а де мені? Наверх. А до речі, ти на початку протискаєш маяк? Да. Добре. Зараз чекай, мені ще тебе знайти треба. Ой, блядь. Ой, я вже й забула, як хуйово воно тут виглядає. Да, йди, молодець. Угу. Бам-бам. Стой. Давай, давай. Дороги, Олександр. Готуйся, давай. Да я ух. Там просто таймер є. Угу. Я веду, я ж тобі по таймеру і Так, кажу. чекай. Я пам'ятаю. Ой, чекай. Ну ти там пройдеш, да? Так. Так, ну керуй тепер. Ой, блядь. Ну підстрибни. О, Ага. пляцовка єсть. Тепер вона буде в ліву сторону в тебе. Угу. Сюди. Давай, да. Прямо. Так, ось так. Хоча підсвічено в іншу сторону. Ну давай, пробуй вперед. Ні, Ось сюди. от вперед, да. Да, нет! Куди? Ну, да. Угу. Угу. Да. Давай ще вперед. І тепер, да. Де Мгм. дивишся? Ого, пам-жбам. Типу, в яку сторону світяться лампочки, в таку сторону воно і піде, да? Так. Ну, то ще улічують, що інші пляцовки, можна перескочити на іншу пляцовку. Ось як ти зараз зробив. Фурбояр, так. Да, але ну тут просто поруч з тобою нема жодної пляцовки. Розвернися назад. Назад. І ще. В сенсі ще. Да. І Сюди? вставай вперед. Угу. Оп. І знов вперед. Тепер в сторону повернись Ні, назад, не в ту сторону. Так, стрибай. Так і по колу зараз пройшли. Давай вперед стрибай. Вперед. Я просто намагаюся зрозуміти. Вони трошки по-різному двигаються. А тепер повернися праворуч. Угу. Вперед. Треба перейти на іншу пляцовку, яка там. Ну, давай, Я не вище по колу давай. ходить. Да, вперед давай. Угу. О. І ще вперед. Ой, блядь. My mistake. Могу назад. Чи куди? Ні, давай в сторону осьмінога. Угу. Да. І ще туди. Я ще раз, добре. Тепер в сторону виходу. Десь міноготі? Да, де ти тільки що був. Не до вісьмінога, не до восьминога. Откуль скочу? Угу. Да. І ще. І ще.
А тепер правильно стоїш, давай, пригай. Угу. І ще. Є. Я не лошара! А тепер Так. чекай, там прорва. Угу. А ось так? Блять, чекай. Я намагаюсь понять, як тобі. Ти маяк бачиш чи ні? Так. Ти дивишся на нього. Підійди до нього. Кого? До маяка. Можеш підійти? А, ну так маяк-то я вже протиснув одразу. Escape я Ну скажеш? тоді йди туди сразу, в ту сторону. Ні, не йди туди, прямо йди. Від маяка прямо, блін, наверх. Ну ось сюди, ти сказала, що прорва. Підійди до маяка, пожалуйста. Так, маяк. А тепер повернися ліворуч. Сюди? Йди прямо. Да. Ні, стоп, блядь. Ну ти сказала, ну йома, я тебе перепитав кілька разів. Ну там я просто не бачила, що там ти занадто біля прірви стоїш. У мене там прорва була. А у мене там прохід. Ну, враховуючи, що я ж дивлюсь не прямо In and out. біля 20 тебе, minutes adventure. Мгм. то я не побачила, що ти в прірву йдеш. А що не притискається к говно? Ну, бо я ще тут. Мгм. А, Ку-ку. Що, підеш? ну, коли дозволиш, ми бачиш, то вирішили. Понятно, блядь. Не, ну хочеш, погнали, я знову там буду керувати. Іди. Кайфуй. Точно, що кота запустили. От точно, що кіт. Аби по пляцовкам пострибати. А як же ж? Чи не туди йду? Так. Ой, де ти там? Я уже коля Хіба він пляцовок. вже все пройшов? Йоп твою в сраку. Куди ти так рано? Що ж таке? Угу, молодець. А, не туди. Так, а тепер... Ні, в другу сторону. Сюди. Да. Мгм. Тепер повернися до виходу, да. Да. Угу. Бачу пляцовки стрибає. Угу. І ще. Да, тепер до виходу. Все. Ізі. Стоять тепер твою ізі. Трошечки до маяка підійди. До маяка. Все. А тепер іди вперед. Ось так. Да. Так справа в тим, що пляцовка є на війні, трошечку правій. Я її бачу ніби. Там Може- маяк зверху буде. Зверху. Да, іди. О. Ні, ну ти тут. спригнув. Ну так, я ж казав вже. Ну А зараз. мені воно однаково, на одному рівні. Е. Ну, тобі треба хвилі обійти. Вперед. Ну, так, а тепер мені треба розуміти, ось коли, Ти їх не ні. бачиш? Яны у мяне ўсе на ну усе гэтыя запоўнены хвалями. Так, коли я скажу, ідеш прямо. Угу. Почекай. Бігом. Бігом. Да якой до конца ці не мне трэба разумець іх там 3 глядзе 3 лініі хваль, а яны ў мяне ўсе запоўнены хвалями. А ты бачиш, дзе сапраўдная хваля, трэба неяк адзначыцца 1, 2, 3, там ёсць сіні. Коротше, в мене йдуть хвилі, і вони дуже швидко йдуть, і між ними є проміжки, і через які тобі треба пройти. Ну так. Прикол в тому, що я просто не встигаю тобі сказати. Угу. Ну трэба просто пазначыць 1, 2, 3 ці ад мяне 1, 2, 3 адлічваць ці не вось гэтай лініі. Дзякуй за пачасну кіўнаюсь. Блядь, а як я сюди вийти? Як я сюди прийшла взагалі?
Давай, може, ад мяне, то бок бліжэйшы да мяне была б 1, наступныя 2 і наступныя 3, то бок ты мне казала, А каб я давай перабегал. просто буде початок, середина, кінець. Ты дольше это будешь вымаўляць, падаецца. Ну як ведаеш? А випустіть мене. Я випустилась. Калі хочеш, могу сябе запусціць. Ну ладно. Ні, з хвилями я їбатись не буду. Сам скачи там. It's not my trouble. Бля, я сподіваюся, що я захопила екран, все ок. Треба перевірити. Привіт. Да, працює. Працює! О, Олександр Дзіс, добрий вечір. Форт Боярд. Я дуже вибачаюсь, в мене типу один монітор, тому я не завжди дивлюся в чат, і якщо що, просто натискай нагороду, там скрімер. Дай зарано я скокну, 20 ладно. лисичок. Занепокоївся. Що? Я тільки прийшла, мені знову уходить. А я у папярэдні раз я між іншим гэта сам там праскочыў гэта ровно. Я ось спадзяваюся, що зараз так само атрымаецца. От этот самий скрімер. Ох, ти ж ні холєри собі, хто прийшов. Яська, до руки. Пустіть! Яська, май совість, приведи своє кохання. Ти Ну, нас познайомив. ну. Обіцяв. Мой модер прийшов. І ми. Ну, по-перше, це мой Ну, так, модер, так, і вже так. потім твой, так що не привласнюй мені модера. Гетя шалевший каточек обклался там модерами, а моего единого намигается сперти. Ні. Ошалела ти дупа. Пухнаст. Стоять, де ти там? Де ти там вообще? Я тебе не бачу. Оп. Він уже, блядь, по пляцовкам стрибає. Ну, праз минулий раз я так і зробив. Я просто на реакції на самої справі можна провести. Як нашої справи? Непогано. А ти що? Куди нам? Праворуч. Угу. Вперед. Не. Так, бля, я ж... Я думав, ти орієнтуєшся на той, куди я гляжу. Дякую, Яська, добре. Катя, що ти дупа? У нас Хочу навіть ДНД було у понеділок, ось уявляєш? Ти ось не бачив. Цяче пухнасте дупа, так. Катіне. Яська, ён у контру пайшов нарешті. Ну, ось, до речі, ось якраз таки перша частка нашого сьогоднішнього стріму була контри присвячена. Прикинь, у контрструк пайшов. Зараз я у чат зайду. Секунду. Мишка. Тут хоча б музика не зайобуюча. Ну так. Так, де мій чат красивий. Ой, справи. Що справи, що зліви? Світло вимикають і ще й вимикають. По факту, у мене світло є годин по 8 в день максимум. О, гіперреактив! Дякую за третій стрик. Погано. До речі. Секунду. Третій стрик. Той самий гікит. О, 50-й, та сюди. Його, дякую. Так, ша.
Якщо б я пам'ятала, звідки на мене люди фоловляться, особливо з яких рейдів. Ти сам вже шукаю Ну, щоб на щось. щось було кукуху пихати. Ну, знаєш, у мене так. У мене, коли немає світла, я сплю. Тому мені похуй. Ну, график, я конечно, сплю, бьется капец. А на мобільному інтернеті я просто читаю, по факту я беру, вмикаю частину, воно завантажується, я вимикаю мобільний інтернет, щоб воно так багато не жерло його. Прочитала главу, включила інтернет, поставила вподобайку, переключила главу і все. І знов так само ліворуч. Сюди. Угу. Да. І ще. Праворуч. І ще. Прямо. Не-не-не. Блять, ладно. Зараз будеш по колу стрибати. Ну ладно. Куди, до голови осьминога? Да, туди, да. Є ще. Назад? Да. Молодець. Іще. Іще. Ай, що ти залагала? У мене хуйня залагала. Зрос? У мене так само було. Ну же ж курва. Курва! Бо мені тепер знову, блядь, полщ. Ну. Я тебя ненавижу, курва. Ні, ну чат, ви бачили, ну залагала. Я не тобі. Ну, давайте коли світло. Да, мені так ридно. Що було Мені вночі? пахне пельменями, не але мати питала варити рис і варити пшеничну кашу. Я хочу пельмені, да со сметаночкою, геть тут так смачно. Ні, ну пшеничний не відмовився. Я ненавиджу пельмені з майонезом. А я наоборот тільки Алло. з майонезом їм. Спробуй со сметанкою. Так, Просто вятомая так. со сметанки, ти... З майонезом я на жористі, як то кажуть. Да ні, я б не сказала, навпаки, зі сметаною. Ти не справжній каток. Чому це? Ти, фальш-каток. В сенсі... Ось так, ось ви чуєте? Ну що за... Жах. Горчиця і кетчупа, що? Бля, фікус, коротше, твої смакові вподобання, це просто моє засудження. А я на роботі, коли світло є, чи сплю, бо вночі і днем спати не міг, бо робота, блядь. Ну так. Ну, тоді я можу тобі тільки порадити або читати книги, фізично брати там в бібліотеці, якщо не хочеш купувати. Да, воно ще існує, прикиньте, бібліотека існує. Або в когось позичати там, ну, коротше. Ну я ось Ну, покуль 4 дні сидів, ну присвячить читати такое собі. А я не кажу при свічі. Можна купити от реально акумуляторну батарейку і якийсь ліхтарик. У нас, до речі, в Аврорі продається, коротше, лампочка, яку вкручувати в звичайні світильники, але вона працює на батарейках. На одній одна або пальчикова, або мізинчикова. АА ілі ААААА. Це так дивно. Найкраще снадійне. Ну, як мінімум, ти можеш. Або пауербанк із телефону. Я з телефону читав вже давним-давно, то я мені норм було. Ну, ти бачиш, він каже, що для нього, в принципі, читання це снадійне. Кіт, ліворуч! А, ну так йома, ти тільки зараз це сказала. Уперед. Уперед. Праворуч. І ще в ту сторону. Ровно, ось куди я гляжу. Да. Угу. А тепер прямо повернися. Не праворуч, прямо, да, давай. Угу. І давай до виходу. Давай так, я гляжу сюди, то боки орієнтуємося. Право, середина, лево. Ось куди гляжу. Да і тобі то ж саме буде. Право, середина, лево. І будеш казати, де вольно.
3 хвилі підряд іде? Чи як? Ну, я не усе. Ну, у мене просто хвалі йдуть заповнені. Ну, усі 3 хвалі разом йдуть. Добре, усіх- зараз я стою. Угу. Зараз пройде пройдуть ті, які ближче до тебе. Що, Кажи в другу дівольне сторону? просто. Право, середня, право, ліво, середина. Left, right, mid. Середина, худший. бігом. Блять, я дурань! Вибачте. Спасибо. Не пробег. Ну що, научимся. Але затримка все одно в Діскорді є. Ну так. Не, затримка це річ у мене в голові. Ой, я тебе розумію, того що там дуже складно зорієнтуватись. До речі, які в тебе плани на завтра? Ну, коли Дід Максим... ну, він просто не писав, спішись. Короче, отой, я понял. Ну, і герої, напевно. Окей. Що, які я пропоную? Тільки не Сондик. Ну, подушитись. Так я сумніваюся, що тут зосталося чогось шмат. Ой. Сумнівається він. Ну так. А де шанс того, що ми у цю локацію сьогодні пройдемо? Ага. Стрибай, да. Я тобі скажу, коли. Та й не Давай. треба. Мяй! Божухни, я вже психанув. А так я просто, звичайно, тут на Рексі проскокую. Давай. А просто там у мене ж часики, то я тобі можу сказати. Я еду. Ну там просто ніякої затримки, я не дозволяю мені перескокнути, коли там зміняється. Просто учасно натиснути. Змінився порядок. Праворуч. Прямо, вперед. Ні, Да бляха, ну... не той. Фуксі, для мене прамах — це то, куди я гляджу. Я ж тобі так само казав, мене це твій напрамах. Не дойобуйся. Ні. Мій мозок, як в тебе на хвилях. Зараз. Лампу вже купив, тільки якому добрати. Ну, насамрэч, для мяне добра надзейна менавіта было чытаць з тэлефону, бо там можна чорную тэму. Ну, канешне, яно шкодна для глаз тут нібыта, але з цёмнай тэмай там на мінімальнай яркасці. Ти нажмеш чи ні? Божух, я щось чекаю. Яно яшчэ больш присипляє. Я не Але знаю, я вже у мене габлінувався. з чорною Що? темою я ніколи нічого не змінюю. Я ненавиджу білу тему, блін. Це якісь збочинці з нею сидять. І по факту, до речі, наукою доведено, що більшість людей сидять з чорною темою, а ті, хто з білою, мають якісь проблеми. Но ранее, Кожен між раз я іншим, люблю покуль були тему. 95-98 івенти, до уключно до XP, і нам було основним білі теми. Не як жили. Пекло. Но... Це така гавніна. У мене, наприклад, вінда з червоною темою. У мене чорної немає. О. Да, у мене мишка червона, курсор. Ліворуч, да. Ліворуч. Сюди. Да. Угу. Ну, я вже ліпій перепитаю, може. Угу. І ще вперед. Тепер праворуч. Угу. І ще. Ні. А хоча. Блять, да, я помилився. І що, вертатися десь миноги зараз. Ага. І ще. А тепер взад. Угу, і ще. Ну і пішли до виходу. Блять, маркер упав. Секунду. Червоний там. Проблема в тому, що мені під лампою нічого робити. Я однорила навіть свої там малювати. Думати не можу. Ну, тоді ось з телефону і павербанк. Ну, читать. Ой, телефон... Немає зі світлом, що робити. Береш і прибираєш.
Ну, та уборка, яна будзе вельмі якаснай у двукосях, тое, што ты палову пылу просто не пабачыш. Нормально. Такі сурагат спілкування, як тут щось мені мізки на місці тримає. Ну, ось. Та, блядь, що ж таке? Я гэты асацыяльны каточек, мне вось гэта самае то. Де не побіжиш. Мгм. Раз, два. Побіг. Середина. Іди. Тепер право. Бігом. І середина. Право. Ліво. Та бігом вверх іди. Середина. Все. Ой, єбать, Ізі. такий стрес, ну нахуй. Тобі, блядь, ізі. Так это сарказм. Так, що тут? А ти молоти не бачиш, які літають? Не. О, нам пизда 4 молоти треба пройти, як в Індіані Ага. Джонсі. Я, падаецца, бачу, дзе яны. Вось, ён прыкладна вось тут Чекай. лётае, а я нават яго чую. Приходь. Ні. О, стоп. І давай. Стоп. Угу. І давай. Стоп. Давай. Стоп. Ізі. Там маяк. А Що тут... тепер? А я тут можу пройти. Чекай. А у мяне тут порожнє все. Ой. А тут, коротше, іде як в американських гірках хуйня, але двері закриті. Я не знаю, що мені щось треба протиснути. чи що. Ёбаны. А я не бачу Да. нават куди ісці. Вось я гляжу на маяк. Куди? Право, лево. Та чекай. Угу. А ти маяк натиснув? Маяк протиснув. А зроби крок. Ти бачиш оці американські гірки чи ні? Я не бачу нічого. Вперед трошки піди. Чуть-чуть. Ось сюди? Потрохи, да. Ще потрохи. Ага. Ой, я, падаецца, здагадаўся, там камень за мной будзе каціць ці щось падобнае, а мне трэба будзе хутка там прабягаць. Давай, іди прямо. Ні. Ось так. От, да. Іди, давай, біжи тільки. Ні, трошечки вліво твоє, да. Моє лево. Во, стоп. А тепер іди... Блять, ну як ішов вперед, не вліво. Вперед, но не вліво. Ну, як вперед ходять. Стоп. Да. Ось сюди. Да, іди. По чуть-чуть. Орієнтуйся все ж таки, куди я гляжу. Гэта зараз важливо буде. Давай, бо тут заворот, тому обережно. Трошечки право. Угу. Ось так. І ще право. Угу. Їбать нахуй, давай бігом, бо там за тобою корабль їбашить. Куди бігом? Зараз... Ще йди, давай вперед. Стоп, праворуч. Давай, біжи. Блять, я ще й не все бачу. Куди? Лево? Вперед. Ні. Ліворуч. Давай, ще ліворуч. Вперед. Ні. Да, молодець, давай вперед. Чуть праворуч візьми. Давай. Стоп, ліворуч. І ще ліворуч. Тут маяк буде. Бачу. Праворуч, да. Давай, бігом. Так, куди І далі? вперед тепер. Так. Стоп. Ліворуч. Ліворуч? Да. І трошки вирівняйся. Куди? Да, давай, іди. Тепер праворуч чуть. І ще праворуч. Тепер вперед. Праворуч. І шуруй, давай, біжи. Праворуч біжи. Ще праві? Да. Ось так? Ти, блядь, по краю йдеш. Праворуч. Так? Дальше. Трошки ліворуч. Угу. І ще ліворуч візьми, бо з'йобнешся нахуй. Так? А я ще й ніхуя не бачу. Ой, чекай, блядь, мені тут пробігти треба, щоб побачити, що тобі сказати. Я поки чекаю, але... Ага, нормально, там єсть. Ось так? Іди вперед. Давай, іди. Тут ще стрибати треба буде. Давай, Бля. іди вперед, просто йди вперед. Угу. Трошки ліворуч візьми. Угу. А тепер іще чуть-чуть, Угу. і стрибай. Все. І впереді Так. маяк, і ми закінчили. Ух ти ж йоблена. З першої спроби, та ти що?
Щоб ти розумів, наскільки все було хуйово, за тобою тупо фігачить корабель. І Я постійно- корабель бачу. А ти чув вибухи? Ну, вибухи тільки перші. Да, а в мене постійно були ці вибухи, в мене трясся екран, і я не могла тобі нормально нічого сказати. А, А куди? Мені назад. так, і що тепер? Просто виходиш. А, во. Бачу. Ай, ну просто видається рандомний напрямок, скажи. Не туди. Дивіться. Ай ж... Дверы, чините меня, переможцу. Я кудись не туди пішла, чи що? Ні, все правда. А ну, припинили это святкування, люди спять навокал. Вибухає, ну тут. У нас війна, які вибухи! Ну. Мені двері зачинені, я не веду. А я не їбу, Ти- куди мені, я спустилася знов до корабля і все. Я не знаю, що мені робити. Зараз я повернусь назад, звісно. Нам, напевно, тікет треба ж отримати. Тобі треба Ну, вернутися тікет, там, да. де тікет. Ну. То, бля, я дурна. Геть припизжена. А воно не дає натиснути. А чині поспробуй двері, я, напевно, зараз з дверима. Угу. О, здорово. О, ну давай, золото повинне бути. Конечно, Ну, ніби усі, ми ж перейшли. всі маяки ніби закранули. Сюди, нахуй. В сенсі, сюди. Пігнали. Ізі. Maximum score in Siren's Curse. Як там? Achieved a maximum score in all trials and assembled the golden ship. Так що, тільки не кажіть, що це все. Мгм. Golden shit. Shit, якщо- motherfucker. Ну, якщо що, пиши, тоді в репу. Якщо це Ну, кінець. можна. Можна, до речі. Гук такий дивний, мені подається, що це сусіди там щось грукають. Він як так позаду гучить. Сюди на хвіст, но... То нам, блядь, додали якихось леблядів коханців, то нам додали тепер якісь руки, блядь, в кільцях золотих. Що за говніна? Это ось дизайнери ти саме. Дізігнер, блядь, я і то покраще буду. Bravo, dears. Браво! Ну, друзі, ось це ти, хто скругляє ви кути. пройшли 3 мої випробування. My 3 trials. Now come here and show me А тепер what you ідіть сюди і покажіть мені, що ви побудували. Без густу, говнину без густу просто. Без смаку, без густу. Я і моє будування в інзойки. Дякую, Алекс, що купив мені підписку. Ах так, у вас є всі якості легендарного екіпажу. with Ну, affection блядь. like that. You Такою дружбою ви здіймаєте великі хвилі. how big? Наскільки великі? Ну, це залежить від вас. You are ready. Ви готові. Я даю вам своє благословення. Off you go, dears. Вирушайте, дорогі. Попутного вітру і до побачення. Серйозно, це все? Я не ведаю, може там некое випробування яшчэ будзе ўжо... Якую яна нас рыхтавала, ці то што? Мене ці лебляді або гусі, ну просто виморажують жорстко. Дзіўна, дарэчы, чаму гусяў не дадалі яшчэ лебляdzяў, там же ж столькі птушак тут знаходзілі. Completed the trials and launched Sea Wortlist Vessel. Весело. А, ну, Ніхуя собі, блядь. Perfect Partners. Не чит. Crewmate Carousel. Думки. Crewmate Carousel, Maps and Markers. Божкна, мы выжили удвоя, та ты шо, неужели тут то першая гульня, где два живые, ободва. Captain Judgment. Perfect Partners. Thank you.
А що там за куарка? Ви зробили це. Вітаємо з виживанням в Here Expedition The Friendship. Гадаємо, ви готові до нашої найбільшої пригоди. Все? Блядь. Чекай. Де мой сканер куарок? Же говно, куди він зник? Він же Шістіть ще кеш, не оптимізація. Ні, я не буду то робити. Чекай. Мені зник у телефоні QR-код сканер. Какого хуя? У мене він знаходиться в камері, де фотографувати. Ну він був раніше на хаткеях, зараз щось зник. У матері він оце на хаткеях, там, де оце Wi-Fi включать, от це все, поняв? Сітка. Де він? Панорама. Так, До чекай, речі, а Кіт, що? а знаєш гру, де треба бути помічником патологоанатома в морзі працювати? Трупи розчленовувати. Mortuary Assistant? Я хочу. Да. Я хочу погулять. А, от я тільки хотіла спитати, а скільки воно коштує? Ну, не ведаю, може на знижках зараз та ні, звичайно, там десь щось 10. Або 100% знижку, я просто шукаю. Ага. Бляха, у мяне просто зникла гэта аплікацыя. А ты можаш куарку паглядзець? Мне цікава, що там. Сейчас. А, аб'ектыў, чакай. Аб'ектыў. Ці не? Ні, об'єктив ні, то гугловська хуйня. Не, працуе. А, Аб'ектыў. ну ладно. А, гэта абагулісь нашыя вынікі. А, мортуарі. Бля, да йди у Педру. 2 гадзіны 40 хвілін. Швидко. Я зараз у чат пічу закину. Эту спасылку. Assistant. В Америці він коштує 25 баксів. Скільки нахер? А у нас менше 10 доларів. Чекай, а де Дешко, 25? є. Так, Mother може... Assistant в Америці коштує 25 доларів. А як ти поглядів, що в Америці? А, 12 тому що з половиною. Коли ти гуглиш, то А. воно видає тобі ціну в Америках. Зараз. У нас воно коштує 329, це менше 10 доларів. Ну, у нас 12 з половиною. А це значить, що, скоріш за все, тобі не зможуть це подарувати, Мгм. але спробую. Та може 100% все ж таки така не потребує. Ну, Уф. побачимо. Ну що, пишу я тоді Аліксу, піде він в репу чи ні? Так, Питаю так. в Яни. Так. Чатик, може хтось хоче доєднатися до репи? І давайте кажіть. без всякої хуйні і без душніловки. Так, репа, хуєпа. Блядь, ще перекласти треба. Англійська розкладка. Так, репа, хурмепа. Алекс. Та, ну, Алекс же ж працює, я думаю, напевно, вже хутко буде кластися. Не ведаю. Так у нього ж на годину менше, ніж у мене. Ну, надіюсь, що у мене, ну, я Трошки. раніше буде кластися. Вау! Репа, Ти хурмепа. бачив? Не бачу. Тебе Анікамела зарядив, дав буст каналу твоєму. Ти можеш тепер свої емотки якісь пододавати і історії публікувати. Що? У Яни через 7 хвилин вимикають. Бля. А що ти заразив? Що, кого, куди? Користувацькі емотки, це коротше, У себе ТВ? аккаунта. Да, в Телеграмі. Да, ти можеш свої емотки пододавати, і щоб люди ними користувалися, ставили їх.
Я можу написати, якщо таки не Вау. вимкнуть ОХЗ, але я ХЗ з тим, як багато вони вимикають. У 2:30 за те увімкнуть. Якщо будете грати, доєднаюсь. Ну, по-перше, я... Після 12 зазвичай. Чекаю. Язиком по... Так, ну треба буде повивчати По той момент, що дорогам. там... Скільки в мене в 2 вимикають світи? Чи скільки? Хочу доєднатися до репу, а того вкурного блазня, котрий не на своєму місці сів тепер це все. Ні. Це що якого? Так, я розглядав. Бажана лопата. Так. Я хочу доєднатися до репу. Одного курного блазня, котрий не на своєму місці сів. Тепер це все. Що? Чого? Кого? Куди? Я не пам'ятаю. Я ось сам, на жаль, не випустив думку. Репа. То я Так, тут підтікаю, категорію вибач. змінив. Алекс не відповідає. Так, чекай, вибач. Так, ні? Ну ладно. Ну що, все, отрымливается, мы скончили серию. А мені сподобалися вони. Ні, ну от оце не душка, а це... І ця частина мені норм. А до цього, блядь, така душка. Ні, ну хавай, просто коли починаєш розуміти загадки, ну ось, ну, аж муренно. Ну, коротше, поки ребом ми з тобою вдвох, Угу. Алекс не Ну- відповідає, а Яні я сказала, щоб вона писала на стрімі у тебе чи у мене, Угу. якщо в неї не вимкнуть. Так, ну я покуль запускаю, давай я покуль латочки, ось гэта ўсё, можа яшчэ хтось і падцягнецца, ўсё ж таки. А ти напиши, може хтось зайде. А кому? Може, А, Михайло чекай. зайде. Так, давай я напишу. Окей. А, ну да. Ну, ладно, я пойшов карці латочки хуёчки, напишу. О, блядь, да что со мной? Ну, каточек, ну хопить лаяться. Я зрозуміла, що ти пішов хоча по моїй манері хуйочки додавати і всяку таку. Ну. У мене тему хуєму, репа хуєпа, Жах хитра який. голова. А. Так не репа ж кажуть, а по-іншому. Репа Макітр, голова, вкурлений блазень всієї України у нас один. А, тепер беремо виключу, ви не зрозуміли, то посміхаємося. Так і зробимо. Що, я дійшов, карцею там... Називається Макітра. Напишу там ОТГ Локи, марки... Михасё, во. Кому еще? Ладно, пішов. Поки нікому. Там не репа, там якось по-іншому називається. Я вже не пам'ятаю. Блять, про що казати? Ну, настільки погана пам'ять, що я 4 дні намагалася згадати слово дискваліфікація. Прийшлось гуглити запитом синонім слова виключення і приклад написала виключення з команди. Бо до цього воно мені і вибоїна, і всяку хуйню додавало. І я така, що? Угу. Курваний блазень всієї України. Я не їбу хто. Чи ти так вирішив про Зеленського пожартувати? Ти типу з тих, що Зеленський у всьому винен, да? Все, і тіми. Так, що мені треба опис поміняти?
Слово на англійську розкладку міняти. Ненавиджу. Кажеш, не зрозуміло. Господи. Що я хочу собі бездротову клавіатуру. Треба було це додавати до віжлисту. Але ладно, і я не знаю, яку я хочу. Ну, я хочу якусь темну. Але я хочу червону. Ні, з третьої тіми. Напалю всіх. Господи, як там казав Ляшко? Я забула. Я забула, як казав Ляшко. Скажіть, будь ласка, у мене змінилася категорія чи ще ні? Бо в мене бот з запізненням про це каже. Ми за годину, навіть менше ніж за годину закінчили верхи. На. Все є. Мені подобається ця назва. Ням-ням. Це точно неможливо, але видно в мене в роду десь. От це кажу. А що фізично неможливо? Чого ти так сумніваєшся в собі? Рапахуєпа. Сподіваюсь, мій комп зараз не відлетить. Не нормально, ні. По пам'яті, що по цепочнику. Репа ще не загрузилась, тому і норм. Може вже 11. Ні, не хочу. Скоро світло вимкнуть. Фу. Головне встигнути зарядити телефон. Але вже стоїть, так що побачимо. Ну, як всегда, як тільки ми йдемо грати в репу чи в самодейку, я починаю їсти. Що? Ніхуя собі, цепешник на 90. Клас, шляхеди. Ням-ням. Ой.
Так, не спожав хоч зараз. Бачу. Ну, не ведаю. Так, У нас шляхи не летять, Алекс ще мовчить. Міхась, ну, я написав у чат, Міхась пакуль мовчить, Локі праз гадзіну, Маркі не будзе. Мгм. Киданули, гади. Ну, Маркі вже запозно. Локі там пакуль заняток. Спить. Я написав яшчэ я не Пойсон, Дейл. Мгм. Знайомий. Але Ну, мовчить, да? пакуль так само. Так. Без... Ну, може там відключення так само. Та усі мовчать. Так, Всі тое мовчать, захоўванне я, і можа, ніхто не кранаць мовчить. пакуль не буду. Мы так яго баранілі, таму, напэўна, новае. Давай. Давай з тобою окремо. Тільки підпиши, що це на двох. О, Алекс. А яно ж не підписується. Аня. Єбаний Аверлей. А він взагалі в Дискорді чи ні? Щас побачим. Що це Треба про Steam онлайн? перевіряти. Може ён там у доту ганяє. Може. Але що воно мені видно. Ні, в Дискорді немає його. Ай, да і в Steam нема. 30 хвилин тому був. Напевно, вже А, пайшов. ну, значить, ще не спить. Якщо 30 хвилин тому. Не, був. Все, офлайн. Я знаю, я ще кажу, значить, ще не спить. А. Давай, скажеш, як ти створиш, щоб я зайшла. А, так я створив. Я сидю, жду. Та нащо мені твої запрошення? Так, о, добре, нагадала, я знайшов тут помилку, що у мене надто тихий Discord. На этом Хто самом. тобі сказав? На стриму. А. Нічого люди не будуть страждати від моїх крейків. Алло, алло, базарять. Так, все, м'ютимся. Бів. Ой, єбать! А, да, з Дискорду вийти. Господи, Вів. Та тікай! Какай! Який ще не упорите. Що за херня? От ти голосний! А все. Чому это? Кажеш, Чому ж так? що голосно? Я тебе вже і в самій грі скрутила, і хру скрутила. Уй-уй-уй-уй-уй-уй-уй-уй. Ти вже забувся, якое там було смішне. Та ти штука. Не тое? А, просто ю-ю-ю. Ага. Ладно, погнали. Блять, не дав до... Так, у мене ж видно? А бля, гру не видно. Блять, чекай. Мгм. Стримеры, хурмимеры. О, Бум! Усі гэтым васком. куди погнав? Гусяў пагнаў. Уэ. Давай трошечку назад. Ага. Бемц. Уга, бэмц. Бам-бам. Бум. Кружки. Что за кімната буде? Нет, тут сели. Шо? Я його вже коцнула. А, так, погнали. Геть. Уга. Обнадоев. Так, чих, не бодяйся там в этом воздушку. Да. Працуем за хлеб и воду. Угу.
Оп, одне моє. Угу. О, ще одна какуша. А ти є? Раги, какушку тягну. Тут нічого не застало. Нема. Ніби що? А, так, логічно? Що там? Не, ну мы там были. Ой, что логично. Ить. Напевно, Да. телевізор варто затягнуть. Ні-ні-ні, щас, чекай! Няу. Чекай! Щас я її переверну цю хуйню. Блять, не переверну. Давай телевізор. Ні-ні-ні, нормально, воно стоїть! Воно все... Так ми ще й лучний просто не забираємо. Напевно, давай зараз вазок дотягнемо. Частково скинем. Блять! Блять! Хулера! Гаунина! Та я тут трохи зачепився. Блядь, я тут- Тихо, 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 тихо. Що, блядь, так говно стоїть? А може давай телек ми запхаємо внутрь? Ну так. Ну, тож. Ну і стой тут ось так. Ага. А, ні, ні. Чекай. Да нар, не повинен его Ні! рассказать. Розковяли. Та, блядь! Ні, не чіпай! Все добре. Хоч стоїть? А ось эту хурну я б... Не-не-не, не затягивай Я код в не ТЦ. затягиваю! Добре. Я хотела. Добре. Погнали. Ой, шукаєш, щось тут було? Біп-біп. Нема. Мені треба GTA фафа на вазочках. Ти заусюди треба фафа. Блять, ты что такое? Иди нахер! Иди нахер! Дякую. Блядь. Сука. Так, ледь. Я головне зіре відчиняю, на під двері підсунулась, уявляєш? Іди сюди! Поверни жопу. Ага, дякую. Куди? Ні! Боже, де я? Хто я? Уратуйте. Я манала. Чо з'їби? Ты ж хуйня не глухая, ну. Я просто випадково виліз, сука, мене за...
крадається, це капець. О, Яна, дороги. Ну что у тебя там? Ух ты ж! Передавай там витанки, пани платвишки. Дороги всем рейдерам. Карпаты, взимку. Брати вам. Карпаты, поїхати на лісничку, веснячку. Там ще купивши тур в Карпати. Можна так провести весело, корисний, цікавий час. Дійсно можна лише тут. Гори, свіже повітря, краєвиди, а що смачне? Їжа? Їде? Трішки гуцульської кухні і тур в Карпати вже підкорює найбільш працьовитих громадян нашої країни, які весь час проявляють себе в таких подорожах. Ладно, напевно, вже варто вивозить. І щоб доповзти до екстракшена. Уга-уга-бам-бам. Потому что о, что ж там гуляли? Яна, вимкнула, на жаль. Може доєднатися після другої 30. Ооо. Кривда. Не кривда. З твоїм досвідом. Без твоєго досвіду буде тяжко. Гаррі потеряла собаку з здоровим мечом. На стрімом время. Раніше не вимкнувся, ви ще грати не пішов. О, так, добре. Там Локі може через півгодини доєднається. Шо, ня? Заходь давай. Там мишка скамить. Ладно, зробимо по-іншому. О! Блять! Ёб твою! Ні, ну куди, ну ти падла! Ну шо, ну куди? Ну ви позаду йдете! Ну! Гнида котяча. Что ще? Там плащ приперся, він позаду стояв. Шо гніда котяча? Я тебе вирятував. Ми прийшли з котом Віверхір френдшип, щось там така херня. Expedition. І у нас часу по факту ще й година чи півтори, тому вирішили підбирати. Угу. А може хтось ще шати платвішки? Ну. Що-то фоксилось. Платвочка гралася дом на вари. Потім бігала собака. Жах! Котяча дупа. Скок, сюди, скок, боже. Шо Фоксі, блядь? Так. Фоксі, возьми виносливость. О. Шо? Я взяв тобі виносливість одну. Ні, нічого. Беру тобі виносливість, я взяв свій подвійний скок. Ну. А больше Тут є ще одна. Ну так. Ну там дві твої тобі буде. А я собі... Давай відпочинок візьму. Якраз ровно буде. Бер. Але як у нас будуть гроші, то ми маємо взяти озіка. Ой. Зараз. Чуєш, не будь Яною. Вчора грали, перш спробували цей скок, це виявляється така знахідка, бо я весь час думав, що це синя, це сміття. Ні, скок це чмуренна річ, я ось вельми подобається. А ще ж патроїни, може бути, четверони.
О, Яна, пояс дала. А не хочешь до нас? А что ты не берешь? А, это моя машина. Де ти, я не бачу. Poison Devil. Ян, не хочешь до нас? Так я же... Что ты? У нас две Яны. Яна, яка твоя, Яна, яка моя, ти умовно так кажеш. Та я не тим! Чатик, може хтось хоче долучитися? О, твій любимий мюзім. Будь не ладно. А що ти вазочок не береш? Ну, я зараз пайшов скочити. Використовують скок для корисних речей. Ти корисна реч. Ну, тут же ж на полічках треба шукати всяке говно. Блять. Гіпнотичне говно. Ага. Бля. А що я на затримки з приціл бере? О, боже, нарешті. А, все, качка. Чого ти мене на другий раз кажеш? Ні. Чекай, тут на полішках є ще є. Ну, погнали, будеш мені скидати. Угу. Ага. Зря. А я думаю, чого ти мене другий раз кажеш? Ну, ти явно не одна. Дякую, що Фоксі, лише одна. Хе-хе. Привіт, Олег. О, Олег, здоров. Бачили. Так, тут з гэтых полічок собрали. Давай гіпнотичне говно я затягну. Так, а що тут? Тут позаду ще покой. Аллилуйя. Ні холери нема. О май. Зараз, я яйка знайшов, зараз покладу в обич. Тікай, пиздуй! Там і качка, там і ще і монстр отой червоний. Які з головами? А? З головами які? Ні, червоний. Той, що піздячий. А, з молотком? Не твоє це. Отчепись! Да, з молотком. Зараз. Я тут сяду перепочину. Давай. Яшчэ вось я на гэты падвойны скок можна выкарыстоўваць все ж таки каб уцячы ад той жанчыны. Заскокнеш кудысь вышэй і ўсё, на смокча бібу. Бля, яшчэ одно яйка, та ты шо? Ага. Сука. Я яшчэ одно яйка знайшоў, напэўна, пойдзем на другі экстракшн зараз. Я бачила. Ну тоді я тут лишаюсь. Ну так. Ну яшчэ трошечку ранавата да Великдня. Не каціся мне тут. Піпега яйка.
Дуже класна штучка, як виявилось. Ну так, я ж кажу. Я ж недаремно так на його вока поклав. Ой, забувся. Ой, бо у житті такий тяжкий мех з грошима. Так, ну, що, треба шукати інший екстракшн. Екстракшн. Я, коротше, чуєш? Відповідаю на повідомлення в чаті, забуваючи про те, що люди мене не чують. Кажу, Олег, да, він шукає яйки, того що своїх йому мало. О, як же ж. Так, уга-уга-бам-бам. Ти там обережно. Ну так, тут уже бодялася, ухилився. Эта херня с молотком. Оу, ма. You touch my la-la-la. Don't touch my la la la. Здравый шкод. Так. О. Так, и экстракшн. Що тут іще? Бля, ще гіпнотичний хід. Ми маємо говно. Сюди говно. Так. Добре. Тепер треба його ніяк дотягнуть. 21 тисяча вазочку. Де ти зі своїм голден говно? Так, откуда ти ведаєш? Ти що, стрім снайпериш? Ну а що мені робити? Зрос. Сумленная гульня пішла. Метинфа. Ладно, удвоя ще можна. Боже, ну вас чухається-то. Ну хай Ужасно як. Ну, почухав. Добре, що мишка без дроту. Не, ну вазок ми не запхаємо його. Боже, я думала, ти про говно, що воно чухається і гроші витрачає. Не, нос. А ну-ка. Бля, а що таке? Ну, Амаль, скрути мишку, щоб на мінімум була відстань. Я ну не ляжу в вазочок, місця нема, бачиш? Треба його тягнути ровно до екстракшена. Сука, ну там недалеко погнав. Так. А, Це щось тяжке. Ось так насрав хтось. Навалив, так кажучи. Такі... я думав... не в ту сторону, господи. Та ё-моё. Навалив, так навалив. Равно чухається. Може трохи. О, тут на полишке щось. На шафе. Ой-ой. На полишці. Так, ну його нельга на екстракшн одразу класть. Блять. Що, ось тут. Ой, ось тут і наваляв. Ой, боже, як добре. Уга-уга-бам-бам. Що за говно? Що за говно? Та блять! Травніна. Ні. А там же лучше залишився чи ні? Та ніби все. Ні. Я вже оглядів. Чекай, я тут это, трошечки таміну. Добре. Враховуючи, що нам зараз треба буде бігти. Ну ти можеш напевно одразу йти на виїзд. Ти говно сам не затягнеш. Ну, до речі, логічно.
Давай завозь возика, я вже беру говно. Не, давай разом говно, а возик уже простей будет. Уга-уга говно! Уга-уга гав! Уга-уга кал! Уга-уга кал! Хе-хе. Я сижу, якщо що. Угу. Біжи, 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 біжи. Какой нема сенс. Блять, курсор вылетел. Качка, блядь. Там попереду може бути монстр. А, он по правому боку побег, да. А пока что и езди на дева. Может, гульня не эскалируется от кольких ульцев. А шо? Да и хер Там зимний, ще одна так не было. кімната. Ну, ніби хер його. Ладно. Піздячили, попіздячили, попіздячили! Позаду ще Ді- кінь була. Хотел замовить на последних, на опошних секундах натиснуть качку. Хе-хе-хе. Качая дупа. Катина. Так, силы... Да, Блядь, блядь. только одна стаміна, ну що такое? Йо твой вазок, и вазку нема твоего. Йо, во! Ну, бяры. Вазочек за... Есть мой крыш. Так, а трен... Пистолет есть? Йо звичайний пістолет. Есть! Киш, рабованка, есть! А, блядь, нам гроши не А я накаштую. Угу. Ну, є звичайний пістолет. Давай это кристаллики, поки що вони... Так а що, звичайно не будемо пістолет брати? Чи той лепі? Ось А такі скільки ось. коштує? 19. Ну, клади. Не хапляє. Бля. Ну, аж мінус вазок. Не, Не, криш... Да, ну, да бери свой вазок. Кришталики потім возьмем. Блядь, кіт, треба зброю заряджати, а вона заряджається від кристалів. Геній. Ну, на першую спробу хапіло. Ну, ладно. Ні. Це жовте валяє. Ну, тоді треба щось ще брати. 12 тисяч ще вольно. Ну, бери собі що. Ті чекай. Ті давай просто апдейт. А що там, поліпшення виносливості? А, ну ладно. Виносливість тобі треба. А що взяти тоді? Ну, ось ось стаміну, що відновлює краще, коли ти сидиш. Так, це 4. І ще 1000. щось. Ну, здоров'я взяв. Ну, погнали. Треба тепер навчитися з этого пістолету стріляти. Вот тут, конечно, прицелення ще горше, ніж той АВП. У контри. А, чухається. Уга-уга, чух-чух. Чух, чух, чух. Я здоров'я взяв. Бам-бам! Як сходу сидіти? Точніше вилежати, коли ти посеред ночі слухаєш це уга-уга-бамбам? Це туалет припизнутий. І ще й в тебе наушники злітають. Ой, А, ти ще й тут глум. прірви. Тут прірви, скоріш за все, будуть. Что будет за... Дивки. Балахон? А, зрос. Прірва, прорва. Ну я зрос. Головне їх не звалиться, і все. І нічого страшного. Я хотіла тільки ще одну пісеньку переспівати, але вона рапсіанська, так що не буду. Ху-ху-ху-ху. Ой, бля, пизда. А сили ти ні у кого нема, бо її не було. Потягнемо. Тільки розверни її. Підніми трошки, може, щоб... я не знаю. Блять, я ну так херово крутиться. Чекай. Чекай, то о, заходить. Так. Виходжу. Саме. Чекай, Я кнопку, заходжу. Да, туди. Так ось я куди зайшов. Ага. Давай. Так я на себе тягну. Ну. Давай. Симулятор грузчиков просто.
Ой-ой. Беда, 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 беда. Беда, беда. Так, притримай. Бяда, Оп. блядь, піднімись, бяда дурная. Я не крут. Ні. Чекай. Перехоплю. Перехопив. Закут. Нібито. Нібито, нібито. А давай ти потримай, я теж перехоплю. Угу. О, Погнали. Так, чекай, не туди. Сюди. ось сюди. Блядь, где ты? Давай, вот, иди я зараз. Угу. Да ё-моё, дупа не бачить. Чому дупа не бачить? Чому на дупах нема очей? Ладно, наушники. чё ж я- Ні! 2000. У Педро. Просто у Педро. Не! Да, я перехоплю. Давай. Блядь. У Педро. Сука. Іди. Та ти не там схопив. Ну зараз перекуліть, Ще мінус 200. 167. Не страшно. 87. 176. Ух. Ой. Понамалюють, блять, потім ябійся, сука. Ой, боже. Так, ну буяга, это бан. Ну ладно, я сам пошел. Давай ми її сразу поставимо. Не! О! Не! Ёбни! Не! Ёбни! Оттягни! Ух ты ж... Ебаная курва. Ну давай, просто зараз не были подрихтовані, треба ж затягнути. Ні. Давай. Бляха, лягай, ти гауніна, я не вельми добре. Вийди. Тримаю. Ніка гауніна прийшла. О! Торбочка. Чи мені подалося? А де вазок? Да тут трошечки сюди. Зараз чекай. Та я, тут лут. Я бачу... Зі своєю башкою дурною. Тут трошечку інша проблема. Опа! Блять. О, есть. Нормально. Ой, боже. Так, 5600. Бля, молодець. Я спеціально вийшов повністю в стек, щоб співати коту. Все, окрім приспіву. Есть Василиски, есть Ядролиски у Старкрауте, а есть Курвалиски. Так, ну там мы были. Все оглядели, конечно, есть питание. Тут ледов. Хоп. Упс. Упс. I did it. Fucking doing, господи, ти мене злякав, падлюка мала. Уга-уга-бам-бам. Тоді. Что такое? Мы ж там были. Ні. Что не все оглядели? А что ты присела? Бляха, я вазок оттягну. А ми тут були? Ну, амаль что. Не! Ну, мы недалеко тут брали картину. Просто не все оглядели. Ну шо, я тут оглядаю. Мені ваз. Шо? Ну шо такое? Только не кажи, что Найгірший лут. динозавр. Ваза.
Та ваза jeszcze норм, динозавр говно. 12 тисяч. Бля. Бля. Ну тягни. Да, йой йой гаплик. Як ти в нас віриш, бля? О, як же ж. О, як же ж. А, ну, в принципі, я розумію, чого ти в нас не віриш. Того, що далі ступеньки. Ну так. А ми без сили. Усе. Зараз як балахон ще за дупу схопить. Нема. Не бачу. А, ні. Бачу тільки воза. Ага. Звезда Иванина? Ага. Ну, і Ти гэта воза конца там випрапане. прибереш? Так яшчэ невядома, дзе той гэты экстракшон. Экстракціён. А так а нахуя ми тянем? Ну куди сюди у любым выпадку-то? Бо там мы ж былі. Чекай. Поклади цю хуйню. Я думаю, можу у вазок запхаць гэта говно. Ми не піднімемо. Я не можу підняти. Ні. Ні. Воно не піднімається, ні. Сука. Я зараз сам Прибери роз'єбу з возика. пістолету. Вона зараз йобнеться. І ще. Ладно, не йобнулася. Ну правильно, бо я її тримала. Так, подається, там я ще щось не взяв. А може ти підеш пошукаєш екстракшн? Зараз реч треба. А, ну я ж... Так, бляха, і що тягнуть-то? Угу. Так, бляха, як это все укомпонувати? А Фоксі, я так розумію, все. Боже, я ніяк эту вазу не заберу, то що за херня? То маленькую, то будьная ваза, то яшчэ што. О, нарешті. Да я не ведаю, щось трапнасцю яго, ну, прынамсі, дзе каралеўская бойка была гаўністай. Шо? О, ты живая? Я думал, тебе уже застрелили. Чуєш? Я виходжу, бачу вазу, а потім бачу діда. А, бля, є ще Там одна ваза. Сука. Ну, деда уже нема, павука нема. Ого, кайф. Але думаю, нам все одно пізда. Може. Я піду в ті комнати, а ти йди в ті. Блять, тут є ще одна ваза. Та що ж за говно? О боже. Що? Екстракшн. А, тут є ще ваза, бля. Тут просто Я ж трендіс. казала, 3 вази у нас. Йобніся. Прикол в тому, що 2 найважчі, і я не їбу, як ми потягнемо, бо 1 не може тягнути. Ну, эту там еще можно поставить. Ну, коротше, ти туди возика пиздяч, але не На. там прірви нема. Ага, добре. Уга-уга-бам-бам. Так, тихо. Не разъебываемся. Не разваливаемся.
Так, 6400 за шмат. 3200. Ай, хер зим, нехай тут стоїть. Доведеться нам зараз вазу тягнути. Ой, боже, на яких ще одночасово-то запхать туди? Я не уявляю. Та я думаю, як нам ми ті дві вази ще одночасово туди запхаємо, а потім ще вазок. А давай ми сходимо по ту вазу. Зараз чекаю, тут є ще щось недослідване. Какие прагность. Фух, на маршруту нема. Я вздурел. Блять! 700. Ой, зараз я ще фотик складу. Бам-бам. Хаба. Я там просто это, я ще фотик знайшов. Ні, я сама. Добре. Не перешкоджай. 9 годин світла за добу. Десь менше. Трендец, конечно, этими отключениями. Диви, Угу. тягнеш як собаку. А я натикаю. Гау! Гау! Ти- Гау! Ти бери іншу. Так, зараз і буде. Ти що, не комусь треба? Ну так, Фокс там уголь завтра що ти. Стой. Ти тільки по трошечки йди і коригуй, як ти йдеш. Ну так. Мені зараз галона на твою дупу не злетіть. Ні, вже пройшло. Угу. Гуки этой засередженої праці. Чекай. Тихо. Блять, а я не знаю, як нам запхати. Ти візочок. Убери руки від вази, убери візочок. І ми з тобою одночасно запхаємо ту вазу. І одну, і другу. Ну, добре. Чекай, я свою перекручу. Ну, мені треба подогнати свою. Ну да. Давай, раз, два. Пошло, блять! Говно! Сука! Пхайся давай. О, норм, погнали. Ой, жах. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу. Жах, який я ж кажу, який жах.
Бляха! Піда! Без засуджую. Дай, бля! Капець. Раз. Я ж казала, кидай мене, рятуйся сам. Да не справа не у гэтым, ну ён прыйшоў на гу. Я хотел сказать, что я хотел сказать? Я хотел сказать... Засудживаем, так. Боже. Я там лезть за баронку не того, не хуйнул. Кувалда просто нейкая падурэўшая. Яка ж ти падла? Да кувалда просто яна імбовая. Угу. Я тобі такого... Карацей, я хотел сказать, что ён педра, вось і ўсё. А не будешь уже позбавить того ли? О, ні, кіт, стоп! Заткнись! Кіт, заткнись, в тебе знову шипить. Замість свого голосу знову шипить. Ні слова немає. Тому нічого не кажи. Зате я померла і змогла трошечки повечеряти. Я ще не доїла, але трошки їм. Не ключ. Пробуй щось сказати? Ну. Больно. На стриме всего. Ага, ну это гульня. Дякую. Зараз перезапущу. Та-та-та-та-та-та. Так, інвіте. New inventory item. Ну зараз норм? Ти мені запрошення скидай. Ну как позначить, що я увогуле лобі запустив? Кіт, я бачу твій стрім, я ж люркаю. Ай. О, господи, щоб я і не вимкнула твій стрім. Ну... Ось якої ти думки про мене, я поняла. Не, ну стрим снайпер, что будет это завец такое. Таких-то выпусков. Який стрім снайперства? Якщо ти нічого не стрімив. Ну, зришь. Ай, ладно, так запускаю. І в чаті Не. теж можна писати, я все бачу. Угу. Там гэта Міхась адказаў, ён ужо спіць. Яна, іншая Яна, ну пакуль не можа, там дитину годувати і так далі. А що ти запустив? А, ми ж пишемо в мене. Ну, ми ж обосралися. Ой, от. А це що? А, мюзім. Ну, пістолет я короче беру наступний раз. Працюю. Було б дивно, якби ти його не взяв. Біп-біп. Ти мені не бібікай. Хе-хе-хе. Це бачиш? Що? Ой, бляха, чекай, я зараз голову відтягну. Зараз, я лутіну відтягну до этой.
Шо, алло? Ну кажу, Лутіну оттягну. Блять! Ой, в сенсі... Яка неприємність. Господи, Я голову- куди ти дівся? Ну що таке? Я кажу, Лутіну оттягну. Там голова дитячая була велика, ось этой буйная. Ти ж ось гета бачив? Ну, я це показувала, але про труп ти щось ніяк не прокоментував. Ну щось там лежить. Лежить собі. Такий ж робот, як ми. Ну так, і що? Там ще розстріляні були на нейким одним з поверхів. Блять, радянська жінка. Ну так. Чекай, тут же щось мені подалося так само було. Декі. Стоять! Бояться. Не рухаюся. Сюди. Біп-біп. О, качка, здорово. Катька їбана. Ебана. Я у соседний покой зазернуть. Блять, я не зазернуть у соседний покой, чекай. Это, с клинками. Баба тая. Ніби вчепилася. Так, нема, кажеш. Угу. Я не кажу нічого. Ну, это якая глухая, але не слепая. Блин. Ну, пробуємо дістати. Я на покультам ще. Де? Придуриш не намагається мене дістати. Постань вже. Весь не хапає мне леталки, там, або тут мода... Иди, тякай. Май. Ау. Холера, я банана пошкодил. Ну тут что еще? И тут что еще? Давай, затягивай. Не впадай мне тут. Рука дурная. Ну что там, где там Фокси? Фокси! Я подозреваю, что Фокси все. Букачка бегая. Здорово. Прикольно. А, так ты живая? Ну, ходим на экстракшн. Я все собрал. Я дома жива. Ну там просто эта лялька приперлася уже была. Кіт, якщо, ну, вона тебе не побачила, можеш спокійно... Бля! Вибач. Ти можеш спокійно Ні, що просто ти- сидіти. Не, ну я бачив, що я найду уже ровно в то место, где мы там сидели. Тому я и Ну і по що, паутеку але якщо дал. ти не ворушишся, то все ок. Не, я наш... Забереш? Ага. Знаєш, коли побачиш, то все. Ті все ж таки справді не на рух. Якщо ти не поверхнешся, вона тебе не побачить. Это як это жаўнеры уляталцы атрымліваецца яна. Вось не хапляе модаў, які як было там юпі, як тут з гномамі. Модів не вистачає. Так, бо яны весёлыя. А куди? А на екстракшн? А ти завіс. Так я поставив. Ну щось довго думаю. Угу. Погнали. Не підходимо Ти з качкою. А що? Я до її сам підходив такий. А я на уході. Уходила.
У мене ж, до речі, 2 котика на ліжку. О. Чудовно. О, так, скок сюди. Було б, Ай-ой, якби їх там не подумав. було. Ні, так мені вже кілька часу гульня скамила на ті скоки. Вельми Я скамила. побачила, що хтось заходив в гру. А хто? Ай, І куди? ні, ми ж тільки що у лобі можемо доєднатися. І у нас, дякую, Вітік, дякую, що був, радий був бачити. Браніш. Та привет, починку, добраніч, мяу. На побачення. Нафіг! Що, це там вибухає з гори, я ну не шкодить увогуле, це я так просто тешуся. Єбать твій джампом грейд коштує, блядь, як каніна. Ну, хулі, джам. Джамп, хуям. Ну, це падли редкі, ну що я можу зробити? Купуй і пиздуємо. Купуй і пиздуй. Просто слоган для ніякої крами. Купуй і пиздуй, слоган. Ну. А що? Це дуже слоган. Так, а що, ми нічого не можемо. Нема більше нічого. Давай. Ну, худкость бігу. А, ні, 18. Да блядь. Нема нічого. А може кристалики Навіть я не які-небудь? перевірила. Хуй все так дорого. Що за інфляція? Ну, справді, купуй і піздуй. Купуй і піздуй. Геніальний слоган. Я лише тобі треба патент на його заявити. Давай сьогодні це візьмемо на пасту. Ось я забиваюся за пасту. Треба те саме, по голові этой пастой стукать. Але ж пасту хоча за все знову будемо ми вдвоє просто кидати. Я буду Ой. тяжелу люрку. У платвічки в мене теж такі 2 людини кинула, вона і ще хтось. М. І нічого. Файна, просто Карпати. Просто такая паста, можна і не зрозуміти, покривлюся я, а може... Не розумію. О, трунь! Зараз затягну. Та блін. Вот. Так, лядовні непроверенные. Як так. А що? О, жорсткий диск. Ах, ДДшка. Так, що там? Гноми! Де? Ой. Сука. Що эти паскуди? А ну, геть от луту. Гном'я падла. Бач, я молодець і одразу себе для тебе зірвала. Ти хірев? Туди. Ой, чого казала? Що ж таки питається при голові, ти так само розмовляти не вельми добре. Кажу, бачиш, яка я молодець, одразу сама себе для тебе запакувала. Ну. Досвід отримується. Що? О, сральня. О. Ти куди? Скуди. Я ось не люблю такі вішки для унітазу, які ну, не фіксуються аж ніяк.
Ты падаешь, что за говно? Ну, ты вельми херовый унитазы. Штыкался просто с подобным. Це називається розминка по хру. Размынка... Что? Ладно. Це називається розминка по хребту. Ладно, припустим, что я решил. А Лепи, может, в чат напиши. Що таке хребет? Позвоночник. А, хребет? Так я одного тих слов хребет-то не расшу. Я на нигде много учалился. Я увогулі не розумію, як ви щось тут розумієте. Ну, зараз было. Так, ну, тут маем. О, напалм. Так, там на полишке... Ой, на шафе подається ще щось. Оп. От ти згадав про запалму, я просто згадую, як моя, ну точніше кнопа, сьогодні вночі матері прямо в обличчя передану. Серйозно? Жахи. Ну давай, ты пхайся. Говнина ты. Не вельми добрая. А потім ще й Марвел напердів. Капец. Причому вони спеціально з ракою до обличчя твого повертаються і потім... Ты капец, який жах. Божух, ну это два телефони, я не зараз... Ой, жах. Ой, ты опле. Приступнутая. Я тобі передати не можу, які аромати Франії. Да ёб твою, ну что за срань? Так, не, это уже на Ти других вирішив шрах. з мене зробити радіоактивний артефакт, чи що? Ну, отрывливается что? Ты ну самоубьец, 10 меня. Так, экстракшн у нас тут повинен быть. Угу. Сюда тогда... Ага, давай свої типові виправдання, які в мене лап. Що, яке виправдання? Я нічого не кажу. А, ну ладно, ладно, які поміняла. Так, 16 тысяч. Ну давай ж. Головне одразу покану тільки виправдання, ти прошу. Так, зараз я тебе одраджу. Нормально, я якраз закінчував вчити. Угу. Боже, хто нарешті гэты телефоны стихнуть. О, мишка. Тидин, тидин. О, Локі, дороки. Ми зараз тоді до екстракшн, ну, мапу скончимо і підберемо тебе. Локі якраз об'явився, гэтую мапу скончимо, підберемо. Кіт, я чую тебе. А. Ну, ну ладно. Уга-уга-бам-бам. Уга, бам-бам. А, стоять! Та ё-моё. Ну, А, що? Що? Шо? Нет! Да блин, ну мало! Ну нам же ж виживати ободвом треба. Тут є ще крило недослідуване. А куди голова зникла? Подозрительно. Яй, пошкодил. Что взял и пошкодил? Уга, бам. Меме.
Та руки гіперактив. Ой, як ся маєш. Ух ти ж, йома, а як я це не пропускав? Калькулятор. Ой. За кого там голова среагировалась? 6. А, камера. Блять! Сука. Нет, я зараз на Фоксі голова стригерилася. Та ё-моё, кульки тут. Ще шавка. Теперь зрозуміло, де голова. Тихо! Голова! Что? Хочешь Я? спровоковать Куды? пошла? Иди нахуй! Там jeszcze kalkulator leży. Ось у той стороні дебашка, там калькулятор і ще заморожена хуйбекина. Замороженную так. Где? Бачу тут щось на мапі. Где? А, во, побачу. Так, покурь вазочек. Где твоя голова? Голова! Give us a sign. А, ты ось настолько зручно уже робиш тепер усе. Добре. Прибери візочок проходу. Зараз. А мы гиперакту сегодня скончили Виверхир. Все. Жаль. Гули больше в этой серии у нас тут не будет. Да бля. Все так. Дай, сука. Не сука, радянська жінка. Ну так. Гіперактив, дякую за 3-й рік. Не чаплять! Не! Не хранай! Козлина! Ай, бригада гандонов! Бригада, бляха. Тихо. Да ёпту. Так 4000 Шерли. Да куды тебе тягни в бок-то? Оп. Есть.
Так, чекай. По-перше, не туди, по-друге, мені все равно вернеться 50 здоров'я. Так я кап тобі здоров'я одновіть, бо зараз і гноми. Бля, да що ж ти будеш робити? Не, не туди. Голова! Бля, а як він мені побачив? Окси, ты живая? Ходим. Чекай, де ти? Худшей, покуль голова там. Давай. Угу. Ё-моё, себе знову всего здоровья пожерли. Нормально. Давай, запускай одразу. Головне, зараз мене не дожерли. Угу. Так, зараз Ну, пойдемо у просто лобі. їбучі. Мгм. Зате я залізла на ящики, і це мене дуже врятувало. Угу. Так, зараз йдемо у лобі і підбираємо Ага. луки. Не хапляє, як можна було брати під час крами. Все. Так, 12. Так. Все, Локи закинул. Пароль той же самый. Все по кассе. О, Ти О, в мене здоров. не Здоров. там Ой. Надысла. З сеннями. А що, ви мені гранат обіцяли купити? Ні. Та що? Ні, Зараз треба буде пістолет набивати. я нічого особисто не обіцяла. Нічого не Може, Ні, ну буде пістолет, треба буде брати пістолет. Вдома. Треба стріляти. ні, ну Мгм. пістолет гэта імба нейкая. Як, ну, там учора я не розстрілювала усіх пістолет. Мгм. Не, нема. Міну мені візьми. Нема пистолета. Тамина только одна. Одна. Стамина только одна. Ее твой вазок улюбленный. Навод 2. Чому одна? Ты вазок бери свой. Верно, ты ему обещали. Беру. Мой вазочек, моя Мгм. булочка. Так, несигальный захопу. Де? А, воно. Да капец, не бачу года бывает. А я... Так, а спіт. Де ти на 1000 дешевше? А чого ви спіт? Сидів Эй, Петру. тики. Ну я просто... Гэта ж імба! Стаміна Ну бери. спіт, гэта імба. Я не розумію, чого ви не любите. 25-й год жарты над этим снидом. Так, досягальный захопу. Не, вось гэта рэч забаўна, я вось такова. Кіт, здорово. Смешно. Здоровья. Собі візьми. Добро. Добро. Якраз. Поглядzi. О! Так, чудовненько, ровненько. Инструкция, кервин, что с киршками?
Кіт, нам треба забрати багато луту. Я хочу попробувати. Якщо купити ще один візочок, він просто покращиться і буде ще один візок. Будзе яшчэ, ну як чаму чаго палепшыцца аднаму. Ой, що там, дасягальнасць, здароўе, хуткасць. Лукі таксама бяры хуткасць і Фоксі вынослівасць. О, я усё, я хуткі, жесть. Что я Мгм. буду с такой хуткостью. Може, треба відправитися на Олімпійські гульні? А, О, можа, музей. новы ты музей. Во, цяпер ты мяне разумееш. Нарэшце. Ну, луту ж Зиш? ніхуя нема. З іншої Так я за сторони, гэта й кажу. доволі Заўсёды скам з лутам. крутое. Тут шмат простору. Та й не, ну не цікава тая прастора, яна не прыгожая, ні ўвогуле. Ведаеце? Ух Ну ты. ты херовая вёска, я могу тебе Гравітація. сказать. Ой, ё-моё, а... 18200, бля. Ну шо, покатили неяк. Так, диск ні, нейкий. Ось сюди давайте. я Гэта поможу. платівка. Ви не хочете? Ладно. Яна нейкая Хлопці, затоўстая ти не да, хочеш допомогти? да вінілу того. Помагаю. Не, ну я-то хуткий, а не эмоцийно. Вы шо? Вы прям лыты. Да у нас моцных вугулей нема ніби. Чекайте, я тут упала. Погнав. Ну що, одразу складаємо чи як? Да. М. А дитя, заб'є! Ага. Хтось решту заберите. Я заберу. А, я заберу, у меня вазочек есть. Мгм. А де твій вазочок, до речі? Ось він. А, його у кишені можна складати? Ну ладно. Что? Та дива. Чого це? Як Ну, це? тут той маленький. А Ага. можна разом з речами у кишені? Да, напевно. Навряд чи, як не логічно. Це імбанейка. А ось отнесеть? Почекай. Да, я отнесу. Що там відбувається? Я не ведаю щось. Крики нейкі. Що таке? А, Так ми вже той екстракшн, куди ти потягнув? я розумію. А, ти хочеш перевірити? Коротше, ні, не У можна з кишені. речами. Не Ну, можна ну, з речами я в думаю, кишеню, що- але, кіт, лайфхак. Береш, завозиш цей візочок і просто запихуєш його в карман і все вивалюється, і тобі не треба їбатися. Я розгружаюся, ага. А, Уга-уга-бам-бам. Боже, на мяне зноў цягне ў цыву. Ну, это просто такая ўж залежнасць пайшла. о, нічого себе. Залежність від чого. Ти спробував У циву. три гулять? А? У мяне і немає яе. Ой. Ну, цыва мне неяк больш родная Мені такая. теж це подобається. Ну, це это не сапраўдная стратегія. Вона така. Стратегія для... Это... Ну, это... Занадто хайповая. Не трушная, не трушная. Не трушна, і толькі серія пачалася там 10 з 90-х гадоў, калі што, самая першая Так, цыва выходзіла. ну, я на спочатку і Народ! була не трушна. Знайдіть мені екстракшн, бо в мене вазочок все. Дык і ў мяне вазочак, як бы, я пакуль паўжу. Спереди. Ну, Локі! Гэй, гаўніна! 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 Гаўніна, блядь! Ты шо, глухая? Алло! Алло! Ты же ж паскуда. Гаўніна! Халё! Ну, я спрашиваю. Алло! Тякай, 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 на сябе я цягну! Гаўніна! Олё, олё, олё.
Упс! Упс! Блять! Блять! Ой-ой. О! Ладно, план был говно. Ой! Сука! Стамины нема! Да, запрацуй ты давай. Да курва! Ага, welcome. Ну ты мне больше. И она померла, не померла. Ты померла, сука. А. Локі, зараза, блядь. Мене вбив, так ще і этот. Утро з'їбали. Ненавиджу таке. План був хороший. Ну так, стаміни трошки не хопило, я ще КД у этой штуки. Щось слабенький лазер, він забиває головну гульцову на ізі, а нас при этом... Ой, а пошварно. Відомо, що у монстрів більше. Ну, все равно ска, ну їх ж туди ще по 200 треба, но... Самому не потрапить. Несправедливо. Напевно, з вами останню катку і все. Угу. Що, вже світло? Побачу. Що вже кладись? Просто вже півперше, якщо що. Ні, ще кладу, зуби почистити. А, ну тоді ще 2 катки. Добре. Ренат йому обіцяла і не каже, геть вже шалів. А, до речі, до руки кню. О, привіт. Да, гучні, не те слово. Один кричить, бо злякався монстра, я кричу того, що він злякався монстра. Через це мене монстр вбив і роздовбав лут. Кіт кричить того, що мене монстр почав полювати. Ще й ходить, знаєш, з таким... Знаєш, я просто лазер отримав пошкодження і все, ігнорує. Що за падло? І ще й ходить з таким поглядом винним. Наче йому реально шкода. Що я... Ой-ой. Хуйня. Боже, я набухаю, бачиш, як я плюшусь туди-сюди. Це знаєш, як заносить на поворотах. У дощову погоду. А в мене тут пацани обнялись друг з другом і сплять. Хе-хе. Як треба. У мене знову скоро будуть цукерочки. Смачні цукерочки. Завтра у мене світла, точніше вже сьогодні, не буде весь день, то буду я пакувати собі підарунки. Ага, молодець, роз'єбуй Локі дальше. Ну, може, він підв'язі... Їм везла, роз'їбала Великої зараз. через Локі і ще й Локі. Ні, не хочу великий Його по-іншому перекинути. треба поставити. А активовано же Хочу ж это перекидувати. экстракшн уже? Ні. Хоча, напевно, так, того, що квоту ж видно. Ну, до речі, так. Бо інакше просто було б 1 з 2. Активував. Так, він каже, справді. Ой, Ой, боже, тут є ще одна гіпнотична галера. ого. Я її так ненавиджу. А мне да. Ось такой... Ага. Що це? Ти знаєш, як у вітряну погоду в когось на вулиці сигналка на машині не працювала.
Не-не-не, Локи! А, не, все добре, він розлічив. Я подумав, що там уже хопля. О, ось он шум вітру. Воу. О, я знаю. Не вельми, это, конечно, не вычесть. Блять. Юк. Бэм, бэм. Гипнотичную говнину. Локи, гипно говно. Ага. На локи не сподіємося. Не, ну ладно, вже зараз насрату я буду. Бля, кветка. Кветка. Хто? Кветка тут. Как ветка? Ну, яка двохполових. А, Яка телепортується. Угу. до речі, ми не бачили і половини монстрів, якщо чесно. З останніх, так, да. може, 2 оновлень. Ви почекайте, я вам здоров'я цих покрив, а то мені 100. Хай тобі відсипай, Мгм. мені не треба. Почув? Ну, я почув. Так. Так. Фоксі відмовляється. Блять, Ладно. повернись. Угу. 3. Все, дякую. Хопіть. Все. Дякую. Погнали. Де мій везуч? А, все, можна. Там кветка, бачиш? Собачка і плащ. Смерть! Воно. Собачку полащи. Зараз зберете. Локи. Ага. Погнали. І вірогідно, що треба зараз буде Локи десь пам'ять. Ага. А, воно помер. Я стаміну повідновлю собі трошки. Куди Балакон ти попереду. смерті йдеш? Я отсочить. На той момент. Я йду Осторожно. з тобою, якщо що. Ой, я тут хоч пройду. Почать. Я не можу на контролі ходити. А. Бля, там смерть? Вона ще там? Не веду. Не побачила. Гэта дом. Сука. Ти ж ти Локі манить. Я не видел той бок. Она уже с того боку. Она с того боку. Вон, куда я гляжу. Блять, нет. Нет. Та було близько. Лайте отсюль. Пизда. Там іще кветка. Я бачу, так.
Ну, намахала, она просто тут 3 хвилин бадзялася, гэтая смерть паскудная. Не, ну теоретично, коли одну голову назад кинуть, то може одна голова, ну, відтягнути увагу. А Я не ведаю, такое ўражанне, што яна ўсё ж таки глухая, а іншым часам яна не глухая, я ўжо не разумею. І сховатися де її не гадаєш? Ну, в сенсі, коли ховаєшся під стол, то не ховаєшся насамрэч. М, Ой, тут гэта нейкая праклён, а не место, мне здаецца. мгм. Та я хацеў яе простой лязер забіць, таму і загінуў. Але лязер щось їй амаль не нашкодзіў. А ну ти бачив, як наш, коли я бігав, так само об лазер тупнулась? Ну, мені здається, там некалькі разів треба. Дык я уже 2 разы правёў яе тады праз лязер. О, ўсё. О, Да, ти бачив, да. до речі, наш, ну... Ой, не бі... О! Она... Ой, говно. Ну... Не, ну... Вона- Ой, Не! ну... Что? Та ти що? Не поспею. Активуй. О! Там капец, яна... Як ви з їю розмінулись, я ў шоках просто. Пригати 2 рази. Ну, А, де зброя? Візьми мені стаміну. А ось гэту не хочеш Я уже? директив, Та я ну взяти слабо. підписку. Слабое? Паштету. Це лепі пістолет. Напевно. А, ну давайте. А во, глядите. Не, я махав. Це гранати, тому бери Фокс, що хочеш, стаміни. Я ж сказала, візьми мені стаміну. О. Та ну, блядь, Ой, я все стамін так само возьму, добре? Мне подається, не пошкоджує, він просто станеться, це арбалет, не ведаю. А, арбалет хуйня. Ну. О. За 8 тисяч Там- кришталів. а. Здоров'я скільки у тебе, кіт? 51. А? 51. А 50. у это... 3,50. Один. А, тоді Давайте луки треба. маленьку аптечку візьмемо. Угу. Чи велику навпаки? А, А, ні, у нас було- не ход. На А, ні, велику немає хватить, хватить. смислу. Ні, велику не можна. Беремо Ой, за середню. Ага. А ось за 5 її, за 5 її, за А 5 її, за нахуя 5. нам за 5? Так я наш був, ну, у нас плюс 1000 буде. Ні! Ну нахуй! Ні? Так у нас плюс 1000 буде, ні? Та, блядь! А, все-таки можна брати? Я не зрозумів просто, все. Як я, по якому принципі я не працюю? Погнали! Ага. Давай покажу, давай покажу. Ти з сторони в сторону їбашиш. Ну ні, просто я ну, десь на 5-10 раз спрацьовую чомусь. Не дивно. Господи, габамбам повна. Так, стаміна, Но. моя стаміна. Ставано. Ставано. Кіт лікуйся. В сенсі, Локі нехай лікується, я ось здоров'я нема. А, ну, похуй. Ну, А кольки у тебе? мені полова. 50. А, 50. Ну, А у тебе? 3,50. 3,50. 50. О, кіт, твоя улюблена хуйня. Моя Ну. Ліанина неулюблена хуйня. Ну, мне просто стилістично подобається, а так ти, ну, це добре. Одразу кіт, альфа. Ага, погнали. Альфа. Ой, а чекай, а де... А, пожаду. Зараз що проїбався. Виходь оттуда. Ага, тримаю. Ідеально.
І там ще лотик є. Ой, там малые, я не ведаю, что за не робить. А, это выбуховые гномы. Выбух гномы. Просто Сука. мансіть. Мяй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, а грош-то, ага. Курва, я на мне 30 здоровья жирно. Ага. Що, жерлі? Да трошечку понадкусали. А де ти взагалі? А. Ну, то от, а де ти? Войген тут. Ой. Уга-уга-бам-бам. А, уже тут уже и тут оглядели, ничего себе. Что такое? О, Лучина. Блять. О, Що? там твоя улюблена лялька. Ой, не, ой, не. О, так. Ты за лут кажешь, так? Блять. Не. І там ще не тільки вона, а там ще й поруч з нею лут лежить. Я ляльку брать не буду, у меня 20 здоровья. Да куди? Ну не, дякую. Ну куди? А самой здоровье покинуть? Ну ты мене же ж, є. ну. Ну, Ось гляди. вона. От зразу за кутом. Ось, диви, ось, ось. А, у этой бок. Ой, Сука. бля, пизда. Чекай. Скидай. Да, ага, есть. Не-не-не, давай. Таким же, блять. Ладно, пойди. Да похуй. Зараз чекай. Пизда. Падла! Тікай. Лут забери. І тікай. Под стол. У той волод. Не, ну сухой. Він Так, повернувся, я ж- туди, звідки йшов. Угу. Ляж назад. Шо? Він повертається. Бля, только не выбуховые гномы. Заткнись. Не. Сука. Тринда. Блять, годинник еще. Не веду, ті живая Фоксі. У нас там трошку это надзвичайне обставини. Блин, что это за срань такая? А, почварена, ні? Максима. Слухай, ну дыхая, ну... Что?
Ну може у текстурках, знизу? Фоксі тут. О. А что это за срань, Фокси, не ведаешь? Только осторожно. Я не їбу. Спробуйте докрануться. Я не хочу! Все, блядь. Говно не чіпаю. Ні, лепше геть не шипать. Но, я дыхаешь. Ну. Усі. А ось тема цікавості. Ну ж таке. Чуєш ти? От тому мужики довго й не живуть. Пішли лут брать. Тут годинник треба тягнуть. Шагрель, іди сюди. Поверни. Не-не-не, я не хочу туда. Не, ты поверни. Не-не-не. Да ты не пойдешь, да ты повернись. Як я ж тебя не примушу. Да кто тебе ведает? А, о, дякую. Не, я не пойду, не спокушай, не. Не, я пойду. А, ты... Все, я здрасте. А вы можете не у одним боку стоять? Ну, как колено разлетелось, то разлетелось. Ну так. Зараз я зникаю. Ну, ой. Та, блядь, зникають. Ну я все. Не, ну нору я. Там з долу яшчэ штось бачнае, калі спусціцца па сходах. Лапки. Ну, Він геть. Знаєш, без на галі. столі. Ти ваш локи? А, я зразумеў. Ты сюды, блядь. Що тут? Гэта вока, якое... Гэта... Ну, Якое зор погляд, позірк, бляха, прыцягвае. а куди ви гете говно ділось? Дык і ўсё, яно заактывавалася, яно знікла. Ну, гэта проста... верхавіна яго. Ну, погнали. Ну, добре, що... Та я там ще якийсь тілут лежить. Щось не взяв. Угу. Ну, експеримент удалий, односно. Ні, тут годинник. Так, я за яго казав. Ну, Ну, погнали, погнали. А ми хіба... А, ми ведаємо вже. Да. Давай. Ай, я стаміўся ад гэтай працы грузчыкам. Не забудемся. Хвалююсь. Не хвалюйся. Забудем. Навука будзе памятаць твою ахвяру. Дзеля навукі. Угу. Зараз як зазвоніць. Вверх піднімеш? Чекай, а нам сходами, так? Ой, бля, пизда. Бля. Ну, пизда. Ну так. Що за гуки? Не знаю. Не подалося. Так, давай. Блядь, зазвонил. Не треба, ты хочешь одразу? Ну ладно. Та похую давай. Витримаєш, да? Тримаю. Я тут постережу. Угу. Поки ніяка монстра не прийшла. Добра, пошли до вазочку. Блях, ну мы ж рулоки повинны были отрадить, ну. А, ну ладно. Ага, ой. Ага. Ну там спокусились. Вибачили. Надеюсь, хоть это Вовка назовут около. Но, Та твоего... тут к нам геть в іншу сторону. А що ви тут? А, я бачу. Ні, так тут можна пройти без того, а ми тут... Пішли. Може і пропустили лутину яку. А вон лежить у куточку. Да сука! Блять. Ти... Крутко! На яке поглянеш і все. Это потому что, чтоб ты меня
Но, ты капец, ты засуешь же. Сами себе. Подається там вибухові гноми. Блять, я не позаду, так? Я не позаду. Ой, боже, осторожно, прорва. Не! Не! Бля. Фоксі, найди. Я бачу, я налетаю так. Да ё-моё. О, квака. А дверь вынесли я трос. Ну притягнись, Фокси, ну хватит там лёд. Фокси. О, тихо, тихо. I did it again. Жак. Так, ні, померк, нічого більше нема. Ага. Найсмішніше, що ти кажеш про прірву, і я прям туди летів. Лісік. Екстракшн цікаво, що не бачиш. Угу. Так, Фокси, ты, разумею, здоровье не брать не будешь. Все подкинуть тебе. Нет, треба откинуть 40. Ну, коли в тебе Давайте буде без 50, меня. Так, раз, два, Зні. 3. А як? Сенс. Чоловічий монастир, ПЦ МП горить на Закарпатті. Бля. Ну, може, ляжить де-небудь, там, де ти померла. Ну хіба що біля прірви, а де вона? Не бачу. Блять. Ну коротше, пігнали. Монастир горить в Закарпатті. Не. Блять. Блять. Щось там попереду. Та знову гэты гандони. Угу. Ой, там молоток іде. Молоток, одыходь. Блокуйте двері. Да там двери уже не засталося ад гэтых выбухнікоў. Женщина, ідіть у першу чергу. Не-не-не, а у него там. Так на що ти вазочок робиш? Ну, блядь, ну зникни. Ну, нам же что доведется на новые набывать, он же не отражается. Так? Угу. Добрий вечір. А гэта не стандартны вазок? Ну, звичайно, но його можна згубити. Я Розкавялись і тут все. не бачу. І он пішов? А, Ладно. Ні, он там. Ні, назад. Де мій вазочок? Бачу, ти хочеш вмерти? Oops, I did it again. я не дід. Я не дід. Ми чули. Какая же это букветка? Ну что за скам? Нам дадуть вывести до экстракшн. Это не я. Блять, кого я дивлюсь? А. Сука, тут. Сиситьё.
Вони по кутах не глядять, чи що? Ідя, тихо. Іде, ні? Тихо. Пишу. Він пішов у бок екстракшн. Ну що за скамний монстр? Ну треба ж, ну... Ой, те саме, ніяке розуміння місь розпрацовщиком. Ну фігня. Ой-ой-ой. Де ви там? Сюди. Тихо. Не чекаю. О, так, тепер Фоксі дочекається. Але я іншим шляхом пішов, коли що. Ну, я так само обійшов просто і все. Ну, як б шансів було волі у нас. Ну. Где там? Фокси. Фокси. Где ты там загубилась, боже мой? Тут обиходов 10, 20. Давай ходим. Бля. Живаешь? Все. Блять, гномы. Сука, падла. Тушить я ж тебе кинул, иди нахер. Да ёб же ж твою ж ты налево. Боже. А, я зрос. Ну ладно, я туда вертаюсь. Да замахали! Идите нахер! Сколько у вас тут ё? Локи, протискай! Протискай! Идите в перду! Ух ты ж, ё-моё. Піздець. Мене якось ззаду дістала. Я возле стінки стояла, як він не міг ззаду дістати. Мы просто обошли там спокойно и все. А я ж обережненько, дивилась по кутах, тікала від нього. Сука. Так, транквилизатор херня. Моя Нема стаміна, зброї. стаміна, моя. О, 2 стаміни моя сюди. Потроєний скок. У нас дуже мало грошей, на візочок не хватить. Окей. Ой, Берите здоровье. Берите. У мене 91. я собі взяла. Я маю на увазі додатково. А тепер почекайте, ну вже- я трошечки зуби почищу і тоді пігнав. Ну, добре. 2 хвилини позайматися тут хуйню. Ага. Ну, Локи, только скажи. Так, ви зараз тим, що не вибухає. Треба Так, зараз. я покуль на латышке отойду. Все ж таки. Только не забей нас. думаю- Здоровье-то...
грошей коштує. А трангами не забиває? Да. А. У сенсі, я ну ж просто присипляю. Так, все, я дійшов. Наш вб'є. А де? А. Так. Треба сюди положити. Жесть, не клади. Я все бачу, не чіпай кота. Да, ну, все в порядке. О, я А ну! встану. Я все бачу. О. Ти що негодник робиш? Ну, я у космос відправляю. Зараз Ну я давай тебе в космос натисни. Ну давай, ну, давай натисни. Ні. Ну ты натисни. Так натисни ты. О. Як забавно. Отривлюється. А ти його, до речі, ще й тримаєш? Яка ж ти гніда, Локі. Три сам. Да ну запусти ты меня туда. Отчепись от каточку. А ты запустишь? Запущу. Запускай. Ой, Вот там где-то. Ну, шо? натисни на кнопку. Во, взлетел. Давайте верши Грейля. Нет. Я кота не дам. О, як это можна використовувати. Ось так можна? Ні. Одійдися от каточку. Да я йому покай. Який кайф? Ну вигляді, як я смішно бовтаю.
О, Хорош. тут можна зробити гэты карточний домик. Ну так шо? Готовы ці, не готовы? Ён тебе намагався змить. Ага. Зробити. Що сьогодні ну, єдине, що я знайшов від бусту каналу, гэта саме... як там його... Змену кольору на спасилки і все. М. На риски. А що там, які емодзі, я не ведаю, де гэта. Ну, ТГ канал. Ти маєш я мати ведаю. преміум аккаунт. Я тобі І просто бачите, зараз... поширить. Поки ти не отримаєш преміум аккаунт, тебе не відкриються ці налаштування. Ти там, коли купуєш собі преміум підписку, то ти додаєш до стандартних емоток ті емотки, які ти юзаєш. А по факту, це майже той же самий стікер-пак, але доступний виключно для преміум аккаунта, і ти юзаєш їх як емотки. Я скину тобі у ТГ то, що ось я знайшов для ТГ каналу, і все. Ось зараз. Шиняйся! Блядь. Оба. Бачите, написано уровень 10, уровень 7. Ну так, як я і кажу. Отож, треба бустить немало. Та що ти там тикаєш, блядь? Може, кіт запускай, бо дурником зараз стане. Погнали. Хуля у мене вже одна одиниця здоров'я, а я ж померу. Гэта ад стресу. Я від того стресу, скоро полисію. А вунь твой возик. О, моя прешес! Опять музей до блядь. О, М. Бля. Скам на скаме, дусюль один скам. Один сам. Ме. Може, куди нам? А що я? Чого я ноутен? А! Є тисячі. О, ти не сти. І більше роз'єбували. Ага. О, ось так. Давай відкрий. М'яч Відкривайте. у кубок. Оно! Кімната Гаррі Поттера. Ага. Куди ти пішов? Залучений. Да у чо? Ну я залучений. Залучена. Понятно. Ой, божухня. Прорва, я ледь туда не полетел. Ой, окей. Ніхера тут нема. Нічагосіньки тут нема. А ти не упала? Упала. Я ж казав, прорва. А вазок з якого? Що, він упав? Бля. Я не ведаю. Не Ну, почув. Фоксі каже, вазок так само каже. А гляди, ён на матыё. Я туди не пойду.
Я тут. Я тут. Як не іронічно тільки що сказала, що іди геть мовчить. І тебе дід прям в жопу пудищ. Ну. А, ще солоки буде дих. Не, ну Локи уже зрозумів, що це ти вже не порозмовляєш. Нема з ким уже. Ну да, марки нема. О, прям на діда йде. Господи, самознищувач. Зараз буде боротьба за лузера. Не обов'язково. Мейн лузер ін заскатка. Інзискатка. Ой, тут прорва. Да, я її не побачила, думаю, ну просто темне пятно, типу, знаєш, як ото там є костер і стульчики стоять. Ну, думаю, темний, трава і трава. Угу, трава. Дотравичилась. Треба собі купити гематогенку, так дуже хочеться. Так давно не їла. Я 1000 годов не ел. А? 1000 годов не ел. Не каштовал. 1000 годов не каштовал, кажу. А, половину просто хавала. Дивно чому. Ти мене відроджуєш чи що? Ну, від нас. Ідем. Ой, дякую. Яка ж пан? Ну, куди її на вошк? Боже, тіло тут. Ми тут. Ой, дякую. Лаки. Лаки. Там говно. Лаки. Там говно. Капець. А яно тяжке. Де твоє говно? Високо. Ну, скидывай. Капець. Я там вот взворушить його не могу. А, я туди не залізу. Ну так. Я вам что, Рокфеллер? А сейчас спробуйте. А, полетела! Боже, я ну тут. А еще ровер! Говно! Ой, бля. Блять. О. Белое. И что это значит? О, дякую. А где? А где вазок? А, вы что? Я за собой тягнула. Ага. А у меня а мне еще здоровье обновили. Пощастило. Угу. Ровер. Блять. Бля. Мені зараз пизда. Ты куда ты
говно попер? Мені зр... Не ведаю. Не знаю, мені чорне щось випало, тобто воно нічого мені не зробило. Може, в жируще здоров'я у тебе, а у тебе і так його не було. У мене не було його. Ну. А куди ти тягнеш? А ти куди тягнеш? Ну, наш вазок позаду. А навіщо нам вазок? Ну, ми не ведаємо, де екстракшн. Ну, так Пойшов давайте шукати. спочатку екстракшн шукати. Дивіться, не тут. Бля, світлофор. А, ну Яна каже, що до одного здоров'я він скинув. Тут світлофор. У мене і був один. Ну так. Тут світлофор, кажу. Який світлофор? Пизду. Давай. О, опять ця хуйня. А ну, Ну, давай. Яна безкрудна. Іди сюди. Мені ГГ. Ну, виглядає, що так. До речі, що екстракшн. Бляха, як я говно дотягну сюди? Я почекаю, откажеш мені Локі живий чи ні? Ага. Ладно. Твое! Твое, только дети, я уснул. Він що? Что мы робили, а? Локи, я не розумію. Бля, тут світлофор. Спробувати.
Падла. Да. План провалился. Не, куль так прискорено зараз. Да сука! Не! Мгм. Щось там дід розчихався. Блять. Да иди ты нахер! Иди нахер! Ну серьезно, иди нахер! Козел! Ну тренда. Ну так добре і все йшло, ну без тебе. А, о, дякую. Знову здоров'я сьогодні. Угу. Ну, сам у шоках. Так, Локи живи чи ні? Я ж сказала, да. Угу, добре. Що я його не бачу увесь этот час. Блять. Не! Сука, а як тебе? Не! Тільки ставить треба. І воно! Не! Блять. Єбать, дякую. План був добрий. Ну, тренда. Не вірю. А є ж Не тобі вірю. падло такое, як тобі так щастить на відновлення здоров'я? Локі там
пощадаю. Блять, 40 тысяч проебал. Ну какая ж дупа. Ничего. Дед, иди сюда. Бо тут дед побач бадяўся. Не мог табе адказаць. Дед Лукас. Я проебал 40 тысяч. Я бачу гэта. Ну, у мяне тут 1000 сколькі? 1012 ці 10. Там говно ёсць, якое трэба адцягнуць. Мне дапамога трэба, яна цяжкая. Ну, я бачу, я бачу 45. І, блін, дід на лесвіці падає. Чого, ну, і дід уже забив гэта, велоровер, і я хочу його забити лесвіць. Він уже рази 4 так. Інший бок. Я помилився, інший бок. Козёл. Бляха. Шлиханий світляфор. Боже, я так і на його на гэты вазочок складав. А він не утиснувся в тієї межі. Ну так. Ну я ж не дивлюсь гру, у мене по світу. В телеграмі ходять себе. Але які ти саме стильний, що тобі пиздаш. Та коротше, А ми там прийдемо, сходи, я що не стягне. Ні, по сходах не здиме сам. Прикол в тому, що це тільки другий екстракшн. Угу. Угу. Ну так 40 тисяч, ось саме з ками, ось з ними проєбався, капець. То все, Кажу, это Локі, ГГ. що він не зможе потягнути сам гівно. Ну.
Ты сам говно не дотягнешь, а там босс хода. Папара. Та-та-тара-та-тара. У нас балістика, у нас шлюхеди. Не помнишь. Що ти кажеш? Я кажу, говно ти сам не дотягнеш, там екстракшн за сходами. Там треба здиматися. А, ну, у інші знову до цього. Нормально. Ой, що ми тут? Та нічого. Страждаємо. Я перша здохла. Кіт злоки тут бодялися дуже довго, а по ітогу кіт теж помер. Ну кому ти сказав? Чуєте? А що треба, щоб роутер працював від павербанка? Треба якийсь перехідник, хуїдник чи ще щось. В мене всього 25 гігов на місяць, і мені цього мало. А платити більше я не збираюсь. Бо і так дорого виходить. А, у меня чат передушается. Я думаю, кому ты там отказываешь, но вот не бачу. Паштетику. М. Леонарич питає, що ми тут. Обсираемся. Ага. Ой, спать хочеться. Але я точно спати не буду. Я точно буду знову свої жахастики читати. А, коротше, блін, це така довбана історія була. Я ж, коротше, щось вирішила почитати, але на середині голови розумію, ну просто, що мене дико вирубає, я хочу спати. Думаю, ну ладно, я дочитаю цю частину і піду спати. Дочитала, ледь-ледь, чуть не всралась. І це при тому, що я перечитую історію, яку знаю. Знаю, що там буде, але все одно стрьомно, тому що моя уява, як я все це уявляю, ну це лютий піздець. Хм. І заснула я, значить. І посеред сна у мене було таке враження, що в хаті що ще хтось є. Ну, мені сниться, що я сплю, за столом, все як завжди, нормально вирубилась, і що хтось у сусідній кімнаті є. Чому я різко прокидаюся, я не розумію, що я прокинулась, а у мене серце так їбашило, я тобі передати не можу. І в цей момент коти, блядь, в тій кімнаті почали шевелітися. Коротше, я такий інсульт жопи зловила. У мене серце їбашило, я не знаю, хвилин 5. Дійсно, нащо нам той возики речі? Ти возики проїбав. О, Локі голову знайшов. Так я ну подрихтовался до третьего экстракшена, чему-то мы тусили. Угу. У меня щось чат вообще ніяк не перепадлишся, я навіть не бачу. Зелнарич пише, то нащо вам той возик і речі? Ну, на другие экстракшн хватит, сейчас с этим проблемы. Блять, цей момент з Мадагаскару. Єбать, я думала, Локі в текстури полетів, як я в саундейки. Графці. Я тільки про аватари бачу повідомлення, і все. Ну я ж не грав в цю гру. Ну так ти не хочеш грати. А міг би і пограти, і дізнався. Так що так от. Ага. Я його пиздячу. І він просто з ходу звалився. Зрос. Це ж так геніально. А хто? Мені здало... Та ні, його хтось пиздячив. О, дід. Так нахуй ти рож? Щоб він звалився знову. Can't load the pay... called... Дід. Машина. Дід. Дед. Я худею з того. Ну все, чат у мене помер. Дід. А, у мене ж є другий чат. Він працює. Дід, парадід. Та, блядь, ніхуя. Бачиш, він звалився. Ні, не бачу. Ну, ні,
Жопа Локі заважає. Дед, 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 Блять. дед, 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 дед. Дед, дед, Буде дед, знижка дед, куплю. дед, дед, Ну, иди сюда, подивимося, дед, може, дед, на дед, рік дед, будуть знижки. дед, дед. Так вона 200 з чимось, 250, здається. коштує. Що ти либу давиш, кіт? Я не давлю. Я... А кіт давить либу. М. Така, знаєш, ухомилочка, типа, намагаюсь не ржать. І зазвичай в тебе така посмішка, і ще й закриті очі у аватара, коли ти намагаєшся жорстко не ржати, або в тебе вимкнений мікрофон, і ти валяєшся вовсю, коли я щось кажу. Або хтось пожартує. Ну така ухмилочка, така ухмилочка. Ну, може скоро до вас Яна доєднається, Може. якщо будете далі сидіти. Ну, это ж ще годину треба чекати. Блять, я хотіла, щоб Локі нажав у цю голову. Я його звала, він з'їбався. Ну, Луки малайчини, зараз він витягує усі карти. Ну, поглядім. Але ён забіў мяне. Ну, а я просрав усі гроші на гэтай мапе, гэта капець. Деда забить. Інакше я не ведаю. А як де ті там душі, які в нього з гэтай валялися з ситуації. Уж вазочку, минулого разу? буду чесним. А. Ой, блядь, ну... І що будеш чесним? Ну, Ти не зона хочеш слушай. грати, не А, Ой, блядь, це... дякую, Луки. Ну, я абасраўся моцна з гэтым светлафором, гэта капзда. Ой, дзякую. Просто я не уціснуўся ў межы, а я не паспеў яго падняць. Я ледзь яго сюды дацягнуў на тым вазочку. Нам туди Ну, якраз. Треба деда забивать. Раздача эпіка, можа будзе там цягра, но я не ўпэўнены, наўрад ці не. Ну, капта, ну, паглядзім. Хто іх ведае. Самой справе. Що так і не ажыў звычайны тычоўскі. А мы поднять можем эту золотую жесть? А, утрая? Так, можам. Ну, тады Фоксі трэба. Фокся? Фоксі. Удвоя мы не... А что? Боже, я ледь не всраўся. Чекай. Мені зараз буде пізда, да? Не. Просто не зваліся. Ну от і я об гэтым. Нам ты патрэбна, каб гаўно выцягнуць. Давай без вось гэтага, давай не падай. Та там 4000 того гімналу. Фу, Да не. я виживу, блядь. Так, я пакуль да Що, ні, банана. там 4000 гімналу було. Да нібы 7 было. 7. Не, Ну. 7. І яшчэ деда заб'ем. Я ўпэўнены, мы яго заб'ем. Давайте утрая. Ну, 7,5 тысяч. Фоксі. Що? Ой, боже хна. Отак, на Так, бачок його. 10 Локі, тысяч. Локі, іди сюди. Мы еще здесь 5 знести. Гроші? Гляді от. Не, я змарків. Ви марків двох тракерів. Ровер. Полепшення рознає. Як характеристик, можна навіть зброю набити, гранати, всяке таке. Та катіся Ще течу. один екстракшн. Ну там где Локи был. Да иди нахер! Тякайте! Сука! Гандон. Хули он активовался? Мэ? Ага. Як цікаво. О, дед. Дед. Ну, судовно как-то. Мне просто Дед, звичайно дед. тычовский шат помер. Не ведаю Дед. чому. Дед.
Дед, иди сюда, иди сюда. Ух ты, иди сюда, не стреляй, ты иди сюда. Да не треба было. Подножку. Не, Да ну я да. столько на этой лестнице, столько Ну, я- падав, что за дед? Он уже 6 чи 5 раз падає, это жесть. Треба Фоксі забивати деда. Не, ну, з іншого Блін, варіанту не ніфіга. вельми шмат. А ГГ. ГГ зараз буде. Не, я на юніка. Ну, Фоксі, ти сама. товар лазером можна забити? Зрос? Ну, лазер він ж слабенький, балахон той на одній шкоді. Та мене, магчима, шмат разів. Ви мої очі. Ніхуя не знаю. Я не той кап щось тут бачив. О, пішло. Треба, каб деда забити. Ведаєш, що? Ну, Не ведаю. їдеш. Ведаєш, як там ровер унизі забили? Де ти його відстрілив, ти казав? Так, а дед отстрелил, тому что там машинка влетела. И ровер Мгм. реагировался на гэта. Калі зрабіць так, каб на голову поместить. Рулетка йде. О, нет, там же гроши можно отримать, нехай йде. Ну, або померці. Фоксі вже померла від того самого. Это мне 2 рази пошанцевало А, відновити все здоров'я. А мне здоров'я, до речі, дало. Ну. До речі, покуль мені яно давало здоров'я, дед у гэту реч стріляв, як варіант. 2 рази чи 3 попав. Рад. Ну не, ну треба неяк збивати. Я думаю, треба голову поставити. Моя-то не почується. Не, Годинки лишилось. А ты ж там живы на вуглите? Ты что? Я не понимаю, что бывает. У меня чат. Я ехал. Напевно, твіч передолить. О, у меня аппликация твичу просто не прогружается. у меня это все. Ага. Ось добре, що я під мультистрим... О, зараз блін. Ні? Не буде. А як ровер забиваю? Ён некалькі разоў пазвоніць і ўсё, актывае, з'яўляецца прывід, і ён пачынае там ляціць на цябе і просто у кашу пераўтварае. На 7 мінут. А я не поспел натиснуть яшчэ. Треба было натискать. Ці поспел. Не. А де ваші голови? Моя десь далёка. Я Блин. не почув. Ага, толькі ровер. Ровер! Ровер! Скажи їй ровер! Боже мой. Блять, это ГГ, это ГГ, это ГГ. Ровер.
Так, Фуксі, ти долучаєшся? Ну ладно, я знову скину запрошення, знову мене облаєш. А. Ні, так это Луки. Так, так, знову скинув запрошення. Ну, Навошно? що? А чого вимкнуло? Вирятувати гульню. Бо зараз було б ГГ. Того. Ну, на тебе там гэты привід полетел, ну і у тебе один здоров'я, ну хутчэй за все. Але я тікала і все було ок. Ну ён би мог і Короче, догнать. ладно. І... Розважайтесь тоді самі, А, ти все? напевно. Ладно, пішли, я разом з вами зайду, якщо що вийду. Угу, добре. У тебе працює твій... А, ну ти ж приймеш собі ще й монітор, я просто не хочу брати. О, Ти щось у мене вже з мобілки твій ж не вельми працює. Я подозраю, що ж ти ж пердолить троху, ну Локі кажу, я гонар. Ну просто у мене чат помер звичайний твічовський. У мене тільки Кастролаб зараз працює. нормально все. Напишіть щось в чат, люди. Тебе щось написали? Ну, ще не А, пише Локі. чоловік. А у чиї Локі, а у чиї ти чат написав? У кота. Пук-пук, фікус написав у тебе. Ага. Ні. Ну свой чат я бачу, а ось твой я не веду. Апу. Ага. А, ну, возик її врятований. Погнали. Але все равно знову ти музей, говна. Одно. Так, я пойшов наверх, не спешитесь. Угору. Апу. Йома, тут голова. Не плачь, курва. Монстр чи ні? Не, летячая. Так, а экстракшн у нас... Фік, а поможи. А, так недалеко. Да я хочу головой тягнуть тогда. Та поможи мені. Ну что такое, голову пошкодил? Хто Ну, тобі казав її кидати? блять, ну, ё-моё, я казал, я головой оттягнул. Ну все, половой головы не мало. Ну, нічого. Ну ты ж казала, кит да поможи. Ну, кит побег. Я сказала, кінь допоможе, а не кінь допоможе. Ну, у меня голова в руках, ну что робить? Музей говно, ничего не веду. Заусюду з лутом наебалово. Да забить зяпу! Угу. І як мне гэта ганосіль? Не вельмі кампліментацей. Ну, паколькі я каточак, гэта можна зразумець. По той простай прычыне, што дзецюкі вось тыя могуць каточка ўцягаць за хваста, яшчэ штось такое паскуднае рабіць. Тому для ўсяго є тлумачэнне. Тихо, блять! Ожухна. Давай выпихивайся. Где я? Выпихивайся, кажу! Сука. Я ну захрасла. Ого, дороги. Штуки не веду, який тут чат написано. Ну що ти захрасла там з раком отыка? Давай! Господь.
Да бля, не, ну куды 4000 минус? Ну что это за дупа такая? Сука! Да иди ты, Педру, просто. О, еще это смуталка. Блять. Лутовентиляция это полный скам. Да бля, да что такое-то, ну? Я не топ, говно. Гаўніна згодная. Цалкам падтрымліваю. Фоксі, приймай там. Ой, ладно. Фух, дякую. Ляже на твой вазочек. Ой, не, ладно. Треба тягнуть, напевно. Де у нас там екстракшн? Позаду. Ну, рельська бека. Ой-ой-ой, стол. Ага. Да ні! Як він шапляється за все. Там ще у вентиляції гавніна була, яку ну просто не витягнути, вона просто розбурилася. Фігурка. Так, і ще там я зараз смакталку витягну, я на згаре. Що? Ти чуєш? Що? Бери мій візочок і все. А, все? Угу. Так. Давай. Бай-бай. Да ні, ну, давай, чекай, подожди. Ой, боже, почекай зараз. Чекай. А. Ну так я ось і хочу. Хоба. Все, забрав. І лут виклався. Мап, ну, штук колькі. 5, напевно. Ну, яны генеруюцца випадковим чином. Як у літалці було б те ж саме. Не, фокус спать. Так, 4300. Другой 30. Еще полгодины. Но я не уверен, что мы будем... Фокси уже пошла, калі что. Так что мы... Тому мы удвоя. А, не хочешь? Ну ладно, не будем. Не-не-не. Ладно. Максвелл, лучше с крылышкой бойкой. Так, а где там твой вазок? А. У меня не маленький вазок, Фокси. Я... Чекай, что тут? Бля, рыгалка. Да курлять! Бесить мяне гэты павук просто наскоквае і яшчэ і закідвае часцей за ўсё ў прорву. Музей гаўніны, гаўніна. Хрень. Ага, рыбки. Нічога. Нічога. Там просто у смітніку 2 рыбкі ляжаць.
По 569. Ну я там щось перевіряв, можливо, не ти. Там великий смітник. Зараз одну рибку. Мяй! Ладно. Здесь и промахался, ледзя. Там рибка. Ага. Не сегодня. Ну так. Уже запоздно начинать. Ну там докладно вийде вже. Ну, я зараз просто возьму. Рибку еще одну. Какая коштує 500. Жесть, ну я шукав, це не дало нічого. Бувай, не побачу. Думаєш. Ну. Тільки за. О, так, судовно. До утра пойдем, это больше на... Уже полепей повинно быть за... Фазма. Ще клепей. На атлас лабались. О, у меня чат подається, жив нарешті. Звичайні твічовські. О, боже, нарешті. Так, недавно закрытые окна. Уже из этого вышло. Звони, то бок, то везер. Зачиняю. Йоу. Мазафака. Ніяк не отримувалося боком. Ну ладно, пофігу. Да, блять. Надеюсь, не пошкодил. Бип-бип. Нам тільки сюди. Там був. Ну, справа в тим, що на екстракшн треба назбирати певну суму. О, тут велика реч. 21 тысяча. И простее все эту купу речей собрать мне это у вазок. И одразу запхать. И тем больше там треба одночасово все речи скласти, коли там по коте. Ну, коли не збирається код, там одразу активується засмоктування. Там дається 3-4 секунди. Ну то капри что закинуть. Так, а что тут? Там великая речь. Чуешь, не чуешь? А, о. Чую. Ну так, я особенно тягаем. Выставим побольше, а потом в вазок з всякой дрібноти. Дробязью. Да иди тут, Педро. И что ты зробишь? И ни холеры ты не зробишь. Ё-ма, я пропустил тут еще маленькая мало. А, о, давай. Крыхкая холера, я ей разбил вентиляцию. Такую.
Там ні туди, ні сюди у той вентиляції. Так, ну великую реч треба уже до ближайшего якраз підтягнути. Це ніяка єлда тут. Шаплять там за лапи я тягнула. Здесь катана. Ну так. Бля, а нам силы-то не хапляя капец. Так, отпускаю. Перехопляю. Да, курва. Так, я промахнулся. Ай, ой. А что такое? Зачепились? Ага. Так, треба зараз чекай. Ти хочеш одразу? Ні. Я притримлюю, зараз підтягні возик, тоді буде заштурхаєм. Луки такі спокійні сьогодні, аж незвично, я не кажу. А, блин, а Яна... Это та Яна? А то она... Ну, з якої гуляли? Ники? Меняя свои ники, як это... Не зміняє я на ніки, Меняю просто... свои ники. Просто є дві Яни. Є Яна, з якої гуляли, є по СНД. Ми знаємо. А, это інша Яна? Так, то й дві Яни. А? Так, ну давай разом запхаємо эту штуку. І одразу ж вазочок. Подчапляйся знизу. Зараз. Давай, пхай. А, блин, я забывся. Ну я ж кажу, пхай. Да блять, не, знов наебалово. Не, сука! Бля. Ну кажу ж, ну давай запхай. А, боже, щось сьогодні мені не призріти великими речима. Зато і я сьогодні активний ніякий. Ну, так. Так, головні нам. Так это ты меня заплутал, я сказал. Зараз. Я все чекаю, коли ми там штурхнем эту холеру. Тут давай я обмірковувати. Ладно. Капець як зброя потрібна. Только голыми руками, вообще. Да ёб твою! Боже. Що ніякої лучше тут нема. Ну, нам треба, напевно, 1010. І ще... Света. Там журба. Не. Ну, добра, что ли. Якось довольно. Так ты стекусь. Что?
Козел. Да не! Ще не пішла. Добре, добре. Не знаю, зараз же ж так само буде там. Кать. Тамбаку. Бля. Сервер. А що там? Чекай, гэта лут? Что? А, вой. Не-не-не. Да стлягай ты, падла. Капец, что с тобой робить? Паскуда. Тихо. Я теперь ничего не бачу. Ты зараз скотишься, так? Кудина. Треба по екстракшн активувати. Там. Не тут. Не тут. Угу. І ніжей, конечно ж. Ну як же ж інакше, ну? Інакше бути не могло. Бляха, ну воно скотиться, я просто бачу. Так а ти за... Ні! Блять. Паскуда ябаная. Ай, боже, инакше это не назовешь. Так кап яго. Что там выбухаю нахер? А, ну все, грошей нема. Ладно. Тоді треба буде особливо дотягнути просто і все. Боже, наверное, же побиться на сходах. Просто скам. Так это у вас хуйня. Шо? Не, спасибо. А ты у вас хуняси. Даже. Да не, он не ляжет туда. Я ж уже намагався. И нахер. Козел. Не!
Сука! О, божухна. Ну. Знайшов ці захрас. Да йди ёб твою. І зараз як він поб'ється? Чи ні? Тихо, тихо, тихо. Ну, вставай, не. Ладно. Больше шукать не буду, я махал. Мир дискаю, танчки, танчки. Хвалю. Бля, тут бумбокс был. Ухо, бамба. Я не по... Иди в пету. Я бачу. Ёма, а там яйка было, а я пильновался, ладно. Тякай, голова. Голова ты. Ага. Ух ты. Кулька. Боже, что там за... Кто там так чихает? Да и... Бля. Так. Тут шмат новых. Бля. Хлопці каже, що ми полов не бачили. Погнали. 10 хвилин про 13, до нас може Яна доєднається. Коли до світла. Почув? Ну, так, з якою гуляли ось. А яка Чест- Яна? Ну, та з якою гуляли якраз таки. Назовіть. Хай- Яна... Ой, боже, чекай. Ну, не Poison Devil. Яна... Лавендер. Вибачаюся, я просто такого, як завсёди, читати ніки. А коли гуляли? Лаванда. А, Лаванда. Ти що ти домахався? Бери, що там, що хочеш. Зброї нема. Нас намахують. Ну, это не вельми така то, як зброя. В сенсі, як... Ну, коли гуляли усё разом, ну, ё-моё. Что такое? Да мы так Ну, за- часто гуляли. Ну, так. Что это? Поэтому по А, голосу доведаюсь. Не. Ой, осторожней с этой штукой. Ага. Это холера ваншотить. Где наши допинг? Так бери свои допинги, я свои взял. А ты уже раскидал.
Ты раскидал их своими выбухами. Так, Ой, выносливость. ты шо? Ну, камон, ну. Усё, ну, кшталту. Досягальный захоп. І нема кому допінг брати. Що? Ну я свой допинг узял. Я узял еще один скок и что я еще? А, и силу взял. Не будет четверный скок. А шо, а где гранаты-то? Яка граната? Ну тут гранаты звычайно хавались з горы. Ой, бляха. Ну, у таемном месте. У глядзе. Бачиш вядро. Для качки. Де? Ну я скинул. А, я зразумяў. Скам пайшоў, ага. Зрозумів, як ти захотів? А подиві мене. Ну, давай. Воу. А иди сюда. Зараз. А возьми этот оружие. Ага, узял. А, блин, а чего я один упал? Ну, бо я не шел. А можешь? Ой, да. А упади? Блин, ну не так упаду. Ну да. Як не так? Так або не так? Не так. Так на меня как-то не простроится, свежий. Хочу поглядеть, як меня не... А склепу нема, не бачу. Там был климп апгрейд. А, ну у нас 1К засталось. Пробуем щось з киришками? Так, а може Яну почекаємо? Дык яшчэ ж чакаць там хвілін 10, можа ўжо адгуляем. Яшчэ невядома, ці дадуць тое святло-то. А, Так, у мяне чацвярны скок. що з гэтым будеш робіць? Буду просто лётаць. Ну потом уже будет. Так само я можу на силу буду перепить. Левел 6, мені здається, ми як довго будемо. Давай на професіонал. Бля, по мяне бабка пайшла. А з самага пачатку. Ну, жанчына-то. Зрозумів. Ну, я чакаю на яе тут. Яна прыйдзе на мяне паляваць, а яна сюды не дастанецца. Таму я скамлю яе. З пістолетом нема, якая по броні. Дык і пісталету не было. Я ўвесь час глядзеў, не было, не трапляецца зброя, щось гульня скаміць. Ну і дзе гэтая бабка? Ой, она... Ой-ой! Ужухна. Вось так скаціўся. Бяспечна. Я нават да столяў магу прыляцець пры жаданні. Дзе гэта прыдурачная? Угады. А, во, здароў. Ну і што ты? А? Сумна? Сумна табе? Ой, а вось же што я ахвяра. А вось же ж. А што ты будзеш рабіць тут у такім выпадку-то? А? Ой, які сум. Ой, якая журба. Не дастацца да мяне. Ой. Як же ж прыкра. Што ж рабіць? Невядома, так? Зусім невядома. Разумею. Непрыемна. Ой. Так сумна глядзіш, га? Ой-ой-ой. А дзверы за сабой зачыніць? Што ты выглядаеш? Що? Ой, так і будем тут сядзець, так?
Ой, як же ж сумно, ой, як же ж сумно, а так же ж побач. Хопить здекаться. А хульяна. Ну не... Да ты здек... Это яна здекуецца, ей уже час на самой справе сысці ад мяне адчапіцца. О. Ой, а не достаться, не достаться. Ой, а вы все побач. О, ты живы? Эй, голова. Бля. Я не живий, я тут, ну, чекаючи. Я побачив просто ось гэтая малпа. Чуєш? 9 чи 10? А? 9 чи 10? Ну зараз, карацей, просто калі што, зробім тэрміновую эвакуацыю і падхопім у Лобяяну, напэўна. І старенька. Дзякуй, дзякуй. Без зброя? Ну, або зброя, або зрабіць як я, кудысь запаўсці павышэй, і ўсё, і яна проста з часам адчэпіцца. Та хер я разбяры, яна щось лысая такая троху. Можа, радыяцыяй пабітая. Сечем. Так, ну у нас зусім у дупы з грашыма. Як я тут коту назбіраю. Каплукі адрадзіць. Ніхто такого не заслуговуе. Сидіть кот і здекуецца з гры. Блядь. Гандон! А мы тут смеемся. Ну так, невядома. Но я нібы паспеў зрабіць экстранную эвакуацыю. Я не паспеў зрабіць экстранную эвакуацыю. Стюка! А, ну, мажліва. Гэта шмат чаго тлумачыць. Но четверный скок мой знік, я не паспеў. Трошку не А які паспеў. ўзровень першы? Ну так, все, зараз будем спершу. А, ну першы можем пайсці. Першы чым хутка зробім. А, ну давай, дарэчы. Ну просто зараз давядзецца, калі я не ўключу святло, тады давядзецца зноў вяртацца ў лобі. Ну вернемся. Або можем просто пакуль дысці там пачакаць. Бач. Но, вось сладкі, вось гэта ўсё. Добре. Давай, уже невялічкі перапы. Так. Угу. Ну, чекай. Може колір взяти інший? Буду пінк локі і блю локі. Альбо грін. Мені які такі токсичні кольори. Можна однольковий колір взяти. Можна так, капну. Шагрель думав, що я гэта ён. І калі я буду падрываць яго гранатай, ён думае, што ён падумае, што ён сам сябе падарваў. Вошы запачне.
І ну, конечно, зрабілі так шмат колераў аднолькавых, якія ноччу аднолькавыя. Try to serve it. Ja. Ти. Well now, this calls for a celebration. Добранж, мені редиска. Так, ну чекаємо звісток від Яни, що я не скажу. Яна, ті далі світло. Іде. О, судовно. Угу. Та чекаємо. Це правди, можна що я заховані тоді зараз протягнути, якою у нас було. Ага, ти вирішив, як у нас булиталі. Гляді, ну, що я придумав. Ну. Зараз. Уяві, кшталту, ти раптоўна чамусьці вырашыў забіць Яну, і яна падумае, што гэта я. Жесть. Як Ідеш дискретно. Як незручно. Нават што рабіць? Ці пакінуць колер? І дозволяєш ж головне там стваральники подобне. Він трошечку, зовсім трошечку відрізнюється, і все. Да там, усе колеры аднолькавыя амаль што. Ну то там літаральна трэба супер розныя колеры ставіць. Ну, таму што калі вось мінулы раз кшталту ты, Яна і Фоксі ставілі вось колеры, то там, розныя, то у вас аднолькавыя былі. Ноччу, калі глядзець. Я пастаянна вас блытаў. Ну, па вачам можна было толькі зразумець. Ну так. Так, ну щось Яна. Чекаю. Не, лучший класс. Ну, тут огулом лучший класс. Ну. Ой, а у леталки цицки были.
Що? Що? Що ж за здрада? Ну, у сенсі вот щось смішне. Ой. Ви що? Вів. Не подманишь. А я на тобі написала, Фоксі, що я не десь? Це що? Last online 1 hour and 44 minutes ago. А, біжить. Добре. Я там уже амаль сцену доробил, еще другое по ДНД. Трошечку лазу змінить. А чим скончилось ДНД? Ну, ми там пайшли у лагер, за які сказали там шукать той червяки. Мне просто несколько разов тлумачили гэта простое, і я не полностью зразумеў. Нават калі я глядзеў, не полностью зразумеў. Вы просто з головы гэта ўсё придумываете? Ну, Но і кутки придумали свет, сюжет, продумывали шляхи, якими можуть пайсці гульцы, то бок, ну, і за ўсё вядома, гульцы пойдуць не тым шляхом, і то бок там яшчэ даводіцца імправізаваць. Ось, описывали там свет, ну, пропустим, гулец там заявляет, что хочет пусть поглядеть вось той кут, ну, отповедные кутки там описывают. Плюс там та программа, там ж дозволяє уже я захочу, наприклад, я не ведаю, забить там когось, я могу кшталт 20, ну, вось гэтых з куба каб выпало і каб атрымалось. Ці там ліміт є? Не, ну глядзі, просто баявая сістэма там як ідзе. Спачатку ідзе атака, вось D20 кідаецца, і гэта ідзе на мінут ці патрапіў, ці ты не. У супротивника паказчык броні адказвае за тое, што патрапіш ты ці не патрапіш. Ось. То бок, припустим, ты пробіў, а далей ўжо кідаецца кубік адпаведны таму, які ў цябе пашкоджанні. Припустим, у цябе сцяжорык, у яго один D4, то бок ты яго кідаеш, кубік D4 на 4 грані. І яшчэ там часцей за ўсё на зброі ее плюс, то бок выкінуў ты там 2 і плюс яшчэ вось ад зброі. Калі б ты, яшчэ секунду, калі б ты яшчэ на атаку выкінуў роўна 20, гэта было б крытычнае траплянне, і ты б кінуў атакуючы кублік, вось гэты ты D4 2 разы. А магу я, напрыклад, кінуць кубік на самазнішчэнне сусвету? Не, ну, ўсё ж таки да гэтага трэба неяк падвесці, там щось такое. Ну, наўрад ці ты табе гэта дазволіш. Напрыклад, вось Эш, яна была дрэвам, і там пастаянна над гэтым дрэвам штосьці рабілі. А, ну, кшталту, напрыклад, Алекс, здаецца, ён, ці хто там, ён адарваў галінку ад дрэва, так? Зараз запрашу. Так я ж не бачу, що яна зайшла ў гульню. Так, што, галінку ад дрэва адарваў і што? А ці можна было кінуць кубік Эш, каб гэта галінка, якую ён адарваў, напрыклад, уваткнулася яму ў руку? Ну, не зусім. Ну, глядзі, ты ж яшчэ павінен адыграваць ўсё ж такі персанажы, то бок, ну...
Як ты, ну глядзі, ты просто... Теоретично я не могу просто рандомно дзейня сказать. Хочу гэта дзейня, і я кидаю куб. Мне трэба Ну, гэта дзейня. ты адыграеш персонажа, ты бачыш яго вачыма, ты не можаш бачыць што тое, што там у цябе робіць пазаду, то бок ты ўлічваеш гэта. А на свет ты ўплываеш цераз свайго персонажа. Ну глядзі, у мяне, як у персонажа, ё галінка ў руке. Я такі, оп, і хачу галінкай гэтай У вока можаш. Алекса. Ну, у вока, ну, гэта ўжо будзе імправізаваная зброя, там хутчэй за ўсё таксама D4 там якое-нибудь будзе. Ну, гэта просто уже да баявой сістэмы перайдзе. Ну, карацей, мы там пабіліся з ваўкамі, я думаў, мяне там заб'юць, бо ў мяне здароўя было вельмі мала, там і куткі дапамаглі, скінулі здароўе ў ваўка, а Алекс яшчэ захапіў ваўка сабе аднаго, паланіў. Што, яго там цяпер пет. Так, Яна, вітаночкі, мы працягнем, напэўна, тое захоўванне. Ага. Чакай, захоўванне... бляха, мне трэба перастварыць, я зараз, спачатку ж захоўванне абіраецца, а я парожні запусціў. Ладно, тады я зараз перазберу, выбачце. Місклі галінчку утыкаецца вам у сраку, ну гэта трэба адзінку выкінуць. Гэта крытычная, гэта самая няўдача. До 20. Да блять, самахаў этой. О, выпадаючая менюшка. Так, вось зараз тое захоўванне. А ці можна было на бок ваўкоў стаць? Што зрабіць? Персонаж такі. Ну, а можна было на бок ваўкоў стаць? Ну, а як ты... Ну, просто... Як бы ты гэта адыграў? Ты раптам стаў воўкам, як ты да іх даяднаешся? Ну, ты ж прытрымлівайся ўсё ж такі логікі сусвету неяк, ну, і логікі персонажаў і таму падобнае. Ваўкі ў іх жа зграе, яны ж ўсё ж такі неяк разам, а ты хоба такі, што пераўтварыўся на ваўка? Хіба што ты друід які-небудзь, які можа пераўтварацца, але яшчэ капейны прынялі? Галінку ў спіну сваім гэтым забраў. А табе ўсё амогусіць, вось вы чуеце? Як вось на людзей уплываюць. Я спрабую ацаніць, наколькі добры ДНД. Калі можна галінку ў спіну? Гэта ролплей, гэта цалкам ролплей, то бок ты адыграеш свайго персонажа. Ты стварыў персонажа, маеш характар і бачыш яго вачыма, задзімееш са светам. А калі ў майго персонажа вось ён нарадзіўся, і ён адчувае, што яму трэба галінку ў спіну памудзіць. Ну можаш, ну просто... Ты пачынаў гісторыю пра сумнае дзяцінства. Ну я ж таксама магу пачаць гісторыю. У мяне было сумнае дзяцінства. Ты пачатак бачыў таго ДНД? Бо там же ж дзяўчыны щось пачалі адзін з адным махацца. Просто знянацка. Ну вось табе і прыклад. Не, ну я, магчыма, той момант пропусціў. Ну там Тоя падпаліла няшчасную эш. Ой. Ей давялося тушыцца цераз гэта, цераз бухло нейкая бочку. Сакрэтнай ігры. Так, ну што, пагналі? Гатовы? Яна выбачаюсь. Так. Ага. Апавяданнямі. Чакаю, калі наступны будзе. Пакуль няма звестак. Яна цікава. Ой, а у мяне адзін здароўя. А чаму шостая? Шостая Да, ну так мы ж у папярэдні раз на шостай скончылі. Усё ніяк не маглі прайсці. Усё, дзякуй. Гэта калі было? Ну, вось калі гулялі не сёння, а ў папярэдні раз. Я не памятаю. Усё. Можа, ў нядзелю.
Почалося, почалося. Я тепер не зрозумію, чого ти нік міняєш? Постоянно. Конік міняє. Ти який нікс? Ти в локі це питаєш. Понеслося, короче. Ой, боже. З тобою розмовляти. Ну інший нік. Боже, на умені подвоєного скоку нема навод. Мені просто спочатку було соромно спитатися, але я ось і побачив гранату, і тепер не соромно. Ти сказала, але промовчу. Давайте скриньку оттягнем. Я тягну. Бери. Я... Блядь. Понеслося просто. Яна, пам'ятаєш, що ти сказала, що я надто спокійно? Ось ти з'явилася, усе, понеслося. Що робити? Гранату побачив. Вязі, до речі. Знову таксі пішло. А може хтось повісти мені? А чому двері викопали? Ні. А що так танно? Так, осторожно. Побить тут можно. Что такое? Что тут отбывается? Ё-моё, як же ж тут место не застається? Ти буйні речі... буйне. Ти що, больний? Що робиш? Я ти просто... Він, бля, А. тільки що просто взорвався. Шкода, як так бачиш. А я що він робив? Ну, отримлюється мінус граната, ну, все, Ні, довочно. вона в мене, граната в мене. То. А, Я йому не віддавав. то, а это да не это. Я Я іншу гранат знайшов. каже іншу гранату знайшов. А, і встаньте. Як можна іншу знайти? Я не это. Може, є ще ніяка була набита. Може. Може він на клоуні, типу, взірвався? Таке, ну, питання нахуя? Так двері зачинені. Откуль? Тут нікого не було. Ну я й кажу ж. Може він просто self-destruction зробив? А, ну, до речі, вижу ж таке. Хили. Таємнічі локі. О, ще книга. Бібліотеку збираємо, отримається. Ага. Є там ще ще? Боже, я не можу скочити кілька разів! Треба було зайти на тому ж, де ви грали. Щоб в тебе були слова. А проєбали то заховування. А, блядь. Я не поспів вийти. Я зрозумів. Шкода, скоки ти. Ну так. 4, четверний скок, ти уявляєш? Ага. Та, Нічого. А ти годину тому сказав, що навряд чи вже будемо грати. А я сіла, розслабилася, думаю, вже не будемо. А потім побачила, що ви там щось чекаєте, спитала у Фокс, вона каже, що ви чекаєте вже мене, так я з інтернетом побігла розбиратися, бо він в мене на
Ну, я не ведаю, що там є. О, ой, холера, великая. Может тут экстракшн здесь побач? Ой, лава. А, ну тут экстракшн побач, я одразу туди. Теперь головне не звалиться. Тихо. Не бонькай. Ай, блядь! 41 грошек изгубил. Купить там булькать. Так. Ось гэта, напэўна. Не туды! В сэнсе. Махала. Так, яно. Нема тут ні халеры. А нічагосеньке. З гори нічого я вже перевірив. Угу. А в сусідній кімнаті є зверху. Ага. Ну тоді треба підсаджувати. А, ой, з того боку. Та йопа... Бля, у мене лагається капець. Погано. До інтернету? Ага, трохи. Щас, почекай. Угу. А як? Блядь, чого ти не береш? Чекай. О. Бля! Чекай. Ага. Ближе? Давай ближе подкачусь. Ай-яй-яй. Здорово. Дай. А де ти? За скринями. Там погана дуже штука йде. Ой. А что оно такое? А ця штука бере голову твою і ходить Ага. з нею. Ти, до речі, на минулому, здається, стрімі, я тобі кричала виключай, коли ти, твоя голова, точніше, коли він з'їв твою голову і ходив, Ага. як ти. Боже, а чому я туди не достаю? Почекай. Блядь, нет. Кіт на пізда, почекай. Бля, уєбок, посуди. А, він дебіл, все нормально. Тут я ще малыш шари свої розкидав. Ти школу оттягуєш, миші? Там ще й голова позаду. А чому не виходить сьогодні закинути, я не розумію. Заховайся. Чому сьогодні не виходить закинути, я не розумію. А ти ж коло миші гортаєш? Как подалей? Ну да.
Звісно. Дивно. Вот такого тут. Блять, нет. Мя! Только не кажешь, что ты померла, я дурень звалился. Я психанул. Ні, цього не бачу. Блін, ти впав. Шкода. Да я дурень, я психанул просто. А, нічого. Час. Ну, як це дивно. Давай, може, я тебе закину. Угу. Давай я поспробую. Ну, давай. Ну, ты не присела. Ага. О, в тебе рука довше, мабуть. Я не розумію, чому. Ну, я подскокнул jeszcze просто. Угу. Ой-ой, ага. Перехопил. Угу. Ні. Вона Зараз. прям якась занадто коротка рука, я не розумію. Ну, я не пам'ятаю. У мене ніби нема полегшення. Ну, у мене нема полегшення. Ні, зазвичай я просто можу навіть от звідти. Блять, він зараз візьме голову Локі. Блять, він їбанутий. А там є голова Локі взагалі? Чи ти її туди вніс? Ні, я на екстракшені. Це. Бля, він побачив мене. Да. Ладно. А я, блядь, не достаю, не достає те саме. Да, він не достає. О, сука. Ну він не стрибає до тебе, це добре. А в тебе є сила? 2. Е, 5. Надеюсь, он сошел. Я замахался тримать эту штуку. Ну, ще малого треба тут не піздячись. Чекай, а там щось є ще з того боку. Там свічку куди гляжу? я не можу підняти, тому що вона А. важка. Херова. Я думаю, як мені тебе сюди закинути. Може я зможу тебе якось взяти? Не дотягнешься ж. Угу. Давай спробую ще раз закинути, може. Мгм. Я подскокував, как то закинуть. Блять, А, ні. Блять, а де ти? Чекай. випав. Сука, як так? Блядь, я не розумію. Я кажу, минулого разу взагалі нормально. Ну я на бочці стояв. А, ні, на скринях я стояв. А, о, пойдя.
Бляха, тут кульки ці. Ну так. Перехопила? Ні. Тут дуже високо. А ось так? Бляха. Блядь, тут... Боже, почекай. Ладно, если я разобью кульку, нічого страшного. Ой, не, лепі не треба. Лепі не треба. Тримаю. Ага. Так, мені треба тепер ніяк спуститися. Повільно падаю вниз. А, ну так і добре. О, Я навіть все. поставила. Я даже кульку не розбила, боже, Будуть яке... такі. А, 4 ранку, холера. А як? А як? А де вазок? Тут. Позаду тебе. Ага. Може здать покуль? Да. Блоки. Ну, чекає там. Бля, тут малий насрав. Ну і що робіть? Я не пройду тут. Там малий насрав, я не можу пройти. Зараз будемо його бити. Ну, треба знайти. Він ж здесь бадяється далеко. Говно мале. Там муха буде нам треба. Ну, вона ж зникне з часом. Ну да. Та не почекаємо просто. Складай. Ти жорстокий? Ой. Тут таке мале, що... Ну його Педру. А, подається зникло. Ну що такое? Я маль... Блять! Курва. А у Сенсі не було її бачно там. Сховалася. А. Блять, голова сейчас все спине. Фух. Цей голова є, пернеш мать. Господи, боже мій. А мухи з головою будуть битися? Не? Не, я навіть не бачу. Чи ти його мух, чи то ні. Скамерная муха. Думаю, она сошла. Ой, что такое? Это так пингануло? Ё-моё. Так. Эх, мапу не поглядеть, уже побышку. Страшно. Боком. А куди? А во ж ти ще? Уга-бам-бам. О. Уга-уга-бам-бам. Ой, знову я собі таксі знайшов. Поглядіть на це вулицю. Чекай, що тут велике лежить? А, блядь, там внизу ж віник той. Сука, я злопалась. Хто? А, фіник. Ой, йома. А де? А, сходиш тут.
А що я його не побачив би? А, вон бачу. Курва! Не пердувай. О, так тобі і треба. Що там такое? Веник. Есть. Як у літалки було файно, просто склав у кишені, не ділбіш з тим лутом. Сука! А, подвойного скоку нема. Ще одна зрада яка. Працює над екранізацією. Ууу. Бля, ну серйозно. Ну адепта куди? Тільки з одного этого скандалу вибрався. І пішов. Вот і дають. Ай, кри одна. Тут голова 10 секунд. Ну иди ты у Петру-то, ну серьезно. Ну у Педру. Веник пашку. Поскуть. Сосещик. Блять, вот дебил. Вот дебил. Ты ж не думал, что Деп такую хуйню будет робить. А где веник-то? Он же тут лежал. Где веник? Як теперь пирата углядеть, ё? Куды ты веник скрал? А это что за срань? А, это лялька. Ну так само подобался. Ну, Киану застоять самый адекватный. Еще добыл. А Алису? Ну, Алису так само, так. Локи пистолет. Да. Шо, Локи пистолет? Я на тебя что, я не зрозумел. Где веник? Была ж минус 1000. Где веник? Блять, он разбил скриньку, а веник теперь там. Я зрос. Гандон на гэтым гоблине. Ты шо, Яну забил? Это что такое? Я рад. Да
Ой, там муха у соседнем покое. Осторожно. А що молодший? Що, він так само зраду нейку пропхав? Блядь. Те, вот же покатились. Не шнор? Я не ведаю, що там молодший. Я ось, до речі, чекаю, усё хотів би, каб быў працяг з малодшым гэтага Шерлока Холмса. Цудоўныя два фільмы былі. Що, хлопці? Пропонуєш поглядеть на стримах? Не заходьте, муха тут! А ми не заходимо. Конечно, тут забойство маль что отбылось. Якось ці скандальчики глянути. Які скандальчики? Ти постійно хочеш за мою спину зайти, я не розумію. Да муха, лети нахер! Замахала. Ти постійно кажеш за спину заходиш. Не, ну я що, зовсім шаліва. Навіть Голлівуду, хто з ким я і хто обісрався. А де ми гэта будем глядзець, я просто не разумею. Это ж трэба ўсё вышукваць, то што? Одну пані здивлюсь. А, то бок усё её відэо. А. Это не добре. Може, які? Блядь. Да иди ты нахер! Ну ё-моё, ну ты сука! Непонятно. По-любому можно. Я б присіла би, якби там не була муха. А її вже немає? Божух, ну я у гэтую Боже, кулю ти учепился. просто не уявляєш, ти не уявляєш. Блядь, там муха, скільки муха, муха довго у сусідніх. Вона за тобою йшла. Кто? Ти просто Муха? голова, ти просто не Ні, голова. Він А. дуже довго за тобою йшов. Я вже не знала, як що мені робити, як тобі кричати, що він позаду тебе. Серьезно? Я не бачу. А, пистолет ты. Бля. Не-не-не. Не-не. Тримай. Я так само тепер хочу собі пістолет. Да-да-да, ми тобі треба обов'язково купити. А мне Якщо хочеш, гранат? можеш Муха. з цим ходити. Якщо хочеш, можеш з цим ходити. Давай. Можеш гранату, тільки головне нас не підривай. Переніс відповідальність. Я не знаю, як тобі віддати пістолет, щоб дехто не забрав. А мені на що? Бери. Забрав? Вірлаки Миколи. Уга-уга-бам-бам. Вона в сусідній кімнаті літає. Да вона вже туди перейшла так, я летючок. Ти говніни. Замахала. А я ж не заб'єш так просто. Вам платили у детинстве за забойство мух? Ні. Жесть. Как вы жили детинство. Малий, стой! Допомоги треба. Бля. Київстар навіть інтернет тягне. О, добре. Та ё-моё!
Ну де вони? Вони мене не чують. Допомогу! Алло! Алло! Почуйте мене! Канает. Добре, чудовно. Ну йоми, ну що вони мали. Такі кинуть ще те говно малое. Я чому? Я ще просто його тримаю, як хтось прибіг. Ай, ладно. Алло, вы где? Да поможите малого забить! Давайте я вам допоможу, а ви мені гранат. У нас нема гранати. А він шарик надує. А, бля, в смислі? Він, коротше, якщо падає туди, то він надуває шарик і на ньому злітає. Чи кульку. Кулька, не шарик. Ну ось кулька. Його не. Ну тепер да. Який мені жмак. Жмак. Жбан? А, збан. Дирку писала. А. А як там жмак отримався? Ну, від вас думаєш. Все забрав. Так, Ну, гоблін. І ще гоблін. Коту дали зброю. Багато питань до тоді. Так. Багато. Хто? Де? Кого? Куди? До кого зверталися? Боже, я лічу когось. Боже, яка ж залежність від сили. Алло? Що, мене кликали? Чи що? Ні. А. Блять. От. Та що ти ходиш зі мною? 720. Вау. Ну как не поверите? Там метелка здесь под столями за этого гоблина говнистого. Он разбил упаковку. Жру, ну. Не, ну так прихоже. Ну тут по колу просто пройти. Але щось є? Ж нічого нема. Чат не читаю, тут тільки... Читаю? Роздвигати ноги перед малознайомими людьми, ти знав? Що? Ну я бачу зараз тільки твої роздвинуті ноги. Що? Що це робить? Роздвигати ноги? Боже. Так, з того боку муха. А от чого ми пропустили? Так забирай. Чого ви візьми З того щось боку і муха. своє. Погано. А там ці речі є тут. А тут випадково не екстракшн, ні? Ні, Ну. Було подобно. там позаду біля нашого Ага. машинки, але я думаю, ми його залишимо. Ну так. Слухай, там де муха останній. Под кулю треба тепер. Місце. Одни сферки у нас тут. О, лук щось тягне. Ну так саме корисне тут. А як же ж? А як тут пройшов муха літає? А, вона полетілася собі.
Скажи, будь ласка, Яні, хай напише адресу мені. Ти зрозумієш. Ну, Фоксіка ви написали ти адресу. Я вже злякалася. Ні. А я потім забуду спитати. Так, то там мухи нема тепер. Блять, єсть. Є вона там. А її можна відстрілити вуглі, чи ні? Можна, але дуже важко попасти. Ти можеш спробувати піти зарядити пістолет. Без проблем. А, бачиш? О, знайдіть. Було легше, ніж здавалось, побачиш. Ага. Ти вже професіонал. Капец. Просто вазок з-під швар у нас собраний. Ну, на пістолеті 3 заряди зараз. Ау, Сука! о, гляди, знаєш. Викатилося. Чого? Ой. Ой. Мені подобається, що ти перестав за мною ходити. Ой, бля. Дурачок. Боже мой. Ти гук. Я вже забувся, я бачу, що забувся ідея, я вже забув, що там гук різкий такий. Фоксі перепитує. Ти почула, Фоксі, об адресі? Об адресу? Яна? Яна? А і правда поднять нет. Ти в мене питаєш? Ну, Фоксі у тебе питає, що там ще... Хай напише адресу. Ну, щоб ти написала їй адрес. І питає, чи ти почула. Макс, тут щось з хершками? Ти знову став... Почекай. Та не гляди, Стій, не рухайся, не культурно гляди. рухайся. Ні, чекай, стань назад, будь ласка. Что у вас тут за ролевые гульни пошли? Ёперная ж мать. Почекай, я можу... Теперь Фокси пишет капсом Новый Рик. Що? Яна. Дай, Ладно. щас. Секунду. Мені дуже треба. Давай в куток кудись стану, почекай. О, малы! Да поможите! Бляха, мяне яны нават не чують, розумієш? Блядь, пізда, його стріляй! Блядь, падай. Блядь, пізда, не знаю. Малий утякає! Блядь, хватайся. Щас, Так. щас. Ага. Новий рік. Щоб ви зрозуміли, я думаю, Каже. ви по якусь іншу Яну у вашому чаті. Ні, тобі передаю. Я зрозуміла. Блядь. Так, ну у мяне пістолет уже разладаваны, калі што. Угу. Треба було давати. Так, а тое говно кулю... А дзе? Ні, лежить там. А, добре. Ну тады я до вазочку потягну. Я один, гэта аднёс, калі што. А, кульку? Добре. Угу. Боже, ну у нас просто коллекция Да, забитых. кайф. А там ще Не. великий. Ой, возьми, будь ласка, лапки. Я махав, я ну знову випаді. Ну, конечно. Чекай, достань. Що таке? Достань. Давай, дивись, там в сусідній кімнаті стоїть дуже великий, хто він, з крилами, блядь, чел. Блядь, як Пегас, я не знаю, хто він. Грифон. Давай мені пістолет. Я піду його заряжу, а ви з Локі потягніть цю штуку. Добре. Локі, давай, працюємо.
Мгм. О, 36 400. Да-да-да-да-да, блядь, не ходи, я нахуй не піду. Що, там муха знов? Раз. Блядь, Блять! Паскудина. Минус 1000. Осторожно. Где? А где мы? А можеш як виправити ситуацію? Я не веду. Не! Ну ладно, давай так потянем. Нехай. Бля, а что так болюче-то? Подається, я над'їхала. Чому ти так думаєш? Повідомлення в стімі пішов. Ё-моё, а що робити-то? Так. Ні! 3500. Ну, трошечку згубили, ну бывает. Какое оно все крыхкое же, тршак просто. Ну, будем затягивать, отрымливается, вот эту херню и вазок. Як? А чекай, Яну знайти треба. Чекай. А она жива? Да бля, 3700, да что ж за срань? Жесть. Да, лялька. Викинув. Там еще и муха. Же срань ты такая. Не, ну серьезно. Уже этой муха скамить-то, ну. Да, я накажу, что... О! Не підходь до цього дебіла, він тебе Боже, Калимах, это что за уровень-то пройти? Что это за тупо? дивись, я твій локі, мене вже нічого не врятує. Забереш його борський десь дитинство, чуєш, до речі? Мовчить, значить. Я тебе чую, але проблема у тым, что... Забереш лот, врятуєш його, а я, мене нічого не врятує. Ты ўсё яшчэ апанаваная ці не? Та чел, він хотів мою голову, він тебе Жесть, як ти могла мене з'їсти? Ну я... Бля, ты ўсё яшчэ апанаваная. Куды? У мяне стрым упаў. У мяне стрым упаў! Что за херня? Attempting to reconnect. Tempting. И что такое? А скажите, что есть? Йоу. А что с лечом тогда? Министром полег. Я не хочу переглушаться. Ну, пиздец.
Так, и она уже сошла. Головой болючей. Да ну перезнайся ты, ну. Ну падла, усё, у меня стрим порваны. Да які... О, до речі, голова. Да сука! Та похуй, блин, мене вже. Іди Локі рятуй. Доставай його з того світу. А де пістолет, до речі? Там десь. Зараз. Входиш на... Потім заберем, нахуй. Так, ладно, треба ось эту херню мне зараз запхать. Ой-ой-ой, ой. Блять, только не знов. Не-не-не, не-не-не, не починай. Иди у Педру. Фу. Бляха, я один это не запхаю хутка. Мне здається, не тримає. Спроба номер 2. Давай, хутка. Блять. І ми платформу на початку. За платформу на початку трошки підніми її вверх і йди отак от сюди. Саме от стоїш тут, де я зараз лежу. Я думаю розгорнуть його боком Платформу. і пропхати ще на інший бок. Уже 17 тисяч засталось від гэтага говна. Капець. Та бій, так то було таке іначе. А! О, есть. Фу. Сходила. Угу. Та, блядь, там глаз це єбаний, нахуй, схватив мене і все. Угу. Ну, боки, конечно, ну... Жаль. А ти бачила ми інший бок вока бачиш? Бачили? Ага. Як там стріляє? Ні. То, что за столями сховано. Там дупа такая велизная, больше подобная на капелюшники святку. Я на от поскочу на гэтым вот. Ну, мы думали, гэта новая пачвара, якая заб'е, як выявілася, гэта бок. Муха. Як же ж гэтая муха замахала, ну? Темп текстуры Connect. Заебись, 80 секунд на наступную спробу. Ай. А де воно ділося? Что сегодня Twitch пердолись Чого нам не всё. зливається? О, боже. к нам все вдарився. А чекай, YouTube іде, інтересно? Или цікаво чи ні? Я чув, що мухи білий колір не зауважають. Да, чорний так тим паче. Чорне не бачу, а ось біле ні. Ну для їх як це сляпое пятно, тому іди перевір. Да? Угу. Ну, это, ну, все ведь. Я як Якби ми з ловець. тобою вдвох грали, я б пішла і померла, я б в ту яму пригнула просто. Але Я як професійний ловець мух, я все ведаю про мух. Ай, смух.
А що таке повідомлення, що воно у мене на YouTube не йде? Ти мух замахала. Може гэта з АБС-ом штось? Не може? Да не, у мяне просто дисконнектор, реконнектинг і вось гэта ўсё, калі памятаеш вось гэтую штуку. Яна просто знянацка пачалася і ўсё, битрейт нулі, ну, намагаецца реконнектиться. Дык зал на Redfox, то бок YouTube працуе. Вы хоть напишите, бо YouTube нявчи що, вухальо, Що это... я, блядь? Вона... Ти замахала в Що? эту муху? Капець. Але телепортнулась назад в цю ж кімнату. Якого ви? Ну... А, о, ну Нормально. судовно. Тоді просто на Ютубі зараз притягне. А він просто не з'єднується. У мене вже 12 спроба, і вона вже, ну, з кожної же спроби повеличується проміжок поміж спробами. Уже 120 секунд іде. Ну, порвався, тоді хоч запис на Ютубі достався, який був. Ну що тут, я одрадів, як бачите. Я там трошечку пістолет пошкоджений, муха пройсти не дає. Бляха, вона б десь вище. Чи не? А, у сусідній покоя. О, кальмош, кинь спасибо туди. Хто хоче. Що не полізу в той браузер. Дякую, Великий Фоксі. Если я гляжу, тут по статистиці 9,5 годин, то бок, сапраўды, я не перерываўся той стрым на YouTube. Гэта фотопрофиль. Что такое? Это что, зноў гоблин там? Забирать. Усё, мінус яна. Дык, калі гэта гоблин, зараз голова прыйдзе да цябе. Да, падаецца, гэта гоблин быў. Шаграэль. Муха! Божух, да що ж за скам, мы ніяк не можем адсюль выйсці. Шаграэль ззаду. А що ззаду-то? Ну, нічого. Пошли так из камер. Просто капец. Фото. О, дякую, Великий Фокс. Так, треба пістолет знайти. А чекай, пістолет дається... Вон там, у ту куточку. Ага. Понесли уже одразу. Ага, так, есть. Це забирає голову, рила Штарик, і хлопчик вирішив мене, а не ту штуку, яка голову краде. Ой, як. Це погано, що ти мене. Куди? Мне треба пістолет заладаваць. Я, напэўна, зараз пайду пістолет ладаваць, але тут хлапчук гэты гаўністы, нам бы яго забіць. Ваш ты, оно там купаешь. Это фильтры? Какие фильтры? Вау. Знайшов іграш собі на вухо. Тихо ты, малое говно. Говнюк. Где наш спаун? Так, тут лялька. З гэтага боку. Туды я не пойду. Там лялька. Тут муха. Фото Фоксі з фільтрами. Шо, якое фото? Шо, чому? Что? Да ёб твою ты... Мя. Шо ж так тяжко-то на гэтым 6 узроўні-то? Да блять, ну это что? Ну что это за срань?
Цікаво, а коли сюди команда писати, вона буде працювати? Ні, не буде. Ні, треба стрімер-бот сюди долучати. А він скидывается ж кожен раз. Тупо ютуб, блядь, не. Сука. Ну майже ж поспів. Локі тякай. Єбаний гоблін пішов полювати. Ні. Так я чому? Подається, я не поспів. Не, команда не будуть працювати, мені треба долучати. Дупа. А що такое? Я чомусь луки не можу запросити? А что отбывается, божух, ну и теперь эта херня не могу запросить. Интернет сдурел, то что? У нас там знову некие нанотехнологии тестуют по блокованию. Что? А, так ти що використав, а сенс? Трансляція Твічу нема. У меня нават Twitch не подъеданы у гэтым самым стримерботе, чамусь не хочет улучшиться. Так, invite to game. Invite to game. Бля, стримербот подается уже совсем помер. Я не могу на его отшинить. А, не. Сумные новины я не поспел вести. Да, я таки зрозуміла. А я почала тобі кричати: виходь, бо за Локі біжать. А ти не схватив, ти дебіл, блін. Ну не поспел. Ну тогда на новый зараз. Так, а ну-кась, може зараз запрацює, я не без одного. Не, херовый. Это... А, у меня ж там подвязано на ГТ самое, на поведомление у Твитчаті подається. Не, ну тогда не буде працювати. Ми зато зараз тобі зберемо чотирний прыжок. Ну, коли б шансує. Ну, зараз все ж таки важливість зброя. Але на зброю... 4 гранати. Четверная граната. Ну, до речі, гранати її повеличні. А де лівозок? А, ладно, пофігу. Тут ззаді. Да я пофігу його складу тут одразу. Тут уже спробуй реконнекту 14 іде. Зараз 15 буде. Ой-ой-ой. Най, промахнув. Здесь, где? Иди нахер. Катися. Йому, коротше, не можна дорогу перекрити. Блять. Ну, отримлювати перекрила. Блять, це дура, це дівчинка, блядь, сорі. Белла, сорі, блядь, Белла, блядь, Белла. 360 секунд до наступний. Белла, ёб твою мать. Яка там Белла? Що буває?
Так. На ютубе ж свои некие мотки. Боже, наверное, не подвялічваюць, калі навесціць. У мяне ж чат інш. Бля, где? Да ехай ты нахер. Да что ж такое у тебе за каханье с этим бровером? Так. Яна у нас у вазочку. Локі, як я, блядь, тебе люблю. Це пиздец. Да ну я сам. Так я тут прийшов. А шись, ты вытягнул ее из вазочку? Скрал? Скрал Яну? Не. Я ж поклал ее в вазок. Есть невеличкая вероятность, что такая супер маленькая. Я думаю, что это навіть не вероятность, ну так, просто такое. Можно, сказать, як бы, что Там поза причиной смерти я весело, як йому. О, клоун. Ну, насамрэч, Ти в день не міг згадати, хто я така, а тут, блядь, смієшся з того, що ти мене вбив. Я хуй. Так, я попереду не веду, я не упевнений, що. Ну як я мог забити? Це все ровно. Ну, до речі, ти просто переходила дорогу не на пішохідному переходу, і ровер тебе збив. Неналежное место. Я свідком був этого. Трехколесный. Бля. Где он там звонит? Позаду Локі. Говно. Какая? Это молоток? Это молоток. Да-да-да. Так, я бачу, що. Ну, у мяне спецыяльна усталяваны там дадатковая аплікацыя, цераз якую я магу глядзець чат на ютубе і на твічу. Ну, часцей за ўсё выкарыстоўваю твічоўскі чат, бо ён зручней. А гэта яно, такое. На крайнія выпадкі, так кажучи. Він прям під вами, обережно. Нашел. А я навіть не побачу. Так, осторожно. Там нічого. Того самого кота. Ну так. Ну, ті тупи вельми такі собі до стрімінгу. Там позаду тебе пора. Ага. Ні рейду тебе, ні нічого. Енкодер у їх говно, якость там терпіть просто. Twitch при меншым бітрейце атрымлівае значна лепшую уяву. На YouTube же ж нібы ў 30 000 бітрейту, але якасць гаўна. Ось так. Ну там мае сэнс рабіць, калі відэо робіш на ютубе, тады мае Так, сэнс. трэба дапамога. Давай. А калі просто Ну, стрімити, то- YouTube просто пляцоўка ўсё ж таки пад відэа. Для стрымінгу яна, Так. ніякая. Там вазочка. Дякую. Ага, не. Добре. Ти бачиш, пішну, понятно. 1080. Ага.
А там мне 1080 не вывозило. Ну, все равно, якость тут... Это 1080, тут и як 720 на твичу на самой справе. О, почекай. Я просто пораўноўваў гэтае самае. Ну, ДНД, як яно пісалася на Twitch і на YouTube. Ну, бачна, неузброеним вокам. На Twitchu яно лепей. Але ж там же ж не порваўся стрим, ну... Што вы? Ну так. Все равно, зараз выбор неяк нема. У мяне ўжо ж 15 атэм праз 5 секунд, но ўсё роўно я не пройдзе. Я не разумею, што адбылося. Мне кажется, у нас зноў нейкую гаўніну тэстуюць. А колькі у тебе здоров'я стоїть? 100. Чекай, я не зараз треба так. Ось я можу У порахувати. мене просто 50. Так, чекай. Може відродимо щось. Уже типу їдемо. Дик ти зараз гляди, ти заходиш у вазок, і ми обновляємо 50 здоров'я. Ти і я, і все, і маємо 100. Я бачу. Логіку. А так би ось 50, яка мені прилетіла, і воно б те саме у повітря полетіло. У нас, ну, ми розумом гуляємо. Да, я... Сказав Локі з гранатою. Сука, так мене ще ніхто... Ні, ну я нічого не мав на увазі такого. Да, просто сказав, що я дебіл. Ну, ні значков, ні моток, команди яшчэ ти, йому. Плюс музыку я сюди не виводжу, бо небяспечна там гэта саме. Ну, як небяспечна? YouTube скардзіцца на правытыя. Стаміна. Та за що? А тут не стаміна, тут обновлення. Ну да. А, там уже набирали. А що у вас там відбулося? Блядь, А хотіла що взяти. ти? А, наушні метали шукаєш. Та Нахер. ти обережно. Да я нічого. Обережно. Чекай, а куди я викину обновлення? А, вон. Прыжок так. У першу чергу я пайшов і взяв його. А що ти ще кинув? Обновлення за Я скок. подумала, щось випадково. Стаміни. Мгм. Я думала, щось випадково. Блядь. Ти там говорите, Не можу Амогусь. брати. Ладно, похуй, я візьму. Ні, гранату не. О! Яка добра речь. Добрая речь. Я уже смакую. Так она не забивает, она ж не забивает, голод. Только вы ж ничего не скажете, коли она взорвется. Ну, а что вы скажете? А ничего. Ну, можно подставить так, что ты у вынику ты и забьешь. Ай. Погляжу в окно. Блядь. О, ну хоть не музей. Ну що? Слава. Я випадково, коли ми їхали, впустила. А ні, я її вже забрала, все нормально. Кого? Ай. Я випадково впустила эту... Гранату? Господи, гранату, да, коли ми їхали, вона відреспавнилась. Я думала, що Ну, Ага. все добре, покажи. Там, ну, чекай, я на у гранаті. Що ще тобі? Ну так. Покажи, треба проверити. Так. Я там уже проверять. Ой. Чого ти не береш? Боже, хнеш.
Локі, я ще маркер розповіду. Що ти там робиш такое, га? З усім уже сором згубив. Ти ось гляди. Тут бачиш, гэта, отрута, осторожно. Это павуки. О, Може вука. одразу завести туди? Поки поруч. Можна? А, ти маєш на увазі бляшанку? Это добре. Слоїк докладніше. Я не можу пройти. Чому? Там Локі перехопив, напевно. Ні. Сука, я думала, це Локі тримає, це, блядь, підарас цей заблокував. Засуджую, засуджую! Блядь, вибач. Фу. Як добре, що не підключається. Ну до речі так. Можна казати, гэта ж Ютуб. Гэта ж Ютуб. Я бачила, що ти на твічі не активний. Я думала, ти вообще все. Жесть, конечно. Твіч у житті, я не шо. Не, ну з большага у мяне было прыбралася гэтае слово, ну щось я ще не надто активний був, навіть і Усё роўна в один момент у мяне просто... засуджуем. Ну так. Даем тебе мьют на гэта, на 60 секунд. Не, на Ютубе можна. Не, ну усё роўна. А там же О, ёсць тут- же політика, Тут- что нават поза ютубом нельга, калі на твічы. Там малы дзесь бадзяць. А я не ведаю, як тут модерки. Бля! Як тут што гэта робіцца? Для мяне Ютуб гэта просто тёмны, да ёб твою налево лес. Так, за мной голова. За мной. Блять, говно, не поспел оттягнуть. Курва. Ну шо ж ты наробил? Можно... Да иди ты у Педру-то, ну. Ай, паскуда. Батюкатись не можна. Ти що ти верзеш? Там є ще як. Бачили ми те відео. Мудерки. Ё-моё. Тим більше я ж все одно рестрімлю весь этот час. О, То YouTube. забери. А, так, зараз. Блядь, почекай, я мені тобі. Так, Чекай, я з твоєї сторони. Ладно, я зараз я подумаю. Блядь, тікай. То есть он замахал уже. Да, тікай. Все прошу тебе, клас. Знімаєш замати. А хуль туди там лаються просто усі як тільки можуть. Мені на той мої... Блядь. А я все бачу. Що ти бачив? Ну вось ваш гэты провал. Это мой провал. Да що та монетизація на ютубі? Такое на мне. Я її в будь-якому випадку не отримаю, коли я отримаю, то вельми не хутко. Куди ти лізеш? А так пофігу. Не візьмеш ти мене, я не напів. І не впевнений, що я не буду працювати тут у нас. Ти так О, подумай. чекай, замри. Боже, на що так подлагнуло? А ты зверху. Мне подается, вы меня скамите на контых матов с ютубом. Шигрей, Оу. лови меня. Ой, блин. Ну спасибо. Ну, бачиш, я не вельми так добре ловлю. Ничего такого. О, Шигрей, Шо? лови зараз. Ну, зловил.
Тільки не пошкодь тут все. Ё-моё, тут малый яшчэ больш насраў. Трэба яго знайсці, даць яму пяздоў. Ты дрэмна нагадуеш, Залунарыч. Я так разумею, ты хочаш, каб нас зараз разагналі. Тобі настолькі не падабаецца на ютубе. Ах, ты ж ема. А тут немає зверху нічого. А, тут скриня 496. Ні, не бачите, давай поглядь. Я правда не розумію як. Нічого страшного. Боже, это жук колорадский. Или 500. Мне так 500 ніколи не давали за збор гэтых жуков. Что выходы? Боже, ну ўсё засраў тут. Чуешь ты, говно малое? Ты где? Наступная спроба ідзе праз 680 секунд. Шаляй. Ага, тут экстракшн другі. Халера, я ж атрымліваецца і рэйд ты не зрабіў. Ладно. Боже, на що такое? Так а мы не хотим его забить, вы ж любите их себе. Бывает, щось у мяне так і рве. Голоси. Ну ладно, давай забьем. Да вож! Там перда. Ждем. А що так з'їдає? Що? Ось все, Ну що, ти будете? Да, давай. Ну, це добре. Мяне, може, пінгуєте, то що? Просто голоси рве. Капець. Та що він не б'ється? Тарас малий. Давай вверх. Вверх. Вниз. Ой, ён бы, калі задзець... Сука, да што за... Калі закрануць гэтыя шарыкі, які ён развеш, ён прабягае і пачынае цябе біць. А, так, дарэчы, скрыньку трэба адцягнуць да экстракшну. Мне падаецца, у Беларусі засталося інтэрнэту на 3 дні. Я не разумею, што адбываецца. Твіч пярдой, зараз тут гукі пярдоліць галасы вашы. Вы мяне нармальна чуеце? Да. Цікава. Вы мяне ірваліся. Ну зараз нібы нарм. Локі, гэта не таксі. Не, гэта не таксі! Незадовольны. Не, гукі пярдоліць. Який скажу, надіюся, добре. В болотах? Так болоты нахер ідуть. Що зараз у нас відбувається? О, що там у нас? Діамантик. А тут усё доглядели? А не, тут грибочек. Раз грибочек. 2 грибочка. О, 3000. Не холеры тут грибы.
Какие цудоўныя мухоморы, а? На 3000. Так, ну... 21 тысяч. Бля. Давай сюда в это. Куфр. Мяу. Урва. Uh-oh. Яшчэ жук каларэцкі. Усе здаровыя? Так. Добра. Тады везу на экстракшн і... Чекай, я живая ці не живая? А, живая. Что голос так крыве, як это капец. Ледь разумею. Як же ж яно не хоче долучатися? Я не розумію, що це за срань відбувається. Так, 24 тисячі. Непогано. Ну, вось з іншага добра, що ўсё ж таки зрабіў там ці стрімы, ўсё ж таки. Ну, даўно пачаў яго практыкаваць. І як вынік. Ой. Ёдзе глядзець. Ну, дзесь у гэтым баку была. Бля! Так, сюди. Ну не у проход. Капень сюда не за... Ладно. Я не пойшов. Може, я ну зараз треба... Что вот это было? А откуда ты смеешься? Что? Не. Не бачу. Я ледь разумею, у мяне так гукі рве, я ў шоках, я не разумею, що адбываецца. Ну, размовы, ну, вы... Я не разумею, ну, то бок, вы кажаце, вы щось такое, що... Ну, гэта хутчэй за ўсё з майго боку штосьці невядомае, бо у Локі то амаль што тое ж самае. Што? Ну, я кажу, што ў мяне нейкая халера, што я чую вас херова. Вось так, карацей. Так, ну мы ж нібы амаль усё сабралі. Чакай, тут щось у куточку. А я не бачу. Перезайсці. Да, мы уже навряд ці будем перезаходзіць. Хіба ж рызыкуй.
Тьоте, так? Ну так, хай буде. Одного что? Не, ты забьешь ее. Что відбувається? А, жесть. Ага. Думав, в тебе. Так, 20 здоровья комусь могу дать. Блоки. А мне... Ні, стой. Пішов, ти не треба. Блядь, він пройшов. Ні, не треба. Дякую. Ну, у меня и так 50, да. 50, 3,50. Що? Блядь, Ну ты серьезно. О, Оу. $3,50, так. а, блядь, я ж... Врум, врум. Поїхали. Чому ви самотні? О, йо, этой пистолетик. Пистолет, ё. Тоді кришталь треба. Ну я один кришталь взяв. Не задавайте. Можете щось із поліпшення? О, А, бо сюди був такий. Я набив гранату. Є сила. Бо. ну блин, ну как? нас там читає гроші. Ну да. Нормальний розговор. Та ну ж сенс. Так, ну пістолет туди взяв. Нічого не зрозуміло. Та... Зараз перестріляємо по шва. Ну, певно, розпер... Чекай. Відбувається. А реконнекти скончились. А, все, я на карте просто не долучаюсь. Пишу я, ну, я ну, уже стомился помогать реконнектить. Почалося. Почалося! Не. Не. Та минуту, ну, вам ничего. Так и мне самому не зрозумело ни холеры. Так, Яна. А можешь подойти сюда? Ну, Локи лепить шувает. Окей. Подойти мне. Ну все. Боже, ну да ё-моё. Як же ж ему лениво тими лапами ходить? Я чую то же самое, что и вы. Там так само херово розумієш, що там він каже. Тому що я ж так розумію, ми хутко будемо скончувати. Може, часто яке. І дзеля гэтага перазбірацца. Боже хне. Усё маркер споведу, усё.
Ну не покидайте меня, ну. А какой пистолет вообще? Не, Локи так же херово шутная. Зло, ну то, что ты хочешь. Оборона. Ніяких пістолетів у Локи. А, яка... Да помри ты уже! До речі, ну. Ай, боже, ну мне треба перенабивать пистолет. Бо я усё отстрелял майже. Жесть. Я Там не еще читав. картина. Там еще картина за 18 тысяч. Я пошел покуль пистолет перезаладую. А я только один кришталь набывал. А ну такі вирушняк на самом початку. Капец, гэтая бабка трывала это, ну. Колькі стрэлаў на яе спатрэбілася. Капец. Тю, мало будет. Не, ну трошку яшчэ будзе. Троху будзе, троху будзе. Я нават онлайну ты не бачу. Цікаво. Так, картина. Так, дякую. Не покинули меня. Не сделаны. Чем сделаны? Тут не заснул. А куда они все поделись? Знову там мутки. Ники. Кто? Что это было? Что это прибегло? Что я разбрыл? Картина. Ну тушу не покинула. Это ж холера. Ну я ж чуў, што з тебе жыць і штосьці вырушылася. Як казаў Эш з злавесных мертвякоў. Спачатку страляй, а думаць не трэба. Чекай. Що, картину будем тягнуть чи як? А ти бачив яму? Не. І навошта мяне гэтымі дзвярыма? Вот, это норм. Значит, треба ще. Може дапаможеш лепей картину адцягнуць? Що замовляти? А я тут я просто бачив. Я не ведаю. Ну, у спісе гульцоў я. Ні.
А меня Погнали нет. картину. Ну, Ну, пойшли. не, у вас, напевно, один з одним ви добре чуєте. У мене щось ніяка херня ну, відбувається. Ви допоможете мені картину-то тягнути-то тіня? Алло. Так. Ось. Ой, жухне. Я зараз почну у луки стріляти. Все, пошли. Що це? за херня? Алло, сюди, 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 сюди. Де ви там? Олё, так куди я не поділюся? Олё, А где шагай? да вось, тут покой. Я там уже стоял на ПВТ. Фігман Дрейк, щось з киришкою? Бляха, а що? Ще гіршого. Ну я нічого не можу зробити. Ну, тут тільки ось... Так, у меню перезаходить, ну, напевно ж GTA пошня катка у нас. Час. А дзеля гэтага перезаходзіць, щоб наўрад ці хтось захацеў. Ну, ця бандура. Ага. Волнистая. Так. И уже великая. Да ё-моё. Не бы вышла. Ой-ой-ой. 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 Так. Что снизу ты хочешь, что? Ага. Не дивно. В великом часу. Вот таке саме. Ну. Хочется, если ты не у той бок пішов, треба вернуться трошечка. Угу. Ось так. Кого у меня? Мне біля шиї завсюди. Що він прозорий? Хто? Малюнок гэта, ніби не. Боже, ну там яшчэ коридор пройсти. Що за жах? О. О, не, все. Ага, нарешті. Чому сок прозорий? Який сок? Сок на ліжко, боже, я не побачив би. Ой! Та курва! Не махав ти великі речі. Что за капец? Давай забудем про мамы. Давай скажем, что мы вместе каждый. Ну, я не кажу, что... Это стороны мне. Ну, да, отец тут проспочивает. А чекай, я тоді вазок тоді здаю. Туга хотіла відкрити ногу, вона не відкрилася. А тут ви відкрили? Усі питання до Локі. А може не до мене. А може і до мене. Ще досі не проник сироя. Не затягує. Ну. Пришла. Ось. Там якраз картина так само. Во. А я тут Що? Ё-моё, боже, як ж... Это запуска. На компьютерах.
Та в тебе не вийде. Да, Вось гэта я рашу так. Та що ти ще? Ну, дык яна... Ну, яна ж не пазіцыянуецца як жахайцік. Яна пазіцыянуецца щось на кшталт леталкі. Леталка то... Ну, умоўна, там, канешне, нейкі горар-момант, але менавіта... Хутчэй назваў гэта беспярдзел які-небудзь. То бок... Кідаюць гульцоў у нязручныя абставіны, каб ім было прасцей абасрацца, якіх-небудзь пачвар там ад'ехаць, вось гэта ўсё. Смешна памерці, карацей. Вось леталка была менавіта аб гэтым. Тут сімулятар грузчыка яшчэ дадалі. Зачымсьца. А дзе пачвары? Ой, божухна, а сур'ёзна дацягнулі вось гэтую гаўніну? Нават не пашкоджаную? Та ты ж... Дык можа ёй каго паадстраляць, га? Што, здаем ці пашукаем ахвяр? Ці уже увогуле сціхлі. Алло? Вы дамовіліся маўчаць, так? Ці не? Куды? Куды? Динозавр! Бляха, ну что? Оля. Бля, по мяне бабка ідзе. Не! Перехопите пистолет! Заберите! Курва! А ў сэнсе? Гэта атрымліваецца нічога нельга ў руках трымаць, бо яно адразу тады надскоквае і прысмоктваецца. Вунь яно як працуе. Гэта клешчка гаўністая. Вунь яно што. Не толькі яго не чапляць, а і это... О, мяне знайшлі, мяне цягну. Зараз я ўпэўнены, Лукі, прыбяжыце, націсні кнопку. Тякай. Срака матыка. Я ўсё ж таки ім трошечку кірую, падаецца. Я задаю ему накірунак, куды бегчы. Не кірую. Актывуйте, ехайте. Чуете мяне? Ехайте, натискайте. Я полонен, я опанован, я небеспечный. Бля. А что? А кто активовал? У сенсе? Что? Як? Чему? А я не чую нікога. Ну, ўжо ліха зім з гэтым захоўваннем. Все равно не вельмі няўдала. Алло! А што ўзяць? Вау. А няма нічога.
Бля, синьоночки сады. Так, о, ну-ка, скажите, что я не чую вас. Так что за капец? Крутей гук цалком помер. Алло, меня не швать, не швать. Ну капец. А, яны щось кажуть, а я не чую. Не, микро, как бы, меры выполню, не шули. Ну, так. Я бачу, що яны щось кажуть. Я бачу, що і я на щось там відказую. Ну, все померли, і все. Ну, а сенс перезаходить-то? Ну шо, ну ладно, давай развитаться, может, я не ведаю. Так, ніби запросив я Локі. Перевірка звуку 1, 2, 3. Ну, зараз почуємось. Так, о, Яна, ну-кась. Ми ще будемо? О, теперь чую. Да я не, я не ведаю там это самое. Кажуть, перезайди. Я хв, я просто вас нічого, ви нічого не, у этот чат не писали. Думаю, може ви ще хочете то, що... Спочатку тебе чули, а потім перестали чути. Але Ну, я так само вас не чув. Нормально, до речі. Дивно якось. Ну, короче, у меня просто тут гук помер. Не, ну коли хочеш, можем яшчэ. Ну, я ведаю, што перзайсці трэба было, ну ё-маё, ну... Я думаў, што мы скончваем ці не скончваем. Ну, я карацей хв, вы як? Што? Локі не хоче. Локі ўжо... А, ну тады ўсё. Тады атрымліваецца паклікаў падзякаваць за гульню. Вибачаюсь, не точно. Ось. Тады доброго пачынку і ночі. Так, Дякую, дякую. Добраніч. Так, ну ўсё, тут атрымліваецца нават і рэйд, не зладзіш, та, ну то чута. Зараз фокус світло включить. Світло включить. Панове. Не. Боже, ну амаль 6 ранку, ну гэта ж трындзец просто.
доступ. А що вільний доступ? Так, ну добре, ладно. Тоді сьогодні, напевно, з героїв почнемо. І ще запитати у діда Максима, що там як. Капець, у нас кончились головоломки, Фоксі. Ну ви так просто. Да. Мяу. Ну, цікаво. Нема во что подушиться. Так, а тут запись цікава. Подій застаўся, не? І жахастыкі. Ну, до речі, так. А, ну вунь, хоць гэта працуе. Стенаграма, так кажучы. Міну, ну, стрымом. Ну шо, ну тогда дякую. Капец, незвычно без рейд, ну, не запускать рейд в конце. Было некалькі раз. Тады сёння ўвечары побачымся. Жахастыкі же такія. О, там вот. Я дык заварушу. Ну все. Дякую тады, що былі. Добраніч тады. Добрано. Ну і ціхай ночі атрымліваецца. Каб не включалі святло. Мяу-мяу, так. Дякую. Да побачення. Дякую, що завіталі. Мяу.